Ши читання Черетамріта Мадяліла, глава 8. Бесіди ший читанні Магапрабу і Рая. Шіла Бахтівно Такур наводить у Амріта Правагабашхі стислий огляд восьмої глави. Шитання ши Магапрабу відвідав храм Джіяра Нрісімхи, а тоді пішов на берег річки Годаварі. Це місце називається Віддянагар. Коли Шіла Рамананда Рай прийшов туди зробити умовіння, вони зустрілись. Представившись, Шрі Рамананда Рай, попрохавши Чатанню магапрабу на кілька днів залишитись у їхньому селищі. Чатання магапрабу зважив на його прохання і залишився там, зупинившись у когось із ведичних браманів. Шіла Рамананда Рай приходив щовечора побачитися з ним. Рамананда Рай, одягнутий дуже просто, шанобливо кланявся Господові. Першого вечора Шичатані Магапрабу запитав Рамананду Рая про те, кому слід поклонятись і як, і попрохав навести щодо цього відповідні вірші із ведичних писань. Спочатку Шіла Рамананда Рай пояснив систему Варнашами. Він процитував різні вірші про Кармарпану. Проголошуючи, що треба все присвячувати Господові. Далі він описав відречення від діяльності, змішане з відданим служінням знання і, нарешті, спонтанне любовне служіння Господові. Вислухавши вірші, які цитував Шіла Романанда Рай, шитання Магапрабу погодився із принципом чистого відданого служіння, вільного від будь яких умоглядних розумувань. Після того, що читання Магапрабу попрохав Рамананду Дурая описати вищий рівень відоного служіння. Тоді Шіла Рамананда Рай пояснив бездомісне віддане служіння, любов до верховного Бога і служіння Господові у настрої чистого слугування, братерства і батьківської любові. Нарешті він розповів про служіння Господу з почуттями кохання. Далі він розповів про різні форми розвитку кохання. Це кохання досягає найвищої досконалості в любові Шіматі Радарані, яку вона відчуває до Кришни. Далі Шіла Рай описав становище Шіматіра Дарані і трансцендентні смаки любові до Бога. Після того Шіла Рай прочитав власного вірша про рівень екстатичного бачення, який називають терміном према віласа віварта. Також Шіла Рай пояснив, що всіх рівнів кохання можна досягти. З милості жителів Ріндавана, передусім з милості гопі. Усі ці теми були докладно висвітлені. Поступово Раманандарай Дарай зрозумів становище шитання Магапрабу. І коли шетання Магапрабу явив йому свій істинний образ, Раманан Дарай знепритомнів. Кілька днів по тому шитання Магапрабу попрохав Раманандарая подати у відставку з урядової служби і прийти до Джаганатпурі ці описи зустрічей Рамананди Рая та Шичитані Махапрабу узято з записника Сорупи Дамодара Гусами. 1. Санчарья рама вида бхക്ത мегхе сва бхакти си данда чая амритани горав дhiretai рамана витируnais тад джатваратналаятам праяти. Шичитані Махапрабу, відомий як Горанга це океан усіх найвищих істин відданого служіння. Він наділив наснагою Шіра Манандурая, якого можна порівняти до хмари відданого служіння. Ця хмара наповнилась водою усіх суттєвих істин відданого служіння і отримала від океану повноваження рознести цю воду понад морем самого Шічатані Магапрабу. Так, океан Чайтані Магапрабу. Наповнився самоцвітами знання про чисте, віддане служіння. Джай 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 Чандра, Хвала, хвала Господу Шичатани Махаправу. Хвала, хвала Господу Нитянди. Хвала, хвала Адвайти Ачарі, Хвала, хвала всім відданим Господа Шичатани Махаправу. Аге, каріле, нрисімга, кетри, Господь Шийчатання Магапрабу йшов далі згідно зі своїм попереднім планом і за кілька днів прийшов до святого місця за назвою Джияра Нрісімга, пояснення. Храм джіяда Нрісимхи стоїть на вершині пагорба десь за 8 кілометрів від Вісакапатнам. На південній індійській залізниці є станція Сімгачала. Храм за назвою Сімхачала – це найліпший храм в околиці Вішакапатнам. Цей храм дуже заможний і являє собою типовий зразок місцевої архітектури. На кам'яній табличці в храмі сказано, що цариця колись покрила божество позолотою. За це згадує часопис Вішакапатнам газетір. Навколо храму збудовано житло для служителів і відданих. Нині там багато кімнат для відданих паломників. Первинне божество сховано у надрах храму, але на вівтарі стоїть інше божество двійник, якого називають віджая мурті. Це менше божество можна виносити з храму на святковій процесії. За поклоніння божеству дбають священники, більшість з яких належить до Рамануджа Сампрадай. 4. Нрісіммедекія коїла вешекої лабанрітегітастуті. Побачивши у храмі Божество Господа Нрісімхи, читання магапрабу, впав Ницьма в шанобливому поклоні перед ним. Тоді, в любовному екстазі, він довго танцював, співав і підносив молитви. Хвала, хвала Нрісімхадеві. Хвала Господу Прохладима Магаражі Нрісімхадеві, що мов бджола постійно милується лодосовим обличчям богині Процвітання. Пояснення. Богиня Процвітання завжди перебуває в обіймах Господа Нрісімхадеви. Це згадує у своєму коментарі до Шімад Багватам великий коментатор Шіла Свамі. Вірш, наведений далі. Написав Шідгар з вами у своєму коментарі на 10-ту пісню Шімад Бхагаватам 1087-1. Яс яс те гридає сам від там несімхам ахамбадже. Господу Нрісімхадеві завжди служить Сарасваті, богиня мудрості, а до своїх грудей він завжди пригортає богиню процвітання. Господь завжди довершений у своєму внутрішньому знанні. Складімо в Нрісімхадеві поклони. Так само в коментарі до Першої пісні Шімад Бхагватам 1.1.1 1.1 Шідгарсуамі описує Нрісімхадева таким чином. бакта гридаягладам, бактавидявиданам, Сарадин дурочим ванде парим, драваданам гарим. Я складаю поклони Господу Нрісімхадеві. Він завжди просвіщає прогладу магараджа зсередини його серця і вбиває невігластво, яке нападає на відданих. Його милість розливається, наче місячне сяйво, а його обличчя схоже на ливине. Знову і знову я складаю йому поклони. 6. Угроп'яну граеваям свабактанам рікесарі кесаріва сопотанам анєшаму гравікрама. Хоча левиця дуже лютий звір, до своїх левенят вона дуже ласкава. Так само, хоча Господь Нарісім гадев дуже лютий до невідданих, як от хіранника шипу. Проте до відданих, як от Магарач, він дуже дуже ласкавий та м'який, цього вірша склав Шідгар Суамі, даючи коментар до сьомої пісні Шимад 7.9.1 так, Господь ще читання Магапрабу цитував різні вірші із шастр. Священник Господа нарісімгадева, тоді приніс гірлянди та рештки їжі Господа і підніс їх ший читанню магаправу. Як завжди, якийсь брамана, запросивши читанню Магапрабу до себе. Господь переночував у храмі, а тоді знову вирушив у подорож. Наступного ранку Господь шичатані магапрабу у великому любовному екстазі вирушив у подорож, не усвідомлюючи, куди треба йти. Так він ішов день і ніч. Як і до того, шичатані магапрабу навертав до вайшнавізму численних людей, яких зустрічав по дорозі. За кілька днів Господь прийшов до берегів річки Годаварі. Коли Господь побачив річку Годавері, Він згадав Ямуну. А коли побачив ліс понад річкою, згадав Шрі Вріндавандгаму. Якийсь час, зазвичай поспівавши і потанцювавши в тому лісі, Господь перебрався через річку і зробив на другому березі омовіння. Омившись у річці, Господь трішки відійшов від місця омовіння і став повторювати святе ім'я Кришни. Гатачорі Котодуре, Джоласаннідгане, Боси прабокоре, Кришна наме Санкертане. В той час у супроводі музик туди на Паланкіні прибув Рамананда Рай, щоб зробити омовіння. Раманандурая супроводжувало багато браманів, послідовників ведичних засад. Рамананда Рай омився і, дотримуючись ведичних ритуалів, зробив узливання предкам. 16. Ще читання Магапрабу зрозумів, що особа, яка прийшла омитись у річці, Рамананда Рай. Господь. Так прагнув цієї зустрічі, що його розум одразу ж побіг до Рамананди-рая. Хоча думкою Чатані магапрабу помчав до рамананди Рая, сам він терпляче залишився сидіти. Тоді Рамананда Рай побачив дивовижного санясі і підійшов на нього подивитись. Шіла Рамананда Рай побачив, що Чатані магапрабу сяє, наче сто сонць. Господь був вбраний у шафрановий одяг, він був високого зросту і мав дуже сильну статуру, а його очі скидались на лотосові пелюстки. Побачивши дивовижного санясі, Раманан Дарай був вражений. Він підійшов до нього і відразу шанобливо поклонився йому, впавши на землю начепалка. Господь підвівся і попросив Раманан Рая встати і повторювати святе ім'я Крішне. Уті правокоге уто кого Кришна Кришна. Шичатання Магапрабу прагнув його обійняти. Тоді шичата Магапрабу запитав, чи він Рамананда Рай? І той відповів: Так, я твій ницей слуга, і належу до громади шудр. Тоді шичатання Магапрабу міцно обійняв шрі Рамананду Рая від любовного екстазу і повелитель, і слуга. Ледве не знепритомніли. В обох прокинулась їхня природна взаємна любов, і, обійнявшись, вони впали на землю. Пояснення Шіла Раманандарай був втілення гопі вішаки, Ши читання Магапрабу був сам Господь Кришна, і тому між вішакою і Кришною пробудилась природна любов. Ши Кришна читання Магапрабу це поєднання Шіматі Радарані і Кришне. А гопі Вішака – це основна гопі серед помічниць Шіматі Радарані. Тому між Раманандою Раєм і Шічетаннюю Магапрабу проводилась природна любов, і вони обійнялись. Коли вони обійнялись, в них з'явились ознаки екстазу. Заціпаніння, піт, сльози, дрож, блідість і наїження волосся на тілі. З їхніх вуст, перериваючись, виходило слово Кришна. 25. Коли догматичні, ритуалістичні брамани, послідовники ведичних засад побачили ці прояви любовного екстазу, вони були надзвичайно здивовані. Вони почали розмірковувати. Брамани роздумували. Ми бачимо, що цей саньясі розливає сяйво схоже на браман. Але чому він плаче, обійнявши шудру, людину четвертої суспільної касти. Вони міркували. Цей Роман губернатор Мадраса, високоосвічена і серйозна людина. Магапандіт. Але, доторкнувшись до цього санясі, він втратив спокій і став, наче божевільний. 28. Поки брамани так обмірковували дії ши читання Магаправу та Рамананди Рая, Ши Четання Магаправу побачив цих сторонніх людей і стримав трансцендентні почуття. Пояснення. Рамананда Рай був тісно споріднений із ши читанняю Магаправу. Тому його можна було вважати саджатією, особою з близького оточення Господа. Однак брамани тримались ведичних ритуалів і не могли мати близького зв'язку із шича Таннією Магапрабу, тому їх названо тут віджатія лока. Сказати інакше, вони не були чисті віддані. Людина може бути дуже високоосвіченим браманом, але якщо вона не чистий відданий, то вона віджатія людина без касти чи без відданого служіння, тобто не відданий. Хоча шийча магапрабу і Раманандарай, обіймаючись, відчували екстаз. Побачивши сторонніх браманів, господь стримав свої трансцендентні почуття. 29. СУСТА Гоя Дун Гесей стане те босіла табегосимага право когітела гіла. Опанувавши себе, вони сіли. І шийча тання магапрабу з усміхом. Заговорив Сарабома Батачаря розповідав мені про твої прекрасні якості і доклав великих зусиль, щоб переконати мене зустрітися з тобою. Насправді я прийшов сюди тільки для того, щоб побачити тебе. Як мені пощастило, що, навіть не доклавши зусиль, я дістав змогу поговорити тут з тобою. Рамананда Рая відповів. Сарабома батачаря має мене за свого слугу, навіть коли я відсутній, він про мене дуже турбується. З його ласки я дістав змогу зустріти тут тебе, тому я вважаю, що сьогодні моє людське життя увінчав успіх. Я бачу, що ти дарував Сарабомі Батачарі особливу милість. Тому ти доторкнувся до мене, хоча я недоторканий. Це стало можливим лише завдяки його любові до тебе. 35. Кахантумі саккат, ішвара нараян кахаму і рада севі вісаї і радам. Ти верховний богособа сам Нараяна, а я лише урядовий службовець, поглинутий матеріалістичною діяльністю. Насправді, я найниціший з людей 4-ї касти. Ти не боїшся йти проти ведичних приписів, які проголошують, що ти не повинен спілкуватися з Шудрою. Ти не погребував доторкнутися до мене, хоча веди забороняють тобі спілкуватися з Шудрою. Пояснення. У Багавадгіті 9.32. Господь каже Мамхіпарата вяпа сритя єписю папа йона я стрістата судра степіянті парамгатим. О, синопрітхи. Всі, хто бере притулок у мене. Навіть люди нижчого походження, як от жінки, вайші, торговці або шудри робітники можуть досягти найвищої мети. Слово папа Йонаяга означає народжені від жінок низької касти. Вайші – це бізнесмени, а шудри це робітники чи слуги. За ведичним устроєм вони належать до нижчого суспільного стану. Низьке життя означає життя без свідомості Крішни. Високе чи низьке становище людини у суспільстві визначали беручи до уваги її свідомість Крішни. Становище Брамана вважають найвищим, тому що він знає Браман абсолютно істину. Друга каста, Кшатрії, також знають Браман, але не так добре, як Брамани. Вайші та Шудри не мають чіткого розуміння свідомості Бога. Але якщо з милості Кришни чи духовного вчителя вони звертаються до свідомості Кришни, то вони вже не належать до нижчих каст Папа Йонайга. У цьому вірші з Багавадгіти чітко сказано тепі янті парам Гатім. Не піднявшись на найвищий рівень життя, неможливо повернутись додому до верховного Бога. Людина може бути шудрою, ващою чи жінкою, але якщо вона служить Господові у свідомості Крішни, її не слід вважати стрій, шудрою, ващою чи нижчим за шудру. Хоча людина може походити з низької родини, якщо вона служить Господові, її не слід зараховувати до низько народжених. Панно Порана забороняється. Вікшате, джати, саяти, наракам, друвам. Той, хто оцінює Господнього віданого з погляду його народження, простує в пекло. Хоча Шіраман Андарай, начебто народився в родині Шудр, його не слід вважати за Шудру, бо він, великий відданий, що перебуває на дуже високому рівні духовного розвитку. Насправді його становище трансцендентне. Тому ший Чатані Магабрабу його обійняв. Шрі Раманандарай представився як Шудра Раджа, -севі Вішаї, Шудра, Дама – через своє духовне смирення. Навіть якщо людина працює на урядовій службі, чи має справу з бізнесом, заробляючи гроші, чи, сказати коротко, живе матеріалістичним життям, їй треба просто прийняти свідомість Крішни, свідомість Кришни – це дуже простий шлях. Треба лише повторювати святі імена Господа і неухильно дотримуватись засад заборон на гріховну діяльність. Того, хто став на цей шлях, уже не можна вважати за недоторканного вішаї чи Шудру. Той, хто сягнув висот у духовному житті, не повинен спілкуватися з невіданими, тобто з людьми, які перебувають на службі в уряді чи в інших людей, і з людьми, зануреними в матеріалістичну діяльність. задля Задоволення чуттів. Таких людей вважають за вішаї матеріалістів. Щодо цього сказано Нішкінчанася Багават Баранон Мукася, парампарам Джигамішорбаваша, Гарася, Сандаршана вішайна матайоші тамча, агантаганта біша бакшанато п'єсаду. Той, хто дуже серйозно взявся до відданого служіння, щоб перетнути океан невігластва, і хто цілковито відкинув усю матеріальну діяльність, ніколи не повинен дивитись на шудру, ваші чи жінку. Ши Читання 8.23. 37 Кріпая, тома, карая карма, швартумі, кейдя, не томар марма. Ти сам Верховний Богособа, тому ніхто не може збагнути твоїх цілей, хоча веди не дозволяють до мене доторкатись, і своїй милості ти торкаєшся мене. Пояснення Санясі суворо заборонено дивитись на вішаї матеріалістів, але Ші Читання Магапрабу зі своєї безмежної і безпричинної ласки міг продлити милість на будь-кого, незалежно від їхнього народження і становища. 38. Ти прийшов сюди спеціально для того, щоб мене звільнити. Твоя милість така велика, що тільки ти можеш звільнити всі пропащі душі. Пояснення. Шило народ там да стакур співає у Прартані 39. Срі Кришна Чайтання Прабу, Доя Кором Горе, Тома Пінаке Доялу, Джагата Самсари, Патіта Павана Гету, Тава Аватара, Мосама Патіта Прабу, Напа Івеара. Дорогий Господи, будь ласка, змилуйся наді мною. Хто милостивіший за твою Господню милість у цих трьох світах, ти приходиш як втілення тільки для того, щоб врятувати зумовлені пропащі душі. Але я запевняю тебе, що ти не знайдеш душі більш пропащує, ніж оце я. Місія ще читання Магапрабу полягає в тому, щоб звільняти пропащі душі. Звичайно, за цієї епохи калі важко знайти когось, хто не пропащий згідно з ведичними нормами поведінки. У своїх повчаннях Рупі Госвамі Шичатані Магапрово описав так званих послідовників ведичної релігії таким чином. Мад'я 19, 146. мад'я Ардек. Веда мукемане. Веданішідапапа коред гармона гігане. Так звані послідовники ведичних засад. Приймають веде лише формально і діють всупереч їхніх принципів. Це характерно для нинішньої епохи Калі. Люди претендують на приналежність до якоїсь релігії, формально кажучи, я індус, я мусульманин, я християнин, я се, я те. Але насправді ніхто не дотримується засад, викладених у релігійних писаннях це хвороба теперішньої епохи. Через це милостивий читання магапрабу. Просто радить нам повторювати Магамантру Гари Кришна. Господь може врятувати кого завгодно, навіть якщо той впав і порушив приписи явлених писань. Тому його називають Патіта Павана рятівник пропащих душ. 39 Манта сабава ей таріде памарні джакаря на джана Джанатарагар. Святі завжди намагаються рятувати пропащих. Тому вони йдуть до людських домівок, хоча самим їм там нічого робити. Пояснення. Санясі повинен збирати милостиню, йдучи від дверей до дверей. Він просить милостиню не тому, що просто голодний, його справжня мета. Просвіщати жителів кожної оселі, проповідуючи їм свідомість Кришни. Саніасі сходить зі свого високого становища і йде просити милостиню не задля самої милостині. Так само сімейний чоловік може бути дуже високопоставленою особою, але, якщо схоче, теж може прийняти життя мандрівного монаха. Група Госвамі і Санатана Госвамі були міністрами, але добровільно стали жити як старці. Щоб смиренно проповідувати послання ший читані Магапрабу. Про них сказано: -канта -го. хоча госвамі були великими аристократами, з наказуши читані Магапрабу, вони стали старцями, щоб рятувати пропащі душі. Треба взяти до уваги також те, що місіонери Руху свідомості Кришна діють під керівництвом Шича та Ні Магапрабу. Вони не жебраки, їхня справжня мета полягає в тому, щоб рятувати пропащі душі. Тому вони іноді ходять від дверей до дверей, пропонуючи книги про свідомість Крішни, аби люди могли їх прочитати і здобути духовне знання. Колись брамачарі та санясі завжди ходили від дому до дому, просячи милостиню. Нині, особливо в західних країнах, людину, яка від дому до дому збирає милостиню, можуть забрати в поліцію. Прохати милостиню там вважають злочином. Члени Руху Свідомості Крішни не потребують ніякої милостині, вони сумлінно працюють, несучи людям літературу про свідомість Крішни, аби люди могли з користю для себе читати ці книжки. Але якщо хтось щось жертвує людині в свідомості Крішне, вона ніколи не відмовляється взяти по жертву. 46. Мій поводителю. Іноді святі особи приходять до осель сімейних людей. Хоча зазвичай ці господарі мають низьку свідомість. Коли свята особа відвідує їхні оселі, можна зрозуміти, що вона це робить. Для блага самих сімейних людей і ніякої іншої цілі немає. Це вірш з Шимат Багаватам 10.8.4. Амарасанге Браманади Сагасрекадон томаре дершана сабере Разом зі мною сюди прийшло понад тисячу людей, включно з браманами, і схоже, що у всіх них Розтанули серця просто від того, що вони побачили тебе. Я чую, як усі повторюють святе ім'я Крішне. Тіло кожного огортає екстаз, і на очах у всіх виступають сльози. Любий пане, твоя поведінка і вигляд твого тіла свідчать про те, що ти верховний богособа. Звичайні живі істоти не можуть посідати такі трансцендентні якості. Пояснення. Тіло Шичатані Магапрабу. Було незвичайне надзвичайні були навіть його розміри. Обсяг його грудей був рівний довжині його рук. Таке співвідношення називається Н'ягродга Парімандала. Що ж до його вдачі, то він був ласкавий до всіх. До всіх ласкавим може бути тільки одна особа Верховний Господь. Тож його і називають Кришна Всепривабливий. Як сказано у Багаватгіті 14.4 Кришна є милостивий батько кожного. Для всіх видів життя Сарва Йонішу, Він є первинний батько, що дає сім'я, біджа, прада, піта. Тож як він може бути неласкавим до якоїсь живої істоти? Чи це людина, чи тварина, чи навіть дерево? Господь ласкавий до кожного. Це якість Бога. Він сам каже у Багавадгіті 9.29 Самогам, сарва бутишу, я однаково ласкавий до всіх, і він радить усім. Сарва дерман паріттяджамам ейкам шаранам враджа. Покинь усе інше і просто віддайся мені. Ця настанова призначена не тільки Арджуні, а й усім живим істотам. Кожен, хто скористається з цієї пропозиції, одразу ж стає невразливим для гріхів і повертається додому до Верховного Бога. Коли на цій планеті був ши читання магапрабу, він запропонував нам те саме. 44. Тумімагабагаватоттама томарадаршанесабер древагоїла Ламана Господь відповів Рамананді раю. Пане. Ти найліпший з найвищих відданих, тому просто від того вигляду серця у всіх тануть. Пояснення. Проповідником може бути тільки першокласний відданий. Зазвичай проповідник це відданий найвищого рівня. Але для того, щоб мати справу з людським загалом, він повинен розрізняти між відданими і невідданими. Поза тим, піднесений відданий не робить такого поділу. Він усіх завжди бачить зануреними в служіння Господу. Коли він береться до проповідницької діяльності, йому доводиться розрізняти між різними типами людей і визначати, що деякі люди не виконують відданого служіння Господу. Тоді, до таких несвідомих людей, що не знають, як поклонятися Господу, проповідник повинен проявити співчуття. 11.2.45, Якості віданого найвищого рівня описано так. Піднесений віданий бачить усі живі істоти як невід'ємні частки Верховного Бога особи. Кожен перебуває в Крішні, і Крішна також перебуває в кожному. Таке бачення може мати тільки той, хто піднявся у відданому служінні на дуже високий рівень. 45. Хоча я, санясі Маєваді, невідданий, я теж потонув в океані любові до Кришни, просто торкнувшись до тебе. А що вже казати за інших? Сарабома Патачар я знав, що так станеться, і саме тому, щоб ушляхетнити моє серце таке тверде, він попрохав мене зустрітися з тобою. Так, кожен з них прославляв якості другого, і обидва були щасливі побачити одне одного. Тут підійшов браман Вайшнав, послідовник ведичних засад, і поклонився, простершись долі перед ший чатаннію магапрову. Він запросив Господа до себе на обід 49. хасія. Господь читання Магапрабу, знаючи, що цей браман навіданий. Прийняв його запрошення і з легким усміхом звернувся до Раманандирая. Пояснення. Шечитання Магапрабу приймав запрошення від браманів Вайшнавів. Якщо Браман не відданий, не послідовник шичитання Магапрабу, навіть нехай він строго дотримується всіх приписів ведичної культури, його запрошень не слід приймати. Нині. Люди скотились так низько, що не дотримуються навіть ведичних засад. А завайшнавські засади годі й казати. Вони вживають у їжу все, що їм заманеться, і тому члени Руху свідомості Кришни, приймаючи чиєсь запрошення, повинні бути дуже обережні. 50, я бажаю почути від тебе про Господа Крішну. Мій розум поривається почути про це. Тому я хочу побачитися з тобою знову. Рамананда рай відповів. Господи, хоча ти прийшов, щоб наставити мене пропащу душу на істинний шлях від того, що я тебе просто побачив, мій розум ще не очистився. Будь ласка, залишись днів на п'ять чи сім, і милостиво очисти мій осквернений розум, тоді вже він напевно буде чистий. Хоча для кожного з них розлука з другим була нестерпна, Рамананда Рай поклонився Господовіший чатані Магапрабу і пішов. Тоді, шичатання Магапрабу, пішов до оселі Брамана, який запросив його і пообідав там. Надійшов вечір, і Рай, і Господь нетерпляче прагнули зустрічі. 55. Зробивши вечірнє омовіння, шичатання Магапрабу сів і став чекати, поки прийде Рамананда Рай. Нарешті Рай прийшов на зустріч у супроводі одного слуги. Пояснення. Вайшнав, від якого сподіваються високого рівня духовного розуміння, чи він сімейний чоловік чи санясі, повинен омиватись тричі на день уранці, ополудні і ввечері. Коли людина служить божеству, вона і поготів мусить дотримуватись засад падмапорани і регулярно омиватись. А після омовіння треба також прикрашати тіло 12 тілаками. Намаскара койла рай, право койла лінгане. Дуйджане, кришна, кота, койя, Наблизившись до Господа читанні, Рамананда Рай шанобливо поклонився, і Господь його обійняв. Усамітнившись на відлюді, вони почали розмовляти про Крішну. Пояснення. Тут важливе значення мають слова Рахахстане у відлюдному місці. Теми щодо Кришни та його розваг, особливо його розваг у вріндавані та його стосунків із гопі, дуже потаємні. Це не предмет для публічного обговорення, бо люди, несвідомі трансцендентної природи ігор Кришне, завжди припускаються тяжких образ, вважаючи Кришну за звичайну людину, а гопі за звичайних дівчат. Господь Шича Дані Магапрабу ніколи не обговорював стосунків Крішни та Гопі на людях. І віддані руху свідомості Крішни повинні йти його стопами. Їм не слід публічно обговорювати розваги Господа Кришни у гріндавані. Для широкого загалу найдієвіший метод пробуджувати свідомість Кришни – це Санкіртана. Якщо можливо, треба обговорювати публічно засади, викладені у Багаватгіті читання Магапрабу. Дотримувався цього дуже строго і обговорював філософію Багавадгіти з видатними вченими, як оце Сарабам Батачаря і Пракашананда Сарасваті. Однак він пояснював принципи бакті таким учням, як Санадана Госамі і Рупа Госамі, і обговорював найвищі взаємини відданості між Кришною та Гопі у розмовах із Ші Раманандою Раєм. Для широкого загалу він дуже активно проводив санкіртону. Ми, проповідуючи свідомість Крішни всім світом, також повинні дотримуватись цих засад. 57. Шитанням Габрабу сказав Рамананді Раю. Продекламуй вірша з'явлених писань про те, що є найвища мета життя. Рамананда Рай відповів. Якщо людина виконує визначені обов'язки відповідно до свого місця в суспільстві, вона пробуджує свою первинну свідомість Крішни. Пояснення. Щодо цього Ші Раману Джачарі каже у Ведарта Санграсі, що віддане служіння зі своєї природи дуже дороге живій істоті. Уістану, це мета життя. Віддане служіння чи свідомість Крішни це найвище знання. І хто має його зрікається всієї матеріальної діяльності. На трансцендентному рівні жива істота досконало усвідомлює вищість слугування Верховному Господові. Тільки відданим служінням віддані досягають Верховного Господа. З таким розумінням людина береться виконувати свої суспільні обов'язки, і це називається бакті йога виконуючи бакті йогу. Можна піднятися до рівня чистого відданого служіння. Великий святий батько Шілев'ясадеви Параша Рамуні зазначив, що люди зможуть врешті осягнути концепцію відданого служіння, якщо виконуватимуть обов'язки, визначені їм системою Варнашами. Верховний Господь запровадив систему Варнаша для того, щоб дати людям змогу повернутись додому до Верховного Бога. Верховний Богособа, Господь Срій Кришна, названий у Багавадгіті Пурушоттамою, найпіднесенішою з усіх особистостей, власною особою прийшов і проголосив, що устрій Варнаша Мадгарми заснував він сам. Як сказано у Багавадгіті 4.13, в іншому місці у 18.45-46,

Людина може досягнути досконалості, якщо просто поклонятиметься і служитиме Господу з любов'ю та відданістю, разом з тим виконуючи свій суспільний обов'язок. Насправді сучасний ідеал безкласового суспільства можна втілити в життя лише запровадивши скрізь засади свідомості Крішни. Нехай люди виконують свої суспільні обов'язки і присвячують свої надбання на службу Господу. Іншими словами, людина може досягнути досконалості життя, виконуючи свої суспільні обов'язки і використовуючи плоди своєї праці у служінні Господові. Дієвість цього методу підтверджують такі великі особистості, як Бодаяна, Танка, Драміда, Гугадева, Капарді і Баручі. Це підтверджує також Веданта Сутра. 58 Варанаша Мачаравата порушена парапуман, вишнур арадяте панта нанятату шакаранам. Варна Ашама Ачара Вата, хто діє відповідно з вимогами системи чотирьох ступенів суспільства і чотирьох ступенів духовного життя. Порушена – людиною. Парага верховна. Пуман особа. Вішного Господь вішну. Арадіяте вшановуваний. Панта шлях. На не анят інший та тоушакара нам. Причина задоволення Господа. Поклоніння Верховному Богові особі Господу вішну полягає у правильному виконанні обов'язків, визначених у системі Варн та Ашамів. Немає іншого шляху задовольнити Верховного Бога особу. Людина повинна діяти відповідно до системи чотирьох варн та ашамів пояснення. Даний вірш являє собою цитату з Вішну Пурани 3.8.9. Шіла Бахтіно Такур пояснює у своїй Правага та права Габаші. Смисл цього вірша полягає в тому, що людина може досягнути досконалості життя, просто задовольняючи Верховного Бога особу. Кінець цитати. Це підтверджує Шімат Багатам 1.2.13. Отже, о найліпшій серед двічі народжених, найвищою досконалістю, якої можна досягнути, виконуючи свої визначені обов'язки згідно з поділом на касти і стане життя, є задовольнити Бога особу. Кожна людина повинна виконувати свої суспільні обов'язки згідно зі своєю природною схильністю. Відповідно до своїх здібностей, людина повинна зайняти якесь становище у системі Варнашами. Поділ на браманів, кшатріїв, вайші та Шудр, являє собою природний розподіл суспільства. Кожен має свій обов'язок, визначений її системою Варнаша Мадхарми. Ті, хто належно виконують свої визначені обов'язки, живуть. Мирним життям і їм не завдають клопоту матеріальні обставини, духовні ступені Брамачар'я, Грігаста і Саняса називаються ашами. Якщо людина виконує свій визначений обов'язок згідно зі своїм суспільним станом і духовним ступенем, то Верховний особа задоволений з неї. Однак, якщо людина нехтує своїми обов'язками, вона стає правопорушником і кандидатом на пекельні умови життя. Подивившись навколо, ми бачимо, що різні люди діють і працюють по-різному. Отож суспільство потрібно поділити відповідно до діяльності його членів. Але щоб досягнути досконалості, треба осереддям свого життя зробити віддане служіння, і тоді, за допомогою відповідної діяльності, належного спілкування та освіти вдасться. Пробудити свої природні схильності. Поділ на стани в системі Варнашами слід здійснювати за якостями людей, а не за їхнім походженням. Якщо не запровадити цієї системи, люди не зможуть впорядковано виконувати свою діяльність. Брамани це інтелектуали, що на силі пізнати Верховного Бога особу. Вони постійно поглиблюють свої знання. Народилась людина в Індії чи за її межами, не має значення. Тих, хто від природи наділений героїчною вдачею і має схильність керувати іншими, називають кшатріями. Людей, схильних добувати продукти сільського господарства, піклуватись про корів та інших тварин і торгувати, називають вайш'ями. Тих, хто за браком інтелектуальних здібностей не спроможний бути браманою, кшатрією чи вайш'єю, Має служити якомусь господарю і таких людей називають шудрами. Так, кожен може використати себе в служінні Господу і пробудити свою природну свідомість Кришни. Якщо суспільство не живе за таким природним поділом, то всі суспільні стани занепадають. Отже, суспільство повинно прийняти логічну систему варнашами Дарми. 59. Право коге кого ар», Раякоге Кришна Карамарпан Царвасаддясар. Господь відповів, це річ зовнішня. Ліпше скажи мені про якісь інші способи. Рамананда відповів. Суть усієї досконалості присвячувати плоди своєї діяльності Кришні. 60 Яд Карушія Дашнасі, яд Джогоші дадасіят, яд тапася тат курушвама дарпанам». Рамананда вів далі. Любий сину кунті. Хоч би що ти робив, хоч би що їв, хоч би що приносив у жертву, хоч би що роздавав у милостиню, і хоч би які аскези виконував, усі плоди цієї діяльності треба присвячувати мені, Крішні, Верховному Богові особі. Пояснення. Господь сказав, що за цієї епохи Калі, Варнаша Мадгарми як слід не дотримуються, тому він наказав Рамананді Раю розвинути цю тему далі. Рамананда відповів цим віршем з Баґватгіте, 9.27, який вчить, що можна, залишаючись у системі Варнашама Дарми, підносити плоди своєї діяльності Господові Шрі Крішні у любовному служінні. Природно, Господь Шича та Магапрабу запитував Раманандурая про віддане служіння. Раманандурай, беручи до уваги матеріалістичних людей, спочатку виклав принцип Варанаша Мадгарми. Однак ця концепція не трансцендентна. Доки істота живе в матеріальному світі, вона мусить дотримуватись принципів варанаша Мадгарми. Але віддане служіння трансцендентне. Система Варнаша Мадарми має справу з трьома гунами матеріальної природи, але трансцендентне віддане служіння відбувається на абсолютному рівні. Ши читання Магапрабу перебуває цілковито в духовному світі, і його методи поширення руху Санкірдани принесені з духовного світу. Шіло народ там даст Мілокейни співає. Це означає, що рух Санкіртани з матеріальним світом немає нічого спільного, його принесено з духовного світу Голока Вріндавани. Норотамда Стакур журиться над тим, що матеріалістичні люди не ставляться до цього руху серйозно. З уваги на трансцендентність відомого служіння та руху санкіртани шитання Магапрабу назвав систему Варнаша Мадгарми матеріальною, хоча її мета піднімати на духовний рівень. Однак рух санкіртани може підняти на духовний рівень відразу. Тому тут сказано, що Варнаша Мадарма це річ зовнішня, і читання Магапрабу попрохав Рамананду Рая пояснити тему глибше, торкнувшись уже духовного рівня. Іноді матеріалісти сприймають Господа вішну як матеріальне поняття. Імперсоналісти вважають, що над Господом вішну існує безособистісний браман. Вони мають хибні погляди на поклоніння Господу вішну. Вони поклоняються Господу вішну для того, щоб злитися з його тілом. Щоб розвіяти хибні тлумачення цієї вішну Арадани, ший читання Магапрабу попрохав ший Рамананду Рая розгорнути тему далі і все це з'ясувати. Рай Навів вірша з Багавадгіти, проголошуючи, що плоди своєї визначеної обов'язком діяльності слід присвячувати Господу Вішну чи Крішні. У Ад Багватам 1, 2, 8 також сказано. Дарма сануштита помсам вішва ксейна ката суя нот падай дедіратим Шрама Евагікевалам. Якщо людина виконує суспільні обов'язки варанаша Мадгарми, але не розвиває свою приспану свідомість Крішни її діяльність марна. Її праця тоді просто безглуздий клопіт. 61. Це також річ зовнішня, сказавши читання Маправу. Будь ласка, розкрий цю тему глибше. Раман Андарай відповів. Суть усієї досконалості це зректися своїх суспільних обов'язків у системі Варнашами. Пояснення. Браман може зректися сім'ї і прийняти саннясу. Інші, кшатрі та вайші, також можуть покинути сім'ю і присвятити себе свідомості Крішни. Таке зречення називається Карма Тяга. Таке зречення задовольняє Верховного Бога особу. На противагу цьому, відречення від плодів своєї діяльності і посвято їх Крішні не вважають вільним від забруднення бо, хоча цей метод і вимагає визнавати Крішну за верховного Бога особу, він передбачає, що людина діє на матеріальному рівні. Така діяльність обмежена матеріальним Всесвітом. І тому ши читання Магапрабу назвав її зовнішньою, усуваючи цю ваду. Рай порадив прийняти зречений стан життя, щоб піднятись понад матеріальною діяльністю. Це підтверджує наведений далі вірш із Шимат 11.11.32. Агяйвам Гунандошан Майадишанапісвакан Дарман Сантясарван Мамбаджетамаха. Раманандарай вів далі. Суспільні обов'язки пояснено в релігійних писаннях той, хто їх проаналізує, може повністю зрозуміти їхні достоинства та вади, а тоді цілковито залишити їх, щоб віддати себе служінню верховному Богові особі. Таку особу вважають людиною найвищого рівня. 63. Сарвадарман Перітямам ейкам шаранам раджа агамтом сервапапибіомокшаишямимашуча у писаннях сказано Багаватгіта 18.66 Якщо, залишивши усі релігійні та суспільні обов'язки, ти звернешся до мене, Верховного Богоособи, і приймеш у мене притулок, я дарую тобі захист від усіх наслідків, скоєних у житті гріхів, не турбуйся. Пояснення Щодо цього, Шіла Дас Госамі вчить у своїй книжці Манах Шікша 2. Над гармам, над гармам, куров, раджі радха -кришна, Він вказує, що нам не слід братись до описаної в ведах доброчесної чи недоброчесної діяльності. Найліпше для нас постійно служити Господу Крішні та Радарані. Це досконалість життя. Так само на Радамуні каже у Шімадбагватам 4.29.46 4.29.46. Ясяну грігнамі Багаван Атмавіта, Сажагатиматим доке веде, чареништи там. Коли людина присвячує себе любовному служінню Верховному Боговій особі, вона відкидає всі обов'язки матеріального світу, включно з обов'язками, визначеними у ведичних писаннях. Таким чином, вона втверджується у служінні Господові. 64 Правокоге ейгобагя АР, рая коге г'яна міша бактиса САР». Коли Рамананда Рай сказав це, Господь шичетані Махабрабу знову відкинув його твердження і сказав Іди далі, скажи про щось вище. Тоді Рамананда Рай сказав Суть досконалості це засноване на емпіричному знанні, віддане служіння. Поясненням. Відане служіння, змішане з неведичним умоглядним знанням це аж ніяк не чисте відане служіння. Тому Шіла Бактісіданта Такур у своїй анубагаші проголошує, що самоусвідомлення, якого людина досягає після виконання ритуалів, становить перехідний рівень між зумовленим життям і звільненням. Це місце поза матеріальним світом у річці Віраджа, де тригуни матеріальної природи підкорені чи врівноважені і перебувають у непроявленому стані. Однак духовний світ це прояв духовної енергії і відомий як Вайкунталока – місце, де немає турбот. Матеріальний світ, відомий як Браманда, є творінням зовнішньої енергії. Між двома творіннями матеріальним і духовним пролягає річка за назвою Віраджа а також сфера відома як Браммалока. Віраджа Наді і Брамалока дають притулок живим істотам, які відчувають відразу до матеріального життя і мають нахил до безособистісного існування, заперечуючи матеріальне розмаїття. Ці місця не належать до вайкунталок чи духовного світу і, тому ще читання Магапрабу проголошує їхнє досягнення річчю зовнішньою. На Брамалоці чи у Віра Джанаді істоти зовсім не розуміють вайкунталок. Брамалоку і віра Джанаді досягають також великими аскезами, але у цих сферах немає розуміння Верховного Богоособи і трансцендентного любовного служіння йому. А без такого духовного знання, просте відречення від матеріальних умов, становить просто зворотній бік матеріального існування. З духовного погляду все це речі зовнішні. Коли ще читання Магапребу відкинув це твердження, Роман Рай сказав, що на вищому рівні стоїть віддане служіння, яке спирається на філософію та логіку, тому він зацитував. Наведений далі вірш із Бхагават Гити 1854. Brahma Buta Prasannat Mana Sutina Kang Sati, парам. Романанда Рай провадив далі. Згідно з Бхагават Гитою, той, хто піднімається на цей трансцендентний рівень, осягає верховний браман і сповнюється радості. Він ні за чим не тужить і нічого не жадає. Він однаково ставиться до всіх живих істот. У такому стані він досягає чистого відданого служіння мені. Пояснення. У цьому вірші з Багавадгіти сказано, що послідовник теорії імунізму, завжди занурений в емпіричні філософські роздуми та бесіди про духовне життя, стає радісним і звільняється від усіх матеріальних смутків та прагнень. На цьому рівні людина стає врівноважена, вона бачить, що всі живі істоти духовні. Піднявшись на цей високий рівень, істота може досягнути чистого. Відданого служіння. Висновок такий, що віддане служіння змішане з ритуалістичною корисливою діяльністю нижче від духовного служіння, заснованого на емпіричному філософському пошуку. 66. Почувши це твердження, Господь відкинув його, як і всі інші, вважаючи це зовнішнім відданим служінням. Він знову попрохав Рамананду Рая сказати щось вище. І Рамананда Рай відповів: суть усієї досконалості це чисте віддане служіння, без будь-якої домішки спекулятивного знання. Пояснення. У своєму коментарі Анубашя Шіла Сіданта серед соді також каже, що згаданий перед цим рівень віддане служіння змішане з умоглядним знанням, також річ зовнішня, що перебуває поза сферою чистого відданого служіння, яке виконують на Вайкунта Лоці. Якщо є хоча б найменша матеріальна думка, позитивна чи негативна, то служіння вже не є духовним. Воно може бути вільним від матеріального забруднення. Але через наявність умоглядних розумувань таке віддане служіння не чисте і не вільне від скверни матеріального життя. Жива істота, яка хоче бути цілковито чистою, повинна піднятись вище за цю матеріальну концепцію. Заперечувати матеріальне існування ще не означає жити духовним життям. Духовне буття, а саме садчід Ананда, може ще не проявитись навіть після того, як матеріальне існування вже відкинуте. В духовне життя можна війти тільки тоді, коли істота справді усвідомила свої вічні стосунки з Верховним Господом. Жити духовним життям означає стати не прив'язаним до матеріального життя і взятись до любовного служіння Господу. Тому шитанням Магапрабу попрохав Раманан перейти до тем трансцендентних щодо змішаного зі спекулятивним знанням відданого служіння. Чистий відданий повністю впокорився лотосовим стопам Господа і своєю любов'ю підкоряє Крішну, якого не може підкорити ніхто. Крішна завжди переможець, його перемогти не може ніхто рівня чистої. Відданості можна досягти, просто повністю віддавшись Господові. Це саме каже, і наведений далі вірш із Шімат Бхагаватам 10.14.3, в якому господь Брама, переможений енергією Кришни, повністю віддається Господу. 67 Gjane prajasam udapasja namanta eva, dživanti san mukaritam, bavadija vartam, stane stita sruti gatam, tanu vangmano vir, je prajasu džita džito pjesita i strilokjam. Gjane upiznani prajasam. Nepotrebni zusilja. Udapasja oblišajuće. Namantaha povnestju vidajuće. Eva pevno. Dživanti živuć. Sad mukaritam namanta. Виголошувані вустами великих відданих, що пізнали себе. Бавадієвар там бесіди про тебе, Верховного особу. Стане Стіта – залишаючись на своєму становищі, сюртіга там почуті танувак манообгії, тілом, словами і розумом. Є ті, ті хто, праєса, майже завжди, Аджіта – непереможний, Господи. Недосяжний для чуттів і найвищою мірою незалежний. Джітага переможений, апі справді асі ти є та такими чистими віданими трілооокям у трьох світах. Роман Андарай вів далі. Господь Брама сказав Любий Господи, віддані, які. Відкинули безособистісну концепцію абсолютної істини і тому перестали обговорювати емпір... емпіричні філософські істини, повинні слухати від свідомих своєї суті відданих про твоє святе ім'я, форму, ігри та якості. Вони повинні досконало додержувати принципів відданого служіння і утримуватися від незаконних статевих стосунків, азартних ігор, дурманних речовин та вбивства тварин. Віддавшись тобі тілом, мовою і розумом, вони можуть жити в будь-якому ашамі чи суспільному становищі. істину такі особи підкорюють тебе, хоча ти завжди не переможний. 68. Бравокоге, Егогой, рае Раєкоге, према бакти, Сарвасадя сар. Тут, що читання сказав. Це добре. Але можеш сказати, що до цього ще щось. Тоді Романанда Рай відповів. Суть усієї досконалості. Це екстатична любов до Верховного Бога особи. Пояснення. У своїй Амріта правага баші Шіла Такор проводить огляд розмови аж до цього місця, де Господь читання Магапрабу каже Рамананді Раю. Егой «Его агекогоар. Це. Метод, визнаний у віданому служінні. Але є ще дещо, крім цього, тому, будь ласка, поясни те, що вище за це. Просто виконувати обов'язки Варн та Ашамів ще не дає такого блага, як посвята усіх плодів своєї діяльності Господові, коли людина покидає всяку корисливу діяльність. Повністю віддається Господові, вона піднімається на рівень свадгарма т'яги, на якому вона зрікається свого суспільного становища і живе як монах. Це, звичайно, ліпше. Однак ще ліпше, ніж зрікатись світу, розвивати знання, змішане з відданим служінням. Але все це діяльність зовнішня щодо діяльності духовного світу. Такій діяльності бракує духу чистого відданого служіння. Чисте віддане служіння не здобути на шляху емпіричної філософії і так само досконалості не досягнути просто за рахунок хорошого товариства. Віддане служіння у самоосвідомленні це окремий предмет. Воно вільне від впливу корисливої діяльності, тому що такий відданий присвячує. Плоди діяльності Господові залишає визначені обов'язки і приймає зречений ступінь життя. Таке віддане служіння відбувається на рівні вищому порівняно з рівнем емпіричного спекулятивного філософствування з домішкою бакті. Це засвідчує Шіларупа Гусвами у «Бакті Расамрита Синду 1.1.11. Ання Билашита Сунням Гяна Кармаде Навритам Анукулина Кришнано Шиланам Бхактирутама. Треба служити Верховному Господові Крішні із трансцендентною любов'ю, не прагнучи за допомогою корисливої діяльності чи умоглядної філософії отримати матеріальний зиск або вигоду. Це називається чисте віддане служіння. Щоправда, на рівні неофітів діяльність у відданому служінні іноді здається оскверненою. Однак на рівні зрілості ця діяльність повністю чиста. Тобто вільна від діяльності матеріальної. Тому, почувши останні слова Шрі Читання Магапрабу, Рамананда Рой відповів: Према бхакти сарва саддя саар. Читання Магапрабу визнав попередній вірш Гіанепраясам як основний принцип досконалості. Щоб розвиватись далі, треба жити за цим принципом. Тоді, піднявшись ще вище, людина приходить на рівень екстатичного любовного служіння Господу. Перший рівень на санскриті має назву садана бакті, що означає практика відданого служіння. Результат, до якого повинна привести садана бакті, це екстатична любов, прив'язаність до Верховного Бога особи. Це вже називається према бакті. Садана Бакті, що починається від рівня Неофіта, включає в себе віру, спілкування з відданими та практику відданого служіння. Так людина звільняється від усього небажаного, тоді вона втверджується у відданому служінні і відчуває дедалі сильніше бажання виконувати його. Так відданий прив'язується до Господа і відданого служіння йому. 69 Нано пачара крита пуджанам арта бандхо прем найва бакта хридаям сукави кшудасти жатаре жаратха пипаса тават сукая е бавато нано бакше пее. Рамананда далі. Якщо в шлунку є відчуття голоду і спраги, то всілякі наїдки і напої дають велике задоволення так само, коли Господові поклоняються з чистою любов'ю. Всілякі дії, що складаються поклоніння, пробуджують у серці відданого трансцендентне блаженство. 70. Кришна бакти раса бавіта мати криятам ядикуто пілаб'яте татра лаул'ям апімул'ям екалам джанна коти Чисте віддане служіння у свідомості Крішни не здобути навіть доброчесною діяльністю сотень і тисяч життів. Здобути його можна тільки заплативши одну ціну жадібне прагнення його дістати. Якщо це віддане служіння десь є, треба його негайно придбати. Пояснення. Цей і попередні два вірші, наведені у Пад'явалі. Антології, яку уклав шіларупа Госвамі. Вірш 69 описує віддане служіння з вірою. А вірш 70 описує віддане служіння, яке виконують із жадібним прагненням. Перший тип відданого служіння виконують згідно з регулівними засадами, а другий це спонтанне любовне служіння Господові. Яке не потребує примусу і зусиль. З цього місця розмова між Шичитанією Магаврову та Раманандою Раєм буде спиратись на принцип спонтанного любовного служіння Господу. Регулівні засади, які визначають шастри, потрібні доти, доки у людині спонтанно прокинеться її приспана первинна свідомість Крішни. Приклад спонтанної дії це плин річок до океану. Цього плину ніщо не зупинить. Так само, коли прокидається приспана свідомість Крішни, вона спонтанно тече до лотосових стіб не незважаючи ні на які перешкоди. З цього місця ще й Магапрабу схвалює все, що Рамананда Рай каже, на основі принципу спонтанної любові. І Господь просить його розповідати про це ще і ще. 71. Брабу Коги! Егой, агекогоар, райкогедася прийма, сарвасад я сар. Вислухавши все, що стосувалось спонтанної любові, Господь сказав, це добре. Але якщо ти знаєш більше, будь ласка, розкажи мені. На відповідь, Раманан Дарай сказав, найвища досконалість це спонтанне любовне служіння у стосунках, які пов'язують слугу і пана. Пояснення. Спонтанним любовним служінням Господові називають віддане служіння з почуттям інтимної прив'язаності між слугою і паном. Така інтимність називається мамата. Між слугою і паном виникає почуття єдності. Ця мамата починається із «дас'я преми, служіння, яке виконує своєму панові слуга. Поки не виникли такі стосунки. Любовний зв'язок між Господом і його відданим насправді ще не встановлений. Коли відданий вважає, Господь мій пан і служить йому, у ньому пробуджується свідомість Кришни. Ця втверджена свідомість становить рівень вище, ніж просто розуміння любові до Верховного Бога. 72 Янна Машатиматрейна, Пуман Беватинір Малатасятиретепадаким вадасанам аващишвяти. Просто почувши святе ім'я Верховного Бога Особи, чиї лотосові стопи створюють святі місця прощі. Людина очищується. Що ж тоді залишається досягнути тим, хто став його слугами? Цей вірш зацитований із Шіматбагаватам 9, 5, 16 і являє собою визнання великого мудреця Дурваса Муні. Дурваса Муні, кастовий браман і видатний йог, відчував неприязнь до Магараджі Амбаріші. Він вирішив провчити Магараджу Амбарішу за допомогою своїх йогічних сил, але йому самому довелось втікати від сударшана чакри, зброї Верховного Богоособи. Коли все було залагоджено, він сказав Коли будь-яка людина чує святе ім'я Верховного Богоособи, вона відразу очищується Верховний Богоособа це пан відданих, і віддані, перебуваючи під його захистом, природно володіють його багатствами. 73. Кадагамайкандига ниття кінкара прагаршаїшями саната ДЖІВІТАМ Постійно слугуючи тобі, істота звільняється від усіх матеріальних бажань і цілковито заспокоюється. Коли я діятиму як твій незмінний вічний слуга і завжди радітиму тим, що в мене такий достойний повелитель. Так сказав великий віданий святий Ямоначар'я у своїй 103 ратні 43. 74. Браво коге Егогой, кічуагеар, рає коге сакке приїма сарвасаддя сар. Почувши це твердження рамананди Рая, Господь знову попрохав його заглибитись ще далі. На відповідь Рамананда Рай сказав Найвища досконалість це любовне служіння крішні у Дружніх почуттях. Пояснення. Коли віданий виконує любовне служіння Господові в стосунках слуги й пана, в нього залишається певний страх, бо слуга завжди боїться пана, незважаючи на інтимну зацікавленість у щасті пана. На цьому рівні слуга завжди боїться пана і вшановує його. Коли віданий піднімається ще вище, він уже нічого не боїться. Він вважає, що Господь і він сам перебувають на одному рівні. Тоді відданий уже повністю переконаний, що Господь Крішна його друг і що він не може відчувати найменшого невдоволення, якщо відданий житиме з ним на одному рівні. Така свідомість називається вішрамба, тобто свобода від шанобливості. Коли відданий вибирає цей настрій. Його відданість перетворюється на сакяпремо любов до Верховного Бога у дружніх почуттях. На цьому рівні розвивається свідомість рівності Господа і віддано. 75. Ittam Satam Brahmasukano Bhuttyadas Yam Gatanam Paradai Vateina, Maya Sritanam Narada Rakeina, Sardam Bidjarukritapunya Punja. Ні ті, хто пізнає себе, поклоняючись браману Господньому сяєву, ні ті, хто віддано служить Верховному Богові особі, вважаючи Його за свого Пана, ні ті, хто ув'язнений у лабетах Маї, вважаючи Господа звичайною людиною, не можуть зрозуміти, що деякі піднесені особи, нагромадивши величезну кількість доброчесних вчинків, тепер. Граються з Господом як його друзі пастушки. Ці слова промовив Шукадев Госамі Багаватам 10, 12, 11, захоплюючись щастям пастушків, що гралися з крішною і обідали з ним на березі ємони. 76. Правокоге его уттам агекого араєкоге бацалья примсарвасадясар. Господь сказав. Те, що ти сказав, чудово. Але, будь ласка, розкажи щось іще вище. Тоді Роман Андарой відповів: Найвищий рівень досконалості це любовне служіння Господові у батьківських стосунках. Пояснення. Рівень любовного служіння Господові з почуттями батьківської прив'язаності це вищий рівень розвитку любові в дружніх стосунках. У дружніх стосунках є почуття рівності, але коли це почуття рівності збагачується прив'язаністю, відданий досягає рівня батьківської любові. У зв'язку з цим наведено наступний вірш із Шимат Бхагаватам 108.46, в якому Шукативку самі висловлює своє захоплення палкою любов'ю, яку відчуває до Кришни Нанда Махарадж і матір Яшода. 77 «Нанда Макарод Брамман Шея Ейвам Магодаям ясодава Магабага, папа Оясянамгарі, Романан Дарай провадив далі. О Браману, які праведні діяння звершив Нанда Магарад, що йому вдалося отримати верховного Бога особу Кришну за свого сина? А які праведні діяння звершила мати Яшода, що завдяки цьому верховний Богоособа Крішна звеє її. Мама і смокче її груди. 78. Не мам на бавона срірапянга сансрая, прасадам леберего піят прапаф імуктидат. Милості, яку мати яшода отримала від срікрішне, дарителя звільнення, ніколи не мали навіть Господь Брама чи Господь Шіва, ні навіть богиня процвітання. Що завжди перебуває на грудях у Верховного Богоособи Вішну. Пояснення. Це твердження із Багаватом 109.20. Коли мати Яшода намагалась зв'язати Кришну, але ніяк не могла цього зробити і вже ладна була відмовитись від свого наміру, Крішна погодився, щоб вона його зв'язала. Це ще один вираз захоплення Шокодевого Свамі, який пролунав у його розповіді про ігри Крішне. Перед Махараджею Парікшитом. 79. Правокоге его уттам аге кого ар, раекоге канта прима Сарасаддя Сар, Господь сказав. Твої твердження стають щораз ліпші і ліпші. Але вище за ці всі трансцендентні смаки є ще один, і ти можеш розповісти про нього як про найвищий. Тоді Раманандарай відповів Найвищий. З усіх рівнів любові до Верховного Бога це подружня прив'язаність до Крішни. Пояснення. Зазвичай у любові до Верховного Бога бракує інтимних почуттів спорідненості. У випадку любові в слугуванні бракує довір'я. У дружніх почуттях бракує глибшої прив'язаності. І навіть коли ця прив'язаність поглиблюється у батьківських почуттях, все одно бракує повної свободи. Однак, коли відданий стає закоханим у Крішну, все, чого бракує в інших стосунках, проявляється довершеним чином. На рівні подружнього кохання в любові до верховного Бога не бракує нічого. Підсумок цього вірша такий, що батьківська любов до Верховного Бога безперечно вища. За братерську любов, але подружнє кохання стоїть ще вище. Шитання Магаправу прохав Романан Раю іти далі й далі, і тоді Романанду Рай прийшов до опису рівня кохання, що являє собою рівень найвищої досконалості у трансцендентній любові. 80 Nayam Sri Yonga Unitantarate Prasang, Prasada, Svaryoshitam Narinaganda Rucham Kutunya, Rasot Savesya Bujadanda Grihitakantha, Labdhas Isam Yaudagad, Vrajasundarinam. Коли Господь Сри Кришна танцював, згопи ураса лили, руки Господа обвивали їхні шиї. Така трансцендентна ласка ніколи не була дарована богині процвітання чи іншим супутницям Господа у духовному світі. Про таке навіть не мріяли найвродливіші дівчата на райських планетах, хоча блиском і ароматом їхні тіла схожі на лотосові квітки. А що вже казати за жінок цього світу? Нехай вони навіть дуже-дуже вродливі на матеріальний погляд. Цього вірша Баґва там 10.47.60 промовив. Удава, коли приїхав до Шрі Вріндавани, щоб передати гопі листа від Крішни. Удагава залишився у Вріндавані, щоб спостерігати за життям гопі Вріндавани. Коли він побачив екстатичне кохання до Крішни у розлуці з ним, яке проявляли гопі, він був захоплений їхньою незрівнянною любов'ю і висловив свої почуття у цьому вірші. Він визнав, що щастя Гопі неможливо порівняти навіть до щастя самої богині щастя. Не кажучи вже за вродливих дівчат на райських планетах. 81. Та самма вірабуча Орі, Смаямана Мукамбуджа, Питамбарадара срагві сакшанманматаманмата. Відповідаючи на почуття розлуки Гопі, господь Крішна несподівано з'явився серед них убраний у жовті шати і прикрашений гірляндою. З усміхом на лотосовому обличчі. Він зачаровував серце самого Купідона. Це з ВІШІЗБАТАМ 1032.2. Коли почався танець раса, Кришна зненацька зник, і гопі охопили такі гострі почуття розлуки з ним і любові до нього, що Кришна був змушений з'явитися знову. 82. Кришна Праптирупай прапти таратам, я Багота чай. Є різні способи і шляхи здобути ласку Господа Крішне. Усі ці трансцендентні методи будуть проаналізовані і порівняні з погляду їхньої важливості. 83. Кінту Кінтуджанрайраса сейсаротамтаразтагоя бічаріре адчетаратам. Справедливо вважати, що Всякі стосунки, які пов'язують того чи іншого відданого з Господом, для цього відданого найліпші. Проте, якщо дослідити усі методи безсторонньо, можна визначити вищі і нижчі рівні любові. Пояснення. Щодо цього, Шіла Бактісіданта Такур пояснює, що цей вірш не підтримує нічиїх нововведень у виявах любові до Верховного Бога. Такі винаходи не можна вважати за досконалі. як бачимо, наведені вірші не радять нічого вигадувати. Шіларопабу самі каже у бактіра самріта Сінду 1.2101 Срутій Смірті Поронади панчаратре відімбіна айкандике гарере бактір утпатая калпате Він ясно вказує в цьому вірші, що потрібно засновувати свою діяльність на ведичних писаннях та іншій додатковій літературі і триматись висновків. Вед. Вигадані настрої відомості лише порушують спокій трансцендентного царства. Якщо людина, надміру прив'язана до сімейного життя, звертається до Шімадбагаватам чи свідомості Крішни, щоб заробити собі на життя, її діяльність, безперечно, образлива для Господа. Не слід ставати кастовим гуру, який продає мантри на догоду світським покупцям. І не слід набирати учнів для того, щоб дістати засоби до існування це все образливо не слід заробляти на святому імені, зібравши професійну групу для співу святого імені і не слід виконуючи віддане служіння, зберігати прив'язаність до матеріального товариства, дружби і любові не слід також бути надто залежним. Від так званих суспільних звичаїв. Все це умоглядні вигадки, Ніщо з цього не вдасться навіть і порівняти до безкорисливого відданого служіння, а безкорисливе віддане служіння, свідомість Крішни, не вдасться порівняти до матеріальної діяльності. Є багато неавторитетних. Угрупувань людей, які тільки вдають із себе послідовників, учення шичатані. ось деякі з них Аула, Баула, Картабаджа, Нира, Даравеша, Сані, Сакібекі, Смарта, Джатагосай, Ативарі, Чудадгарі та Горанганагарі. Мало того, існують люди, які вважають погляди кастових Госвамі з таких угрупувань. За вірогідні і ставлять їх на один щабель з поглядами шести госвами на чолі з Шрі рупою та Шві Санатаною. Це не більш як ще один різновид обману. Є також невідані, що пишуть сумнівні пісні, відкривають храми, аби збирати гроші, поклоняються божеству, як наймані жерці, за заробітну платню, вважають кастовий браманізм за найвищу істину і не розуміють. Високого становища чистого вишнава. Насправді кастові брамани з громади Смарта йдуть проти засад Сатвата Панчаратри. Крім того, є багато маєваді і людей, надто прив'язаних до матеріальної чуттєвої насолоди. Нікого з цих людей не можна порівняти з тими, хто присвячує себе чистій проповіді свідомості Крішни. Кожен відданий у свідомості Кришни невтомно докладає зусиль, щоб використати в служінні Господові всілякі трансцендентні засоби. Такий відданий зрікається усієї матеріальної насолоди і цілковито віддає себе служінню духовному вчителю і Господу Чатані Магаправу. Він може повністю уникати статевих стосунків, може бути стриманим сім'янином, вона простою, що живе за твердими правилами. Чи тріданді саньясі у зреченому стані це не має значення псевдотрансценденталістів неможливо порівнювати з чистими відданими. Також немає підстав заява про те, що можна вигадувати свій власний спосіб поклоніння. Зміст цього вірша вимагає пояснень щодо відносних рівнів трансцендентних смаків, як то Шанта, Дасія, Сакія, Вацалья і Мадгур'я. Раси чи смаки існують у трансцендентній сфері. Чисті віддані віддають себе одному з них і так прогресують у духовному житті. Віддатись таким духовним смакам можна тільки тоді, коли зникає найменше забруднення матеріальними прив'язаностями. Коли відданий цілковито вільний від прив'язаності до матерії в його серці прокидається відчуття певного трансцендентного смаку. Це сварупа Сіді або досконалий прояв вічних стосунків із Верховним Господом. Сварупа Сідді, вічні стосунки з Верховним Господом можуть засновуватись на будь-якому з трансцендентних смаків, кожний з них так само досконалий, як інші. Але якщо неупереджена особа вивчить їх у порівнянні, вона побачить, що смак слугування ліпший за смак нейтральності, смак дружніх почуттів ліпший за смак слугування, смак батьківських стосунків ліпший за смак дружби, а найвищий з усіх смаків це смак кохання. Однак усі ці смаки належать до одного духовного рівня. Тому що всі ці стосунки досконалої любові мають одне осереддя Крішну. Ці смаки не можна рівняти до почуттів, які може мати шанувальник півбогів. Кришна один, а півбоги різні. Півбоги матеріальні. Любов до Крішни не можна рівняти з матеріальною любов'ю до хоч яких півбогів. Маєваді перебувають на матеріальному рівні, і тому вони радять поклонятись шіві чи дурзі і кажуть, що поклоніння Калі і поклоніння Кришні це одне й те саме. Однак на духовному рівні немає поклоніння півбогам. Єдиний об'єкт поклоніння це Крішна. Отже, хоча між відданими у Шантарасі і Дасія расі, чи у Вацалія расі і Мадгурія расі немає різниці. Можна зробити порівняльний аналіз глибини любові в цих різних трансцендентних становищах. Наприклад, можна сказати, що дасі раса ліпша за шантарасу, проте трансцендентна любов до Бога присутня в обох расах. Так само можна зробити висновок, що любов до Верховного Бога в дружніх стосунках ліпша за любов до Верховного Бога в стосунках нейтральності і слугування. Так само любов до Верховного Бога в батьківських стосунках ліпше за любов у дружніх стосунках і, як уже сказано, любов до Бога в расі кохання вища за любов у батьківській расі. Цей аналіз різних типів любові до Верховного Бога провели досвідчення свідчення що знають усе пов'язане з відданим служінням на трансцендентному рівні. На жаль, необізнані і ні від кого не вповноважені матеріалісти, не розуміючи трансцендентного становища чистої любові, вишукують у трансцендентному житті якісь матеріальні вади. З боку людей, які не мають духовного досвіду, це просто нахабство. Таке прискіпування властиве нещасним світським сперечальникам. 84 Любов, дедалі поглиблюючись, дозволяє відчувати один за одним різні смаки. Але любов, яка вінчає розвиток бажань найглибшим смаком, проявляється як стосунки закоханих. Це вірш із Бакьера Самрита Синду 2.5.38 фідоропагусамі. І він наведений також в Аді Лілі, глава 4. вірш 45. 85. гуна У трансцендентних смаках можна простежити поступове збагачення, що відбувається при переході від. Початкових до вищих. В кожному наступному смакові проявлені якості попередніх смаків. Отож у різних смаках проявляються два, тоді три і аж до п'яти довершених якостей. І зростанням числа якостей в кожному із цих настроїв гострішає і смак. Тому всі якості, які є в шантарасі, дась ярасі, сакярасі і вацалья расі, проявляються в коханні мадур'я расі. 87. В матеріальних елементах небі, повітрі, вогні, воді та землі. Число якостей зростає від одного елементу до іншого, збільшуючись від одної якості до двох, трьох, аж поки в останньому елементі землі повністю проявляються всі п'ять. 88. Парі Кришна. Прапті Ей премагойте, ей преймарабаша Кришна Когеба Гавате. До досконалості досягнення лотосових стіб Господа веде любов. До Верховного Бога, особливо в настрої мадгуря раси або кохання. Таке кохання полонить Господа Крішну. Це сказано у Пояснення Щоб пояснити найвищу природу кохання, Шіла Кришнадаска Вірач Госвамі наводить приклад із матеріальними елементами: небом, повітрям, вогнем, водою і землею. У небі просторі наявна якість звуку. Відповідно в повітрі наявні якості звуку і дотику. У вогні є три якості звук, дотик і форма. У воді є чотири якості. Звук, дотик, форма і смак. І нарешті у землі є всі п'ять якостей. Звук, дотик, форма, смак, а також запах. Отож можна побачити, що якість неба присутня в усьому в повітрі, вогні, воді та землі а в землі можна знайти всі якості матеріальної природи такий самий опис можна застосувати і до раси кохання мадгуря раси. У коханні є якості нейтральності, слугування, дружби і батьківської любові, а також і самого кохання. З цього випливає, що кохання задовольняє Господа досконалим чином. Кохання Мадурі Раса відоме також як Шрінгара Раса. Шимат Багаватам робить висновок, що в довершеному прояві любовного служіння Господу, а саме в коханні, Верховний Господь погоджується повністю віддати себе під владу відданого. Найвищу форму кохання уособлює Шіматі Радарані. А тому в розвагах Ради і Кришни бачимо, що Кришна завжди підкорюється впливу Шіматі Радарані. 89. Май Бактибута бутанам амрітат твае калпате, диштя ядасин мацнего баватинам мадапана. Господь Кришна сказав Гопі, Спосіб, який дає змогу здобути мою милість, це любовне служіння мені. І, на щастя, всі ви занурені в таке любовне служіння. Ті живі істоти, які служать мені. Гідні потрапити в духовний світ і здобути вічне життя, сповнене знання та блаженства. Цей вірш із Шимат Багаватам 10.82.44 стисло описує шлях до досконалості людського життя. В ньому дуже важливі два слова бхакти служіння і амрітатва вічне життя. Мета людського життя полягає в тому, щоб досягнути природного становища вічного життя. Цього вічного життя можна досягнути тільки відданим служінням. 90. Господь Кришна склав непорушну обітницю на всі часи. Як? Хто служить Крішні, такою самою мірою Крішна у відповідь посилає йому успіх у відданому служінні? Пояснення. Ідея про те, що можна поклонятись Крішні в будь-якій формі чи будь-яким чином, і все одно отримати найвищий результат, ласку Господа, це цілковита помилка. Такий висновок роблять грубі матеріалісти. Зазвичай такі люди кажуть, що можна створити свій спосіб поклоніння Верховному Господу і що будь-якого поклоніння досить, щоб прийти до Верховного Бога особи. Звісно, існують різні засоби, які дають різні результати на шляхах корисливої діяльності, умоглядного пізнання, містичної йоги і аскетизму. Тому вульгарні люди кажуть, що послідовник будь-якого з цих методів. Здобуває ласку Верховного Бога особи. Вони проголошують, що немає значення до якого методу вдатись. Дуже часто вони приводять аналогію якщо ми хочемо кудись дістатись, то до даного місця веде багато шляхів, і ми можемо піти будь яким з них. Так само кажуть ці грубі матеріалісти, є різні шляхи, які дозволяють здобути ласку Верховного Бога особи. Вони заявляють, що можна уявляти Верховного Богоособу як богиню дургу, богиню Калі, Господа Шіву, півбога Ганешу, Господа Рамачандру, Крішну, безособистісний браман будь-що інше, і що можна повторювати ім'я Господа як завгодно і в будь-якій формі. Ці матеріалисти заявляють, що в кінцевому підсумку всі ці імена і форми суть одне, і тому результат також один. Вони також наводять аналогію з людиною, яка має різні імена і відгукнеться на будь-яке з них. Тому, запевняють вони, немає потреби повторювати мантру Гари Кришна. Якщо людина повторює м'якалі, дурги, Шіви, Ганеші чи кого завгодно іншого, результат буде той самий. Такі заяви у моглядних філософів поза сумнівом, Дуже до серця умоглядним філософом, але ті, хто володіє справжнім знанням, не погоджуються з такими висновками, що суперечать авторитетові шастр. Істини ачар'я з такими висновками ніколи не погодиться. Кришна чітко з'ясовує в Багаватгіті 9.25 ті, хто поклоняється півбогам, народяться. Серед півбогів, ті, хто поклоняється приводам і духам, народяться серед цих істот. Ті, хто поклоняється предкам, відправляться до предків, а ті, хто поклоняється мені, житимуть зі мною. До царства Господа зможуть увійти тільки його відані туди нема шляху шанувальникам півбогів, кармі, йогам чи будь-кому іншому. Той, хто бажає піднятись на райські планети, поклоняється всіляким півбогам, і матеріальна природа зі своєї ласки тоді може дарувати таким відданим виконання їхніх бажань. Матеріальна природа наділяє істоту певною вдачею, яка допомагає істоті поглибити свою прив'язаність до всіляких півбогів. Однак Багавадгіта 7.20 каже, що поклоніння півбогам призначене для людей, які втратили весь свій інтелект. Ті, чий розум вкрали матеріальні бажання, віддаються півбогам і поклоняються їм за певними правилами, що відповідають їхній природі. Хоча людина може піднятись на райські планети, результати такого успіху обмежені. Антаваттупалам тейшам татбавати алпамейдасам дивандевая джоуянтиматбакта янти мамапі півбогам поклоняються люди невеликого розуму, і плоди, які вони отримують, обмежені і скороминущі. Ті, хто поклоняється півбогам, потрапляють на планети півбогів, але мої віддані врешті-решт, досягають моєї верховної планети. Багавангіта 7, 23. Піднятись на райські чи будь-які інші матеріальні планети не означає здобути вічне життя у знанні та блаженстві. З кінцем матеріального світу всім матеріальним досягненням також настане край. Знову ж таки, як каже Кришна в Багаватгіті 1855, до духовного світу будуть допущені тільки ті, хто з любов'ю віддано служить йому. І тільки вони повернуться до Верховного Бога більше ніхто. Пізнати мене таким, як я є, тобто як Верховного Бога особу можна тільки через віддане служіння. І тільки повністю усвідомивши мене за допомогою такої відданості. Можна війти у царство Бога. Імперсоналісти не можуть зрозуміти Верховного Бога особу, отож вони не мають змоги увійти в духовне царство Бога і повернутись додому до Верховного Бога. Насправді різні шляхи ведуть до різних результатів. Різні досягнення аж ніяк не є щось одне. Ті, кого цікавлять. Чотири принципи дхарма, Арта, Кама і Мокша не витримують порівняння з тими, кого цікавить безкорисливе віддане служіння Господові. Тому Шимат Багаватам 1.1.2 каже. Dharma prudži takaj tavotra paramonir matzaranam satam, vedjam vas tavamatravastu šivadam tapat rajon mulanam, šimad bhagavate mahamuni kritej, kim vaparajri švara, sadjo hridja varudja te trakritibi, susruše bistat kšanat. Cia bhagavata purana vidke dajuče budiku, Засновану на матеріальних мотивах релігійну діяльність проголошує найвищу істину, що її здатні зрозуміти віддані цілковито чисті серцем. Найвища істина є реальність, і задля загального добра вона відмежована від ілюзії. Ця істина викорінює троєсті страждання. Самого цього прекрасного Багаватам, що його уклав великий мудрець В'ясадев, достатньо, щоб осягнути Бога. Як тільки людина починає уважно і смиренно слухати послання Багаватам, вона приваблюється до Верховного Господа. Ті, хто прагне звільнитись, намагаються злитися з безособистісним браманом. Задля цього вони виконують релігійні ритуали та церемонії, але Шімад Багватам вважає це за обман. Насправді таким людям годі навіть мріяти про те, щоб повернутись додому до верховного Бога. Між цілями дхарми, артхи, ками та мокші і ціллю відданого служіння пролягає величезна різниця. Богиня дурга це наглядачка матеріального світу. Складеного з матеріальних елементів. Півбога це просто управителі, що керують різними ділянками матеріальної діяльності, і вони перебувають під впливом цієї самої матеріальної енергії. Однак внутрішні енергії Кришни не мають нічого спільного з творенням цього матеріального космосу. Духовний світ і вся духовна діяльність перебувають під наглядом внутрішньої духовної енергії. Всю духовну діяльність виконує Йогамайя, духовна енергія. Йогамайя це духовна чи внутрішня енергія Верховного Бога особи. Зацікавлені в духовному світі і служінні Господові, досягають духовної досконалості під проводом Йогамай. Зацікавлені в матеріальному розвитку, вдаються до ритуалістичних релігійних церемоній і намагаються поліпшувати своє економічне становище, щоб. Більше задовольняти чуття. Врешті-решт, вони намагаються злитися з безособистісним існуванням Господа. Зазвичай такі люди стають імперсоналістами їх цікавить поклоніння Господу Шіві чи богині Дужзі, але їхні здобутки на 100% матеріальні. Іноді, віддані за прикладом Гопі, поклоняються богині Каттяяні. Але вони розуміють Катяяні як втілення Йогамай. Гопі поклонялись Катяяні Йогамаї, щоб дістати Кришну за чоловіка. Натомість у писанні Сапташаті згадано, що цар Кшатрія на ім'я Суратха і Багатий Вайшяна ім'я Самадгі поклонялись матеріальній природі у формі богині Дурги, щоб досягнути матеріальної досконалості. Якщо хтось намагається рівняти поклоніння Йогамаї до поклоніння Магамаї, вважаючи їх рівноцінними, то це не свідчить про дуже високий розум. Ідея про те, що все єдине це нісенітниця, якою захоплюються люди з недостатньою кількістю мозкової речовини. Дурні та негідники кажуть, що поклоніння Йогамаї і поклоніння Магамаї це одне й те саме. Такий висновок являє собою плід умоглядних припущень і не має ніякої практичної сили. У матеріальному світі буває «останню нікчему нагороджують високим титулом. У Бенгалії це називається дати сліпій дитині ім'я падмалочана, тобто Лотосоокий. Дурень може назвати сліпу дитину падмалочана, але такі заяви не мають ніякого сенсу. У духовному світі Абсолютний Господь завжди тотожний своєму імені, славі, образу, якостям та іграм. У матеріальному світі така тотожність неможлива, бо тут ім'я особи відмінне від самої особи. Верховний Господь має багато святих імен, як оце Параматма, Браман і Творець, але Той, хто поклоняється Господові як творцю. Не здатний зрозуміти ні стосунки між віданим та Господом у п'яти трансцендентних настроях, ні становище Кришни. Неможливо пізнати шість трансцендентних багатств Господа, просто пізнавши Верховного Бога особу як безособистісний браман. Імперсональне усвідомлення абсолютної істини безперечно трансцендентне. Але це не означає, що той, хто. Досягнув такого усвідомлення, може зрозуміти Господню форму Садчидананда. Так само усвідомлення параматми, довершеного поширення абсолютної істини в серці кожної істоти, теж становить неповне розуміння абсолютної істини, навіть відданий Бога особи нараїни, неспроможний по справжньому зрозуміти трансцендентно привабливий образ Крішни. Насправді. Відданий Кришне, прив'язаний до витончених привабливих рис Господа, не вважає Нараяну дуже важливою особою. Коли Гопі доводилось бачити Кришну в образі Нараяни, він їх не дуже приваблював. Гопі ніколи не називали Кришну іменем Рукмінірамана. Віддані Кришни у Вріндавані називають його Рада Рамана, Нанданандана і Яшоданандана, але не Васудева Нандана Чейдевакінандана. Хоча з погляду матеріального світу Нарайна, Рукміні Рамана і Кришна це одна особа. В духовному світі ім'я Рукміні Рамана чи Нарайна не можна вживати замість імені Кришна. Якщо хтось за браком знання це робить, у смакові його стосунків з Господом з'являються духовні вади. Це називається раса – змішання трансцендентних смаків. Піднесений відданий, що справді усвідомив трансцендентні розваги Господа, не вчинить такої помилки і не призведе до расабгаси, вживши одне ім'я замість іншого. Через вплив каліюги під гаслом неординарності та вільнодумства з'являється багато расабгаси. Такого фанатизму чисті віддані не схвалюють. 91 Згідно зі словами Господа Кришна у Багаватгіті 4.11, Як, хто мені відається, так я всіх винагороджую. Кожен у всьому йде моїм шляхом, о сину прітхи. 92. Ей премера Ануруб на паребад Атаєваринігой коге Багавати. У Шимат Бхагаватам 10.32.22 Сказано, що Господь Кришна не здатний рівною мірою відплатити за віддане служіння в Мадгур'я расі. І тому завжди залишається боржником таких відданих. 93 на параехам ніраваддха самюджам свасаад крітйям вибутаюшаапіва яама вадантур джаягеха сінкала самріщя тдва пратіяту садуна Коли гопі були охоплені горем після зникнення Господа Кришне з расаліли Кришна повернувся до них і сказав Дорогі гопі наша зустріч безперечно вільна від будь-якої матеріальної скверни я мушу визнати, що відплатити свій борг вам я не зміг би навіть за багато життів, бо для того, щоб знайти мене, ви розрубали пута сімейного життя через те я неспроможний вам відплатити. Тому будьте задоволені самими своїми чесними вчинками. 94 Хоча незрівнянна краса Крішна являє собою вершину чарівності, коли він перебуває в гурті гопі, його чарівність безмежно зростає. Отже, любовний обмін між Крішною та Гопі, це найвища досконалість любові до Верховного Бога. Пояснення. Інтимність взаємин між Кришною та його відданими досягає досконалості в стосунках кохання. В інших смаках Господь і віддані. Не насолоджується трансцендентним блаженством так довершено. Дальший вірш Шимат Багаватам 10.33.6 ілюструє цей момент. -табір -багаван -та. Хоча син деваки, Верховний Богособа, вмістище ще всіх проявів краси. В оточенні гопі він стає ще гарніший, тому що скидається тоді на самоцвіт мараката в оправі з золота і інших коштовностей. 96. Прабу кого? Ей, Бравокого аге джагаді Господь Госпочатання Магапробу відповів Це, безперечно, межа досконалості. Але, будь ласка, прояви до мене милість, і розкажи щось іще, якщо є щось. 97. Раєкоге ігарагепучегеноджан етодіна нагіджани ачаєбуване. Грамано Андарові відповів. До сьогодні я не знав нікого в матеріальному світі, хто міг би запитати про щось вище за цей рівень досконалості відданого служіння. Серед любовних почуттів гопі, вів далі Раманандарой, найвища є любов Шиматі Радарані душі Кришне. Насправді, всі явлені писання складають високу шану величі Шіматі Радарані. 99. Ятха рада прия Vishno Stassi Kun Dam Priam Tatha, Sarva Gopiшу Saiva Vishnu таваллаба. Як ще Радарані найдорожча Шрі Кришні. Так, дорогий йому і її ставок для купання Рада Кунда. З усіх гопі ші маті Радарані, найліпша і найлюбіша Господу Кришні. Це вірш із Падма Пурани і Шіларупа Госвами вмістив його також у лагу Багаватамряті 2.1.45. Його подивуємо також у Аділілі, 4 главі, як вірш 215, а тоді знову у Мадгілилі, 18 главі, як вірш 8. Анаярадито ну нам Багаван Гариришвараян новигая говінда притоям анаядрага. Обговорюючи це між собою, гопі сказали. Любі подружки. Мабуть, гопі яку Кришна. Забрав до відлюдного місця, поклонялась Господу ліпше за всіх інших. Пояснення. Ім'я Радга походить із цього вірша Багаватам 10.30.28 зі слів Аная Радитаа, що означають нею Господь вшанований. Іноді критики Шімат Багаватам не можуть знайти ім'я Радарані в цій книзі. Але цю таємницю розкрито тут словом «Арадіта», від якого походить ім'я Рада. Звичайно, ім'я Радарані згадано в інших поранах і прямо поклоніння цієї гопі крішні найвище і тому її ім'я Радга, тобто найвища шанувальниця. Сто1. Правокоге Агікого «Апур Вамрита на діваге Томаре Муке. Господь читання Махапрабу сказав. Будь ласка, розказуй далі я дуже щасливий слухати тебе, тому що з твоїх вуст плине річка неперевершеного нектару. Ання пекшегойле премер гадата наспуре. Під час Танцю Раса Ші Кришна не мав любовних взаємин із Шіматі Радарані, бо були присутні інші гопі. Через залежність від інших сила, любові радги і Крішни не проявлялась. Тому він забрав її і повів геть. Пояснення. З остраху перед іншими гопі Господь Кришна забрав Шіматі Радарані до відлюдного місця. Щодо цього буде зацитований вірш «Камсарір Апі» із Гіта Гунде Джейдеве як вірш 106 у цій главі. 103. Radalagi Gopi Rejadisakat Karet Yagatabedani Radhai Krishne Regadanurag. Якщо Господь Крішна залишив задля Шіматі Радарані товариство інших гопі. То можемо зрозуміти, що Господь, Срій Кришна, дуже сильно її кохає. 104 -ко гетабесуна премера Махіма, трижегаде рада премира Упама. Роман Рай провадив далі. Тоді послухай, будь ласка, від мене про славу любовних почуттів Шимати Радарані. З ними не зрівняється ніщо у цих трьох світах. Виявивши, що Кришна ставиться до неї так само, як до решти Гопі, Шіматі Радарані виявила своє лукавство і залишила коло танцю раса. Без товариства Шіматі Радарані, Крішна дуже засумував і пішов блукати лісом, побиваючись і розшукуючи її. 106. Кансари Раписансара Васана Бадда Шинкалам Радхамада Ридає Таття Джейвраджа Сундариги. Господь Кришна, ворог Камси, прагнув танцювати з Шиматі Радарані, і тому взяв її у своє серце. Через це він залишив місце танцю раса і товариство всіх інших вродливих дівчат в раджі. 107. Itastata stamanus Ritya Radikama Nga vanavranakinna mana sa, krita nutabasa karinda ndini tatanta kun Поранений стрілою Купідона і караючись своїм неправильним поводженням ісшиматі радарані, Мадгава, Господь Кришна, почав розшукувати її над берегом Ямуни. Коли йому не вдалося знайти її, він зайшов у кущі Вріндавани і став побиватись. Ці два вірші взято з Гіта Говінди 3, 1 і два, яку написав Джейдев Гусвамі. 18. Вічарінаджани Вічерітеуте Джейна Амрітеракани Досить розглянути ці два вірші, щоб зрозуміти. Скільки нектару криється в цих стосунках. Розглянути ці вірші все одно, що знайти родовище нектару. Хоча в танці Раса Крішна був серед сотень тисяч гопі в одній із своїх трансцендентних форм, він завжди залишався поряд із Шиматі Радарані. Звичайні стосунки Господа Крішне з усіма відданими. Засновані на однаковому ставленні. Але через суперечливий характер екстатичної любові ще матір в її коханні іноді проявляється опір. 11. Агері вегатіпремна слабава куріла бавит атогетора гетоща юнор мана науданчати. Розвиток любовних взаємин між юнаком і дівчиною схожий на рух змії. Через це між ними виникають два різновиди гніву гнів з причиною і гнів без причини. Пояснення. Під час танцю раса між кожними двома гопі було по одній формі Крішни. Але Шіматі Радарані насолоджувалась товариством Крішни одна. Незважаючи навіть на це, Шіматі Радарані все одно проявила невдоволення Крішною. Це вірш із Уджвалані Ламані Шінгара Беда Катана 102», яку написав Шіларупа Косамі. Коли Радарані розгнівана і невдоволена, залишила танець раса. Господь, Срій не мігши її бачити, дуже стурбувався. Бажання Господа Кришни вивершується у колі танцю раса Ліла. Але сполучна ланка цього бажання це Шіматі Радарані. Без Радарані танець раса не осяває серця Крішни. Тому він також покинув танок раса і пішов її шукати. Шукаючи Шиматі Радарані, Кришна ходив і тут, і там. Не знайшовши її, він став страждати від стріли Копідона і почав побиватись. Хідь Кришни не була задоволена навіть у товаристві сотень тисяч гопі, і через це він почав розшукувати Шіматіра Радарані. Отож. Неважко уявити, які дивовижні трансцендентні якості вона має. Почувши це, Господь читання магапробу сказав Рамананді Раї. Істина, задля якої я прийшов до твоєї оселі, тепер відкрилась моєму розумінню. Тепер я зрозумів високу мету життя і як її досягнути. Однак, я гадаю, є ще щось. І мій розум прагне оволодіти цим. Будь ласка, опиши трансцендентний образ Крішни і Шіматі Радарані також з'ясуй істину щодо трансцендентних смаків і трансцендентної форми любові до верховного Бога. Будь ласка, поясни мені ці всі істини. Крім тебе, ніхто не здатний їх з'ясувати. Манандарай відповів я нічого про це не знаю. Я просто промовляю звуки, які добуваєш з мене ти. Я просто повторюю, наче папуга, ті настанови, які дав мені ти. Ти сам Верховний Богособа. Хто може зрозуміти твоє театральне дійство? Ти надихаєш мене з серця і спонукаєш говорити язиком. Я не знаю, чи я говорю щось потяжче, чи ні. -я -сан -сі -та -та -я -басі. Господь читання Мапробу сказав. Я Майаваді на зречному ступені життя, і я навіть не знаю, що таке трансцендентне любовне служіння Господові. Я просто борсуюсь в океані філософії Майавади. Завдяки спілкуванню з Сарвабомою Батачарією мій розум прояснився. Тому я запитав його про істини трансцендентного любовного служіння Крішні. Сарабома Ботачар'я сказав мені Я насправді нічого не знаю про Господа Крішну, ці всі теми відомі, лише рамананді раю, але його тут немає. Господь читання, мага проповів далі. Почувши про твою велич, я прийшов сюди, де ти живеш. А ти. Підносиш мені хвалу, відчуваючи шану до саньясі людини зреченого ступеня життя. Пояснення. Хіла Бактісіданта Серас Ходітакор зазначає світська людина, володіючи земними багатствами, повинна завжди розуміти, що трансцендентні багатства піднесених відданих набагато важливіші за матеріальні багатства таких осіб, як вона. Матеріаліст, що володіє матеріальними статками. Не повинен дуже пишатись чи заноситись перед трансцендентним відданим, якщо хтось намагається наблизитись до трансцендентного віданого, покладаючись на силу земного родоводу, багатства, освіти чи вроди, і не шанує піднесеного віданого Господа, то відданий Вайшнав може виявити офіційну пошану до такого пихатого матеріаліста, але при тому не дати йому трансцендентного знання. В очах відданого він виглядатиме небраманом, тобто шудрою. Такі гордовиті люди не спроможні зрозуміти науку про Кришну. Пихата людина сама себе обдурює, позбавляючи себе нагоди жити трансцендентним життям, і тому дарма що здобула людську форму, знову скотиться до пекельних умов життя. Своїм власним прикладом шитання магабрабу показує, з яким смиренням і покірливістю. Треба держатись перед Вайшнавом, навіть перебуваючи на високому рівні. Таке вчення шиче тані Магапрабу, що його він звістує як Ачар'я світу, найвищий духовний вчитель і наставник. 128. Джей Кришна Татта Вита Сей Гуру Хой Кіба чи Віпра Брамана. кіба чи нясі, саняси. шудра, Шудра. Кене чому? Ная, ні. Єй. Кожен хто. Кришна. Той, хто знає науку про Кришну. Сей, ця особа. Гуру, духовний вчитель. Хое є. Хоч би хто людина була? Брамана, санясі чи Шудра. Вона може стати духовним вчителем, якщо знає науку про Кришну. Пояснення. ЦЕЙ вірш. Має дуже велике значення для руху свідомості Кришни. У своїй Амріта Правагабаші Шіла Бактівно-Такур пояснює Не слід думати, що раз Шічитання Магапрабу народився як браман і належав до найвищого духовного ступеню Санясі, йому не годилося отримувати настанови від Шіли Рамананди Рая, що належав до касти Шудр. Щоб з'ясувати це питання, Ші читання Магапрабу повідомив Рамананді Раю, що знання свідомості Кришни важливіше за кастову приналежність. У системі Варнаша Мадхарми для браманів, Кшатрій, Вайшій та Шудр визначено різні обов'язки. Браман повинен бути духовним вчителем всіх інших варн чи класів. Але коли справа стосується свідомості Кришни, то духовним вчителем Може стати кожен. Бо знання свідомості Кришни відповідає рівню духовної душі. Не має значення, хто людина браман, кшатрія, ваща, Шудра, Санясі, гріхаста, чи хто завгодно інший. Якщо людина просто розуміє цю науку, вона може стати духовним вчителем. У Гарібакти Віласі сказано, що не слід приймати посвяту від людини небраманічного походження. Якщо є достойна особа з роду браманів, ця настанова призначена для тих, хто надмірно покладається на світський суспільний устрій і дуже підходить тим, хто хоче жити далі світським життям. Той, хто розуміє істинну природу свідомості Крішни і серйозно бажає здобути трансцендентне знання. Яке приведе його до досконалості в житті, може прийняти духовного вчителя з будь-якого суспільного стану, за умови, що духовний вчитель цілковито обізнаний в науці про Крішну. Шіла Бактісіданта Серес Такур також стверджує, що, хоча людина може посідати становище Брамани, Кшатри, Вайші, Шудри, Напрасти, Гріхасти чи Санясі, якщо вона знає науку про Кришну, то. Може стати духовним вчителем як вартма прадаршака гуру, дікшагуру чи Шикша Гуру. Духовного вчителя, який перший дає інформацію про духовне життя, називають вартма прадаршака гуру. Духовного вчителя, який згідно з приписами шастр дає посвято, називають дікшагуру. А духовного вчителя, який дає настанови, щоб підняти учня на вищий рівень, називають Шикша Гуру. Про якості духовного вчителя судять за тим, наскільки він знає науку про Кришну. Не важить, чи він браман, кшатрія, ваша чи шудра. Це, повчання Шичитані Мабрабу, зовсім не суперечить настановим шастр. У Падмапурані сказано: на Шудра Бхакта степі, оттама Сарва Варни Шуте Шудраїна Бакта Джанардани. Той, хто справді досягнув висоту духовному знанні про Кришну, зовсім не є Шудра, навіть якщо він народився в родині Шудр. Однак навіть Віпра, браман, який дуже вміло виконує шість браманічних обов'язків патан-патан, яджан-яджан, дана пратинга, і до того ж добре знається на ведичних гімнах, все-таки не може стати духовним вчителем, якщо він не вайшнав. Натомість, навіть якщо людина з'явилась на світ у родині чандал, але добре розуміється на свідомості Кришни, вона може стати гуру. Це все настанови шаст і читання Магапрабу, строго дотримуючись цих настанов, як гріхаса на ім'я Шрі Вішвамбар, отримав посвято від гуру, Сан'ясі і Так само Шрі Нітянандапрабу отримав посвято від Сан'ясі. Щоправда, існує також думка, що він отримав посвяту від лакшміпаді Тірти. А Двайта Ачар'я, дарма що Гріхаста, отримав посвяту від Пурі. А Шрій Расікананда, дарма що народився в родині Браманів, отримав посвяту від Шрі Шямананди Прабу, що походив з касти Небраманів. Є багато прикладів того, як природжені брамани. Отримували посвяту від людини, народженої в сім'ї небраманів. Щодо ознак Брамана, у Шімат Багаватам 7.11.35 сказано. Yes, яллакшанам проктам, пумсо варна бів'янджикам, ядання трапідрішята тенайва вінір ішет. Якщо людина народилась у родині шудр, але Має всі якості духовного вчителя, її слід вважати не лише за брамана, а й за достойного духовного вчителя. Цього самого навчав і шиатання мабрабу. Тому шіла Бактісіданта Серасодітакур у згоді з приписами запровадив церемонію вручення священного шнура для всіх вайшнавів. Деякі вайшнави, що живуть як баджана Нанді, не проходять савітра Самскару. По святу священним шнуром. Але це не означає, що священний шнур не слід використовувати в проповідницькій діяльності. Є два типи вайшнавів баджанананді і Гоштянанді. Баджанананді не цікавиться проповіддю, але гоштянанді прагне поширювати свідомість Крішни, щоб дарувати благо людям і збільшувати число вайшнавів. Становище вайшнава вище. За становище Брамана. Діючи як проповідник, Вайшнав повинен бути визнаний як брамана, інакше його становище можуть не зрозуміти. Проте вайшнава брамана визначають не за народженням, а за його якостями. На жаль, ті, хто не мають розуму, не усвідомлюють різниці між браманом і вайшнавом. Таким недалеким людям здається, що духовним вчителем може бути тільки браман. Тільки з огляду на це, Ши читання Махабрабу в цьому вірші проголошує Кибавипра Кибаниси, Шудра кененай Джей Кришна сей гуру Сейгуруй. Якщо хтось стає гуру, то вже цим самим він став Браманом. Іноді кастові гуру кажуть, що Джей Кришна Татва Вета Сей Гуру Сейгуруй означає, що не Брамана може стати шикша гуру або вартмапрадарша ку гуру. Але не гуру, який дає посвято. Ці кастові гуру запевняють, що народження і родинні зв'язки це найголовніше. Однак для Вайшнавів така теорія спадковості неприйнятна. Слово гуру однаково стосується і вартом гуру, і шікша гуру, і дікша гуру. Якщо ми не приймемо принцип, який проголосивши читання Магапрабу, цей рух свідомості Крішни не зможе поширюватись усім світом. Згідно з задумом шитанні Магапрабу, «Притивіте аче ята, сарватра прачара гойбе моранам, вчення шитанні магапрабу, магапрабу треба проповідувати по всьому світі. Це не означає, що люди повинні, прийнявши його вчення, залишатись шудрами або чандалами. Коли з людини виховано чистого вайшнава її слід визнати за істинного брамана це суть повчання шитання магапрабу, висловленого в цьому вірші. 129. Саняси Болия море на корибанчан Кришна Радатаконакоман. Ще читання Махапрабу вів далі. Будь ласка, не пробуй обманути мене, ставлячись до мене як до вченого санясі. Ласкаво, задовольни мій розум, описавши істину щодо Радги і Крішни. 130 131 Jadapirai Premi Mahabhagavate, Tangramana Krishna Nare At Chadite, Tatapi Brabu Parama Brava, Dana Lehara Ramana Hoy Latalamau. Рамананда Рай був великий відданий Господа і мав глибоку любов до Бога. Хоча його розум не могла покрити ілюзорна енергія Кришни, хоча він розумів думки Господа, що відчував сильне, палке бажання, розум Раманани дещо не Збудився. Пояснення. Досконалий відданий завжди діє згідно з бажаннями Верховного Бога особи. Натомість матеріаліст пливе за хвилями матеріальної енергії. Філа Баківно також розказав. людину, що перебуває в пазурах матеріальної енергії, носять хвилі цієї ілюзорної енергії. Іншими словами, той, хто перебуває в матеріальному світі, є слуга Майї. Однак той, хто перебуває в духовній енергії, є слуга Верховного Бога Особи. Хоча Рамананда Рай знав, що не існує нічого невідомого шитані Мааврову, він таки став пояснювати цю тему далі, тому що цього бажав Господь. 132. Рамананда Рай сказав. Я лише лялька, що танцює в твоїх руках. Як ти смикатимеш за нитки, так я танцюватиму. Дорогий Господи, мій язик, наче струнний інструмент, а ти гравець на цьому інструменті. Тому я просто озвучую те, що виникає в твоєму розумі. Тоді Раманандарай почав розповідати про Крішна татву. Крішна це верховний богособа, сказав він. Кришна це сам предвічний верховний Бог, джерело всіх втілень і причина всіх причин. Існує безліч планет вайкунти, а також безліч втілень. У матеріальному світі також безліч Всесвітів, і Кришна це верховна опора їх усіх. Трансцендентне тіло ще Кришне вічне і сповнене блаженства та знання. Він син Нанди Маграді, Він сповнений усіх багатств і енергії. А також усіх духовних смаків. 137. Ішвара Парама Кришна. Сачіда Ананда Виграга Анадирадир Говінда Сарва Каранакаранам. Кришна, що його звуть, Говінда, верховний повелитель. Він має вічне, сповнене блаженства, духовне тіло. Він джерело всього, але сам він не бере початку ні звідки, тому що він первинна причина всіх причин. Це вірш із Брама-Самхіти, 5.1. 138. Вриндаване Апракрита Навинамадан, Камагайтри Камабіджа Джанраупасан. У духовному царстві вриндаване Кришна духовний вічноюний Копідон. Йому поклоняються, повторюючи мантру Камагаєтрі, що містить духовне сім'я Клім. Пояснення. Vrindavan zmaljovano v Brahmasamhiti 556. Tak. Sriakanta kanta, parama poruša kalpataravo, druma, v mishčen tamaniganamaji, toujemamritam, kadaganamna temgamanamabivam, ši prijasaki, čidanandamjoti, parama pitada svadjemapiča, sajatrakšira, di sravati sravi vjasča sumahan, nime šarda, на Vradatinahiya Trapi Самая, Bajeshveta Divamda Mahami -ham Hago Lokami Tiam, Vidanta Ste Santa Krishiviralacharakatipay. Духовне царство Вриндавана завжди має духовну природу. Там завжди присутні богині Процвітання і гопі. Вони кохані Кришне. тому всі вони так само духовні, як і Кришна. У Вріндавані Кришна верховний особа і чоловік усіх гопі та богинь процвітання. Дерева у Вріндавані виконують усі бажання. Земля зроблена з філософського каменю, а вода нектар. Слова там музика, а всі рухи танець. Нерозлучний супутник Господа там флейта. Планета Голока Вріндавана самосяйна, наче Сонце, і сповнена духовного блаженства. Досконалість життя полягає в тому, щоб смакувати це духовне буття. Тому всім варто розвивати це знання. У вріндавані духовні корови дають духовне молоко. Жодна мить там не минає марно. Іншими словами, там немає минулого, теперішнього чи майбутнього. Не зникає марно навіть найдрібніша часточка часу. Віддані. Що перебувають у матеріальному Всесвіті, поклоняються тій трансцендентній обителі, що називається Голока Вріндаван. Господь Брама сам каже, я поклоняюсь цій духовній країні, де присутній Кришна. Цей трансцендентний Вріндаван не можуть оцінити невідані і душі, що не усвідомили себе, тому що Вріндаван Дгам цілковито духовний. Ігри Господа, що там проходять, також духовні. Там немає нічого матеріального. У молитві шіли на ротами до прарта на один сказано Аркабені тайчаннир кару нагойбе, сам сарабаса на море, кабету Коли Господь Нітянанда зглянеться на мене, і я збагну марноту матеріальних насолод. Вішая чарія кабе, шуда габеман, РАБО боші вриндаван, коли мій розум очиститься від усього матеріального бруду, і я зможу відчути присутність духовного вріндавана. Рупа РАГОНАТА паде Гойбегакоті, Буджабо Седжу галапіріти. Коли мене будуть вабити повчання госвами, і я зрозумію, хто такі. Радга і Кришна, і що таке Вріндаван. Ці вірші свідчать про те, що якщо людина хоче збагнути Вріндаван, то їй спочатку треба очиститись від усіх матеріальних бажань і потягу до корисливої діяльності та умоглядного пізнання. Що стосується слів Апракрита Навинамадан, то апракрита означає те, що прямо протилежне матеріальним уявленням вважають вважаються за нуль чи за безособистісність. Але істина інакша. В матеріальному світі все тьмяне, але в духовному світі все живе. Бажання насолоджуватись є і в Кришні, і в його невід'ємних часточках живих істотах. Бажання жителів духовного світу також духовні. Ніхто не повинен помилково гадати, що бажання духовного світу матеріальні. В матеріальному світі. Якщо людина відчуває статевий потяг і насолоджується статевим життям, її насолода тимчасова. Ця насолода минає за кілька хвилин. В духовному світі може бути присутня ця сама насолода, однак там вона ніколи не минає. Там ця насолода триває без кінця. Така статева насолода в духовному світі. Здається істоті дедалі приємнішою і збагачується щораз новими аспектами. Тоді як у матеріальному світі статева насолода завжди минає і вже за кілька хвилин викликає відразу. Кришна здається дуже схильним до статевого життя і тому його називають юним купідоном духовного світу. Однак його бажання позбавлене матеріального сп'яніння. ГАЯНТАМ ЯСМАД ГАЯТРІ ТВАМ ТАТА смрита. Той, хто повторює мантру гаятрі, поступово звільняється від матеріальних лабет. Інакше кажучи, те, що звільняє від матеріального ув'язнення, називається гаятрі. Пояснення гаятрі мантри можна знайти у Мадялілі, 22 главі, 125 вірші. -три мантра Gajri Mantra Rupa, Hoya Krishna Rasarupa, Sarda Tabis, Akar Tarahoi, Seakara Chandrahoi, Krishne Кою. Tridagat Koyla Кама Камагарі Мантра скидається на ведичний гімн, однак це сам Верховний Богособа. Між Камагарі і Крішною немає різниці. Обоє складені з 24,5 трансцендентних складів, де весь Ліла. 21 із 125 вірша по 129. -й. Ця відображена у літерах мантра також Кришна. Ця мантра сходить наче місяць. Через це серед людей і серед усіляких інших живих істот виникає відображене бажання, але вже у перекрученому вигляді, у мантрі. Клім, Камадевая від Маге, Нанга Прачодаяд. Кришну названо Камадева, Пушпабана і Ананга. Камадева це Мадан Мохан, Божество, яке встановлює наші стосунки з Крішною. Пушпабана той, хто тримає лук із квітів, це Говінда, Богособа, що приймає наше віддане служіння. Нарешті Ананга це Гопіджана Валлаба. Що дарує втіху гопі і є найвища мета життя. Ця Прочодаяд, просто не належить до матеріального світу. Коли істота досягає високого духовного розуміння, вона може поклонятись Верховному Богові особі своїми духовно очищеними чуттями і виконувати бажання Господа. Man mam, ey, satyam, Завжди думай про мене і стань моїм віданим. Складай мені поклони і поклоняйся мені. Так ти неодмінно прийдеш до мене. Я обіцяю це тобі, бо ти, мій дуже дорогий друг. 18.65 У Брама Самхіті 5.27.28 сказано. अथा वेणुनिनादस्य त्रैमूर्तिमयि गति स्फुरान्ति प्रविवेशूमुखाब्जानी स्वयम्भुवा गयत्रीं गयतास्तस्मादधिगात्य सरोजजा संस्कृताष्टादिगुरुनाद्विरतामगमत्तत त्रय्या प्रबुदथा विधिर्विज्ञात तत्त्वसागर तुष्टावदसारेण स्तुत्रे नानेन केशपाम् Тоді гаєтрі, матір Вед, проявлена божественним звуком флейти Срій Крішни, увійшла в лотосові уста самоявленого Брами через вісім його вушних отворів. Так народжений на лотосі Брама отримав мантру Гаєтрі, що з'явилася із пісні Срійкрішнаної Флейти. Відтак він посів статус двічі народженого, отримавши посвяту від верховного предвічного наставника самого Бога. Повторюючи подумки цю гаєтрі, що втілює в собі три веди, Брама досяг просвітлення і пізнав весь обшир океану істини. Тоді він підніс гімн у шануші крішні в суті всіх вед. Вібрація флейти Господа Крішне це джерело ведичних гімнів. Господь Брама, сидячи на лотосі, почув звук Кришниної флейти і так отримав посвяту у мантру Гаєтрі. 139. Манматамадана хто зачаровує самого Бога любові. Саме ім'я Крішна означає, що Він. Приваблює навіть Копідона. Отже, він приваблює всіх чоловіків і жінок, рухомі і нерухомі живі істоти, воістину Крішна знаменитий як всепривабливий. Пояснення. Як в матеріальному світі є численні небесні тіла, які називають зірками та планетами. Так, у духовному світі є багато духовних планет, які називають Вайкунта-Локами. Однак духовний всесвіт простягається дуже-дуже далеко за межами скупчення матеріальних всесвітів. Вчені матеріалісти не спроможні навіть оцінити число планет і зірок у цьому всесвіті. Вони також не спроможні дістатись космічними кораблями до інших зірок. Згідно з Багавадгітою 820, існує також духовний світ. Проте існує інша непроявлена природа, вічна і трансцендентна щодо проявленої та непроявленої матерії. Ця природа верховна і ніколи не знищується. Коли все в цьому всесвіті знищується, та частина залишається така, як є. Отже, є інша природа вища проти матеріальної. Слова бгава і сваабгава означають природа. Духовна природа вічна, і навіть коли гинуть у вогні заглади всі матеріальні всесвіти, планети в духовному світі залишаються незаймані. Вони залишаються так само, як після знищення матеріального тіла залишається духовна душа. Духовний світ називають світом Апракрита антиматеріальним. Найвища планетна система у цьому трансцендентному духовному світі відома як Голока Вріндавана. Це обитель самого Господа Крішне, що також цілковито духовний. Крішну називають там Апракрита Мадана. Ім'я Мадана стосується до Копідона. Але Крішна це. Духовний Мадана. Його тіло нематеріальне, як оце тіло Купідона в матеріальному всесвіті. Тіло Кришни цілковито духовне, Сад Чід Ананда вігра Тому його називають Апракрита Мадана. Його також називають Манматха Мадана, і це означає, що він приваблює навіть Купідона. Іноді діянням Крішни і його привабливому образу вульгарні матеріалісти дають хибне тлумачення – Звинувачуючи його в аморальності через те, що він танцював із гопі. Але такі закиди, викликані нерозумінням того, що Крішна не належить до цього матеріального світу. Його тіло сад Ананда Віграга, цілковито духовне. В його тілі немає ніякої матеріальної скверни. Його тіло не слід вважати купою м'яса та кісток. Філософи Маєвадів вважають тіло Крішни за матеріальне, але то

Предвічному Господові. Він живе у своєму царстві на голоці разом із радгою, втіленням енергії екстазу, гладіні, схожою на його власну духовну постать. Їх оточують повірниці ради, поширення її тіла, наснажені вічно радісною духовною расою. Гопі мають ту саму духовну природу Ніджа Рупатая. Тому що вони поширення Крішнаної енергії насолоди. Ні Кришна, ні гопі не мають нічого спільного з матеріальною плоттю чи з матеріальним зачаттям. У матеріальному світі жива істота ув'язнена в клітці матеріального тіла і через невігластво вважає себе за тіло. Тому насолода від задоволення хтивих бажань між чоловіками і жінками тут цілковито матеріальна. Хіть матеріалістичної людини не йде ні в яке порівняння з трансцендентною хіттю Крішни. Зрозуміти хтиві бажання Крішни та гопі може тільки той, хто сягнув високого рівня в духовній науці. В читанні чи хтиві бажання гопі порівняно з золотом. Натомість хтиві бажання матеріалістичної людини порівняно з залізом. Залізо і золото аж ніяк не одне й те саме. Живі істоти, рухомі і нерухомі, це невід'ємні частки Крішни. Тому одвічно вони мають такі самі хтиві бажання, що і Кришна. Але коли такі хтиві бажання виявлені за посередництвом матерії, вони викликають відразу. В істинному світлі. Зрозуміти, Крішну жива істота може лише, якщо досягає високого духовного рівня і звільнюється від матеріального рабства, як про те сказано в мам чотири сорджуна. Той, хто знає трансцендентну природу мого з'явлення і діяльності, покинувши тіло, о Арджуно, не народжується знову в матеріальному світі. А досягає моєї вічної обителі. Коли людина пізнає, чим є тіло Крішни, а також природу хтивих бажань Господа, вона відразу ж звільнюється. Зумовлена душа ув'язнена в клітці матеріального тіла зрозуміти Крішну неспроможна. В Багавадгіті 7.3 сказано. Манушянам сагасрешу. З багатьох тисяч людей, можливо, один намагається досягнути досконалості. А з тих, хто досягнув досконалості, навряд чи бодай один справді знає мене, слово сідгає означає звільнення. Тільки звільнившись від матеріальної зумовленості, можна. Пізнати Кришну. Коли людина пізнає Кришну, як він є, татватага, вона насправді живе вже в духовному світі. Хоча зовні здається, що вона живе в матеріальному тілі. Цю глибоку науку можна зрозуміти, якщо досягнуто високий духовний рівень. У бакті Расамета Шіла Рупа Госамі каже, кармана мукта Коли людина в матеріальному світі бажає з любов'ю та відданістю служити Кришні. І більш нічого, вона вже звільнена, хоча і діє в матеріальному світі, Багават Гіта 1426 це. «Мамча йові бичарена, йоге насибате, Той, хто повністю присвятив себе відданому служінню і не відходить від нього за жодних обставин. Відразу підіймається над гунами матеріальної природи і досягає рівня брамана. Звільнення можна досягнути, просто виконуючи любовне служіння Господові. В Багаватгіті, 1854, сказано. -бута -на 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 Той, хто досягнув висот духовного знання і піднявся на рівень Брама-Бута, не журиться і не прагне нічого матеріального, це рівень усвідомлення духу. Шіла -такур. На рівні Брама-Бута виділяє два ступені: сорупа гата і васту гата. Якщо людина істинно збагнула Кришну. Але зберігає ще певний зв'язок із матерією, вважають, що вона перебуває у своїй сварупі предвічній свідомості. Коли ця предвічна свідомість повністю одухотворюється, її називають свідомість Кришни. Той, хто має таку свідомість, живе насправді у Гріндавані. Він може жити де завгодно. Матеріальне місце перебування такої особи не має значення. Коли з милості Кришни людина піднімається на такий високий рівень, вона цілковито звільняється від скверни матеріального тіла та розуму і насправді живе вже у вріндавані. Цей рівень називають вастугата. Треба виконувати свою діяльність, піднявши свою свідомість на рівень сварупагата. При тому слід повторювати гаятрі, духовні мантри. Ом Намо Бхагавати Васудивая, Крім Кришнає Говіндая, Гобіджана Валабая Свага і Крім Камадевая Дивая Відмага, Пушпа Баная Дімага та Нонанга Прачодаят. Це мантри Камагайатрі та Камабіджа. Треба дістати посвяту від істинного духовного вчителя і поклонятись Кришні цими трансцендентними мантрами. У цьому вірші і в попередньому Кришна, ласка, вірачко, пояснює,

Треба присвятити себе трансцендентному поклонінню, щоб стати гідним того, щоб Крішна всепривабливий нас привабив. Ман -при Завжди думай про мене і стань моїм відданим. Складай мені поклони і поклоняйся мені. Так ти неодмінно прийдеш до мене. Я обіцяю це тобі, бо ти мій дуже дорогий друг. Кожна жива істота являє собою невід'ємну частку Крішни. І тому Кришна природно привабливий для всіх істот. Потяг до Крішни притлумлений матеріальним покриттям. У матеріальному світі більшість істот не мають справжнього потягу до Крішни, але, звільнившись від матеріальної зумовленості, вони природно приваблюються до нього. Тому в цьому вірші сказано сарва Каршака» Кожного природно вабить до Кришни. Цей потяг вже є в серці кожного. І коли серце очищується, цей потяг проявляється. Чету дарпана марджанам балмаха давагні нірвапанам. 140. Коли Крішна залишив танець Раса Ліла, гопі поринули в журбу. І коли вони побивались, Крішна з'явився серед них знову, вбраний у жовті шати, прикрашений гірляндою і усміхаючись, він зачаровував серце самого Копідона. Так Крішна з'явився серед гопі. Це вірш із Шумадбагатом 10.32.2 141. Нана бактера самрита нанавидай сейса брасамрітере вишая срой, кожен віданий має певний трансцендентний настрій у стосунках із Кришною. Але в усіх трансцендентних стосунках відданий поклонник Ашрая, а Кришна об'єкт поклоніння, вішає. 142. Акілараса мрita мурти прасримира ручирудара капали. Акіла раса амрита муртихи. Мурти, Вмістище всієї насолоди, в якому існують усі смаки відданого служіння, а саме Шанта, Дася, Сакя, Вацалія і Мадуря. ПРАСРІМАРА поширюючи, ручі сяйвом свого тіла. Рудда підкорений. Тарака я ТАРАКА ПАЛІГІ ГОПІНАМ'Я ПАЛІ каліта, що поглинув думки. Сяма я ШЯМА Лаліта і ГОПІНАМ'Я Лаліта, Радга Преян. Найдорожчий щематір Радарані. Війтгу Кришна, верховний Богособа, Джаєті, вся слава йому. Хвала, хвала Крішні, верховному Богові особі. Своєю дедалі привабливішою зовнішністю він завоював гопі таракутапалі і полонив думки шями та лаліти. Він Коханий серця всі маті радарані і вмістише насолоди для відданих в усіх трансцендентних настроях, Пояснення. кожен має певний трансцендентний настрій, в якому любить Кришну і служить йому. Кришна найпривабливіша особа для всіх відданих. Тому його називають Мурті – трансцендентним втіленням принадності для всіх відданих, і відданих у Шанта-расі, і відданих у дасі расі, і в сакі расі, і у вацалі расі, і в Мадгурі расі, це найперший вірш Бахірасам і Сінду, яким Шіларупогосамі починає цю книгу. 143. -тева -атма Крішна всепривабливий для відданих в усіх настроях тому, що він уособлення настрою кохання. Крішна привабливий не лише для всіх відданих, а і для самого себе. 144 Вишвешаманураджанинаджанаянанандамінівараенішамалакомалайрупанаянангайранангоцавамсвачандамраджасундарібірабіта Фраттянга малинґіта Шинга Расаки Муртіманнива Мадгав Мукдогарі Кридати. Любі друзі. Погляньте лише, як срікришна втішається весною. Кожну частину його тіла обнімають гопі, і він скидається на втілене кохання. Своїми трансцендентними розвагами він вливає життя в гопі і в усе творіння. Своїми ніжними синьо чорними руками і ногами, схожими на сині лотоси, він створює для Купідона свято, це вірш із Гіта говінди 1.11. 145. Сто45. Лакшмікантади аватарера гарема, лакшміади наріганер, акаршан. Він приваблює також нарайно, що є втіленням санкаршани і чоловіком богині процвітання. Він приваблює не тільки нараїну, але і усіх жінок на чолі з богинею процвітання дружиною нараїни. 146. Звертаючись до Крішної Арджуни, Господь Махавішно, Магапоруша, сказав я хотів побачити вас і тому забирав синів, брамани. Ви обоє з'явились у матеріальному світі з усіма своїми енергіями для того, щоб відродити релігійні засади. Прохаю вас, убивши всіх демонів, хутко повертайтесь до духовного світу. Це цитата з Баґветом 10.89.58. Цей вірш наведено в описі. Того, як Крішна узяв Арджуну за межі матеріального Всесвіту, коли Арджуна шукав синів Брамани. Господь Махавішну, що перебуває поза матеріальним світом, також привабився до зовнішності Крішни. Махавішну навіть вкрав синів Брамани у Двараці, щоб його відвідали Крішна з Арджуною. Цей вірш наведено для того, щоб показати Крішна такий привабливий, що приваблює навіть Махавішну. 147. Касяну бгавося на дева від Магета Вангри рейну спашадикарага, Ядванчая КАМАН начаратапові гаякамансучірамдрита врата. Господи, ми не знаємо, як Змій Калія здобув таке щастя отримати собі на голову порох з твоїх лотосових стіб. Задля такої нагоди. Богиня процвітання століттями віддавалася скезам, відкинувши всі інші бажання і тримаючи суворі обітниці. Воістину, ми не знаємо, як це Змій Калія дістав таку можливість. Цей вірш із Багватам 10.16.36 повідали дружини Змія Калії. 148. Чарівність Господа Крішне така приваблива, що полонить його власний розум. Навіть йому самому хочеться обійняти себе. 149 Апарикарита пужва касча маткара карі спуроді мамагпрі спуроді чета сараба самупа боктум кама Побачивши своє відображення у самоцвітах колони свого палацу в Двараці, Крішна захотів обійняти його і вигукнув Ох, я ще ніколи не бачив такої особи. Хто він? Просто побачивши його, я захотів обійняти його, як його обіймаєш і матір Дарані, Цей вірш із Лаліта Мадева, 834 Рупи косамі. 150 Далі Шіраман Рай сказав. Ось я коротко описав первинний образ Верховного богоособи. А зараз дозволь мені пояснити становище Сакті Нам Крішна має незліченні енергії, що можна розбити на три основних частини: це духовна енергія. Матеріальна енергія і межова енергія, як називають живих істот. Іншими словами усі енергії Бога це внутрішня, зовнішня та межова енергії. Але внутрішня енергія це особиста енергія Господа і вона вища за дві інших. 153 Вишну сакти парапрокта кшетрагякядатхара, авидякармасаня трія сакти рищати. Первинна енергія Господа вішну це вища або духовна енергія. І жива істота насправді належить до цієї вищої енергії. Але є також інша енергія, відома як матерія, і ця третя енергія сповнена невігластва. Це цитата з Вішно Порани 6, 7.61. Кришна відначально є Сачид Ананда – трансцендентна форма вічності знання і блаженства. Тому його особиста внутрішня енергія має три форми. 155. Anandamse gladini sadam se sandini chidam se samvid jarigana korimani. Hladini це його aspect blaženstva. Sandhini вічnog boття, a samvid піznania, jake також vважають знання. 156. Hladini sandini sam vitvay kasava sam shray, Hladata pakari mishra twaino gunavarjite Лада, насолода, тапа, карі, джерело страждань міша змішане дорогий Господи, Ти трансцендентне вмістище всіх трансцендентних якостей. Твоя енергія насолоди, енергія буття і енергія знання це все насправді одна внутрішня духовна енергія. Однак зумовлена душа, хоча насправді духовна, іноді відчуває насолоду, іноді страждання, а іноді суміш страждання і насолоди, це відбувається через дотик матерії. Але ти перебуваєш понад усіма матеріальними якостями, і тому в тобі цих відчуттів немає. Твоя вища духовна енергія цілковито трансцендентна і для тебе не існує таких речей, як. Відносна радість насолода в купі зі стражданням чи саме страждання. Це цитата звішно Порани 1.1269. 157. Кришна кеалади, татенамагладини сейсактидоресу касуадеапані. Енергія, що називається хладіні, дарує Крішні трансцендентну насолоду. За допомогою цієї енергії насолоди Кришна особисто смакує. Всі духовні втіхи. Хоча Господь Кришна сам є уособлене щастя, Він смакує всілякі трансцендентні втіхи. Насолоду, яку відчувають його чисті віддані, також проявляє його енергія насолоди. 159. Найголовніша складова енергії насолоди це любов до верховного Бога. Према. Тому пояснювати любов до Верховного Бога також дарує сповнену трансцендентного смаку насолоду. 160. Серцевина любові до Верховного Бога називається Магабава, трансцендентний екстаз. І цей екстаз уособлює Ши Маті 161. Тайора пюбайор мадхєрадика сарвартадика махабавасварупеям гунаєр атіварієсі. Серд Гопі Вріндавани найголовнішими вважають Шіматі Радарані та ще одну гопі. Але коли порівняти ці дві гопі, з'ясується, що найголовніша Шіматі Радарані. Тому її істинна форма це прояв найвищого екстазу любові. Екстаз любові, яку відчувають інші гопі, неможливо порівняти до екстазу Шіматі Радарані. Цей вірш узято з Уджвала Ніламані 4.3 три Госамі. 162. Премира Сорпадега Прейма Вібавита Кришнай Рапреяси Шрешта Джагатевидита Тіло ще Радарані – це видозмінена любов до Верховного Бога. Вона найдорожча подруга Кришни. І це відомо по всьому світі. 163. Anandatin Mayра Sahratibhavi табиста, Birja Evan и Джарупата Якалаби, Голока Ейвани Весат те кедат Мабуто, гонда мадипурушам да баджами. Я поклоняюсь Говінді, предвічному Господові, що живе в своєму царстві на голоці разом із Радвою, втіленням енергії екстазу, гладіні, схожою на його власну духовну постать. Їх оточують. Повірниці ради, поширення її тіла наснажені вічно радісною духовною расою. Цей вірш цитата з Брама Самхіти 5.7. Сеим Абавагой Чинтаманисар Кришна Банчапурнакоре ейкарджатара. Цей найвищий екстаз Шіматіра Дарані являє собою суть духовного життя. Єдине її заняття. Виконувати всі бажання Кришни. Магаба Вачинтамани Радарасаруп Лалитадасаки тангра, Кая Вягаруб, Каявюгаруп, Сіматі Радарані це найвищий духовний самоцвіт. А інші гопі Лаліта, Вішака та інші це поширення її духовного тіла. 166. Radha КРИШНА Krishna Sneha УДВАРТАН Dvartan. Tatiati Sugandi деха U ВАРАН Трансцендентне тіло ще Радарані має осяйний блиск і точить усі трансцендентні пахощі. Любов Господа Кришни до неї, наче масаж з ароматичними оліями. Пояснення. Суганді удвартана – це Паста, яку роблять, змішуючи різні парфуми та ароматичні олії. Нею масажують тіло і таким чином очищують його від бруду і поту. Тіло Шіматі Радарані пахне само собою, але від масажу ароматичною пастою любові Кришни. Все її тіло стає вдвічі запашнішим і набуває осяйного блиску. Це початок опису трансцендентного тіла Шіматі Радарані, який наводить Кришнадас Квірач Госвамі. Цей опис, наведений у віршах 165-181, спирається на книжку Шіли Рагунати Дасигосамі за назвою Премамбоджа Маранда. Шіла Бактівно-Такур перекладає санскритський оригінал так початок цитати: Любов гопі до Кришни, повна трансцендентного екстазу і схожа на осяйний самоцвіт. Тіло радарані осяяне променями цього трансцендентного самоцвіту ще більше запашнішає, і його прикрашають кункумою. Вранці її тіло омиває нектар співчуття, опівдні нектар юності, а ввечері нектар сяйва. Так її тіло омивається, і від того воно починає сяяти як самоцвіт Чінтамані. Вона одягнена. В різні шовкові шати, однією з яких є її природна сором'язливість. Її врода, прикрашена червоною конкомою самої краси і чорним мускусом кохання, стає ще виразніша. Так тіло шиматі радарані прикрашають різними кольорами, її оздоби уособлюють. Природні ознаки екстазу дрож, сльози, захват, заціпаніння, піт, переривання голосу, почервоніння, шал і безтямність. Дев'ять цих різних коштовностей прикрашають усе її тіло. Окрім цього, вроду її тіла підкреслюють її трансцендентні якості, що сплетені у гірлянду на ній. Екстаз любові до Крішни визначають як. Дгіра і Адгіра врівноважений і нестриманий. Цей екстаз становить накидку на тілі Шиматі Радарані, напахчену камфорою. Її трансцендентний гнів на Крішну втілений як зачіска на її голові, а на її прекрасному чолі сяє тілака її великого щастя. Сережки Шиматі Радарані це святі імена Кришни. А також розповіді про його ім'я та славу, її вуста завжди червонуваті від бетелю екстатичної прив'язаності до крішни, чорна фарба, якою підведені її очі, це її лукаві витівки з крішною, викликані любов'ю, її жарти з крішною і ласкаві усмішки становлять камфору, якою вона напахчена. Вона спить у своєму покої, в якому повітря пронизане ароматом гордості, і коли кладеться на ложе, трансцендентне розмаїття її любовних екстазів схоже на діамантовий медальйон у її намисті розлуки. Її трансцендентні груди, покриті сарі у формі прив'язаності до Крішни і гніву на нього. Вона має струнний інструмент Катча яким є її слава і успіх, що висушує лиця і груди інших гопі. Вона завжди кладе руки на плечі своєї подружки гопі, яка уособлює її юну вроду. І хоча вона сповнена стількох духовних багатств, її завоював Бог любові, якого звуть Кришна». Він підкорив її. Шіларгунат дас Госвамі складає шанобливі поклони Шіматі Радарані, затиснувши між зубами Соломенку. Він молиться до неї. О Радарані, як Господь Крішна ніколи не відкидає віддану йому душу, так і ти, будь ласка, не відкидай мене. Кінець цитати. Це загальний переклад премам Боуджа Джамаранде. На яку посилається кавірач Госвамі. 167. Каруння Мрідадара яснана пратам. Тарунням Рідадара яснана мадням. Шіматі Радарані робить перше умовіння в потоці нектару співчуття, а друге в нектарі юності. Пояснення. Спочатку Шиматі Радарані намащує своє тіло пастою крішненої прив'язаності до неї. Далі вона омивається водою милосердя. Минувши вік Пауганда від 5 до 10, Шиматі Радарані спочатку постає як милість. Друге омовіння вона робить опівдні у воді Тарунямрита – нектару юності. Це насправді прояв її юності, яка Щойно прийшло. 168. Лавання мріта дарея та дупариснан ніжала джасяма паттасати паридан. Після омовіння опівдні, Радарані далі омивається нектаром тілесного сяєва і надягає шати сором'язливості, що утворює її чорне шовкове сарі. Пояснення. Після інших омовінь надвечір радарані вмивається в нектарі довершеної краси. Цей нектар представляє особисті якості краси і осяйності. Отже, всього шиматі радарані робить три омовіння в різних водах. Після того радарані надягає вбрання на верхню частину тіла і на нижню. Верхнє вбрання рожеве і являє собою її любов і потяг до Кришни, а нижнє вбрання. Чорне шовкове Сарі це її сором'язливість. 169. Кришна Анорага Двіттия Арунабасан, Пранаямана Манакан, Вакачадан Прив'язаність Шіматі Радрані до Крішни, це верхня частина її одягу рожевого кольору. Після того вона вкриває свої груди ще одною одежею, складеною з любові до Крішни і гніву на нього. Сандарія кункома сакіпранаячанда карпурти не вилепан. Особиста врода Шимати Радарані – це червона пудра кункума, її любов до своїх супутниць то сандалова паста, а чарівність її усмішки то камфора. Її тіло намащено усім цим разом. Кохання до Кришне це велика кількість мускусу, що прикрашає все її тіло. -на -на -ді -ра -ді -ра Лукавство і прихований гнів становлять її зачіску. Гнів, викликаний ревнощами, це шовкові шати, які покривають її тіло. Рага там була раге, адара уджвал, према каотілля нетра джугале каджал. Її прив'язаність до Кришне – це червонуватий колір горіхів бетелю на її яскравих вустах. Її подвійна гра в любовних стосунках являє собою чорну фарбу, якою підведені її очі. Судіпта садвіка бхава гаршади санчарі». Оздоби, hey, що прикрашають її тіло, це полум'яні екстази, добра і тривалі екстази, як оце захват та інші. Ці всі екстази прикрашають усе її тіло. Кіла кінцітади баба, Гона сині пушпамала сарванги поріта Також її тіло. Прикрашають двадцять різновидів екстатичних ознак, починаючи з кілокінчити. Її трансцендентні якості складають квіткову гірлянду, що сягає майже самого низу. Пояснення. Двадцять різних проявів настрою екстазу, починаючи з кілокінчити, описані так: перше з тілом пов'язані бгава екстаз, гава жести і гела зневага. З особою пов'язані соба. Врода канті, сяйво, діпті – блиск, мадгур'я, чарівність, прагалбата, зухвалість, аудар'я, великодушність і дайр'я – терплячість. А з природою пов'язані ліла розваги, віласа, втіхи, відчиті – розрив стосунків, і вібрама, спантеличення. Щоб перекласти з санскриту слова кілакінчите, моттаїта і куттаміта – немає еквівалентів. Гірлянда Шіматіра Дарані сплетена з її якостей і поділяється на розумову, мовну і тілесну частини. Розумова частина це її милосердя і вміння вибачати. Мовна частина це її розмови, які дуже тішать слух. Тілесні якості це вік, краса, сяйво і грація. 176. На її прекрасному, широкому чолі пишається тілака удачі. Її різноманітні прояви любові це самоцвіт, а її серце медальйон. Мадавая сакісканди, короння скришна ліна сакі асапас. Гопі. Подруги шіматі Радарані це діяльність її розуму, зосередженого на розвагах Срі Крішни. Свою руку вона тримає на плечі подруги, яка уособлює юність. Пояснення. Вісім супутниць радарані, Аштасакі – це різні втіхи. Пов'язані з іграми Кришни. Крім цих розваг, срі Кришне, є також інша діяльність, яку уособлюють помічниці гопі. 178. Ніджанга соробгалає Гаравапаренка, татебосі аттесада. Чінте Кришна Санга. Ложеші Радарані – це сама гордість. А стоїть воно у покої аромату її тіла. На ньому вона завжди думає про близькість із Крішною. 179. Кришна Намагуна Дяса Аватамсакани. Кришна на Магуна Дяса, Равахавачани. Сережки Шіматі Радарані це ім'я слава та якості Господа Кришни. Велич імені Господа Кришни, його слави та якостей завжди сповнює її мову. 180. Кришна кекарая сьяма расу мадупа нирандара пурна коре Кришне расарвакам. Шиматі Радарані спонукає Кришну пити мед стосунків кохання. Тому вона постійно виконує всі хтиві бажання Крішни. Крішне раві суда прийма ратнера акар анупама гунагана пурна калевар. Шіматі Радарані – це родовище коштовних самоцвітів любові до Кришни. Її трансцендентне тіло сповнене незрівнянних духовних якостей. 182 КА КРИШНА СЯ ПРАНА ЯДАНИ БУ ШІМАТІ РАДИ КАЙКА КА СЯ ПРЕ Я СЯ НУПАМАГУ РАДИ КАЙКА НА ЧАННЯ – Ванчапуртяй прабаватигаре, радикай канача. Якщо хтось запитає про те, де народжується любов до Крішни, треба відповісти, що джерело її тільки ще Радарані і ніхто інший. Хто найдорожча подруга Крішни? Відповідь знову буде. Тільки Шіматі Радарані і ніхто інший. Волосся Шіматі Радарані в'ється кучерями. Її очі дуже жваві, а груди пружні. У Шіматі Радарані виявлені всі трансцендентні якості, і тому тільки вона здатна виконати всі бажання Кришни і ніхто інший. Даний вірш становить цитату з Шіндалімрити Кавіраджі 122. Цей вірш збудовано у формі запитань і відповідей, що описують славу Шимаді Радарані. Навіть Satyabhama, одна з цариць Шрі Кришне. Бажає мати щасливе становище і неперевершені якості Шіматі Радарані. Усі гопі вчаться мистецтва вдягатися від Шіматі Радарані, навіть богиня процвітання, Лакшмі, а також дружина Господа Шіви Парваті, бажають мати вроду і якості, як у неї. Воістину арундаті, славетна цнотою дружина Васішти, також намагається брати приклад вірності і релігійності із Шіматі Радарані. 185 Янрасад Гонагана Кришна напая пара танрагонагани беки моне ді Навіть сам Господь Кришна нездатний знайти край піднесеним якостям Сіматі Радарані. Тож як може їх перелічити незначна жива істота? Бравокоге Джанилун Кришна Рада Премата тва соні самахатва. Господь Шичатані Магапрабу відповів. Тепер я зрозумів істину щодо любовних стосунків Ради і Кришни. Однак я хочу також почути про велич їхньої насолоди цією любов'ю. Раякоге Кришна Гоедира Лита Нірантаракамакрида Джангарачарита. Рама Андара відповів. Господь Кришна – дгіра Лаліта, тому що він може завжди тримати своїх подруг у покорі. Отож його єдине заняття тішити свої чуття. Пояснення. Ми повинні завжди пам'ятати, що чуттєву насолоду Крішни ніколи не можна ставити на один рівень із чуттєвою насолодою матеріального світу. Як ми вже пояснювали, чуттєва насолода Крішни наче золото, спотворене відображення цієї чуттєвої насолоди в матеріальному світі, наче залізо. Смисл даних описів у тому, що Крішна не безособистісний. Він має всі бажання. Які у спотвореному відображенні проявлені в цьому матеріальному світі. Однак природа цих бажань різна одні духовні, а інші матеріальні. Як відрізняється життя від смерті, так відрізняється духовна чуттєва насолода від матеріальної. 188 Vidagdo Navatarunya Паріга Савісарада ністінтодира Лаліта свят прая приясиваса. Особа, що дуже кмітлива і завжди сповнена юності, що вміє жартувати і не знає турбот, і що здатна завжди тримати своїх подруг у покорі, відома як Дгіра Лаліта, цей вірш узято з Бактіра Сінду 21230. Ратри Дина Кунджа, Крида Коре Рада Санге, Кай Сурабая Сасапал, Койла Крида Ранге. В день і вночі у кущах Вріндавани Господь Шрі Кришна насолоджується товариством Шиматі Радарані. Так, завдяки своїм розвагам із Шиматі Радарані, він з повним успіхом свій підлітковий вік. 190. वाचा सूचितसर्वरीरतिकला प्रागाभ्ययाराधिकम् व्रीडकुञ्जितलोचनम् विरचयन् आग्रे नामसौ। नाम सौ ताद्वाक्षोरुहचित्रकेलिमकरिपाण्डित्यपाराम् गता खाय्सोरम् सफलीकरोति कलयन् कुञ्जे विहाराम् हरिः Господь Срі Кришна став розповідати про їхні любовні забави попередньої ночі і тим примусив Шиматі Радарані сором'язливо заплющитись. Скориставшись із цього, Шри Кришна розмалював її груди різними дельфінами. Так він став для всіх гопі дуже вмілим художником. У таких забавах Господь насолоджувався успіхом своєї юності. Дану цитату взято також із Бхактира Самрита Сінду 2, 1, 119. 191. Бравокоге Егогой, Агекогуар, Ще читання Магапрабу сказав. Це все добре. Але будь ласка, говори далі. Тут Романан сказав: Схоже, що далі мій інтелект уже не сягає. 192. Тоді Рамананда Рай повідомив в ши магапрабу, що є ще одна тема према віласові варта. Можеш послухати про це, сказав Рамананда Рай, але я не знаю, припаде це тобі до серця чи ні. Пояснення. Ці застереження, як пише Шіла Бакюно, такур у своїй Амріта Прагабаші, призначені для нас. По суті, шичатання Магапрабу сказав Рамананді Рай. Дорогий Раманандо, пояснення, які ти дав щодо мети життя і розваг Шиматі Радарані та Крішни, це безперечно істина. Хоча це все правда, будь ласка, розповідай далі, якщо можна сказати щось іще. У відповідь Рамананда Рай сказав Я не думаю, що можу сказати щось іще, але є ще одна тема према віласа віварта, яку я можу тобі викласти. Я не знаю, втішить вона тебе чи ні. 193. З цими словами Раманан Дарой заспівав пісню, яку склав сам. Але ще читання Магапрабу в екстазі любові до верховного Бога одразу ж закрив Рамананді рот своєю рукою. Пояснення тем, які збираються обговорювати Господь ще читання Магапрабу, і Раманан Рой, не збагнути поетам матеріалістам. Цього не збагнути ні інтелектом, ні матеріальним сприйняттям. Шіла Бахтісіданта Сересході також стверджує, що пізнати духовний смак людина може лише коли підніметься над матеріальною гуною добра і перебуватиме на трансцендентному рівні. Цей рівень називається Вішуда саттва Сатвам вішуддам васудева шабдитам, сфера вішуда сатви простягається поза блідним світом матерії і неприступна ні для тілесних органів чуття, ні для умоглядного розумування. Наше ототожнення з грубою матерією тіла і з тонкою матерією розуму, відмінне від духовного розуміння. Інтелект і розум матеріальні, а тому любовні стосунки Шрі, Ранги і Крішни неприступні. Для їхнього сприйняття. Лише коли ми звільнимось від усіх матеріальних позначень, і наші чуття повністю очистяться в процесі бакті, тоді ми зможемо зрозуміти діяльність чуттів абсолютної істини. Духовні чуття вищі за матеріальні. Матеріаліст може сягнути розумом тільки до заперечення матеріального розмаїття, але йому не збагнути духовного розмаїття. Він думає, що духовне розмаїття це просто заперечення матеріального розмаїття, а отже, є порожнечею. Але такі уявлення не сягають навіть перших ступенів усвідомлення духу. Гідна подиву діяльність грубого і тонкого розуму завжди недосконала. Ця діяльність ефемерна і нижча за духовне розуміння. Духовний смак це вічне диво, і його визначають як пурна судга і мукта, довершений, досконало чистий і вічно вільний від усіх матеріальних понять. Коли ми не можемо виконати свої матеріальні бажання, ми неодмінно відчуваємо жаль і замішання. Це можна окреслити терміном віварта. Але в духовному житті не буває жалю, сп'яніння чи недосконалості. Шіла Раманандарай був досвідчений знавець духовної діяльності Шіматі Радарані і Кришни. І тепер він виніс свій духовний досвід на суд Читані Магапрабу і запитав, чи схвалює Господь його розуміння духовної істини. Щодо цього найбільш відомі три книги. Одну написав Бактадас Баула. Її назва Віварта Віласа». другу склав Джагадананда Пандіт, і вона називається Према Віварта. Книга Шрі Рамананди Рай називається Пряма Віласа Віварта. Віварта Віласа, Бактидаси Баула докорінно відрізняється від двох інших. Іноді ці трансцендентні твори пробують вивчати університетські студенти чи професори, намагаючись критично проаналізувати їх зі світського погляду. Аби здобути вчений ступінь доктора наук або що. Таке розуміння цих тем, безперечно, відрізняється від розуміння Рамананди Рая. Той, хто хоче отримати справжній вчений ступінь доктора наук від шитанімаправу, затверджений авторитетом Рамананди Рая, повинен спочатку звільнитись від усіх матеріальних позначень Деві нірмуктам та паратвейна нірмалам. Особа, яка ототожнює себе з матеріальним тілом. Неспроможна збагнути цих бесід між Раманандою Раєм та Шейчатанію Магаправу. Створені людським розумом, релігійні писання і трансцендентні філософські розмови не мають із цими темами нічого спільного. По правді, між тим і тим пролягає прірва. Даний предмет дуже ретельно висвітлив Шріман Мадвачаря. Філософи-матеріалісти мають матеріальний світогляд і тому не здатні осягнути духовної према віласа віварти. Їм не вдасться помістити на тарілці слона. Тож світським спекулятивним мислителям не вдасться увібгати духовного слона у свої обмежені концепції. Це скидається на зусилля жаби виміряти Атлантичний океан, уявляючи, у скільки разів він. Більший за її колодязь. Філософи матеріалісти і Сахаджії нездатні зрозуміти бесід між Раманандою Раєм і Шічатанню Магапрабу про ігри, шрі Ради і Кришни. В імперсоналістів чи Пракрита Сахаджії одна тенденція кидатись у імперсоналізм. Вони не можуть осягнути духовного розмаїття. З огляду на це все. Коли Раманан Дарай спробував проспівати свої вірші, Ши Чатані Магабрабу зупинив його, рукою закривши йому рота. Пагіле хірага, наяне банге бейла нудіна падхал хавадіна гіла насорамана на хамарамані дунгаманамана бхава пейшала джаній

Ой, лихо, ще до нашої зустрічі. Між нами виник попередній потяг, породжений рухом очей. Так розвинулась прив'язаність. Ця прив'язаність поступово росла, і межі їй немає. Тепер ця прив'язаність стала природним наслідком наших взаємин. Причина її не в Крішні, що насолоджується, і не в мені, бо мною насолоджується. Причина її не така ця прив'язаність народилась через зустріч. Такий взаємообмін прив'язаністю називається Манобгава чи Бог любові. Розум Кришни і мій розум злились воєдину. Тепер, в розлуці, пояснити ці любовні стосунки дуже важко. Люба подружко Хоча Кришна, може, забув це все, ти все розумієш, і можеш передати це послання йому. Але під час нашої першої зустрічі ми не мали ніяких посланців, і я ні в кого не прохала зустрічі з ним. Насправді, нашим посередником були п'ять стріл Купідона. Тепер у розлуці цей потяг виріс у новий екстатичний стан. Дорога подруженько, стань моєю посланницею, бо якщо хтось. Закохується у вродливу особу такий наслідок неминучий. Пояснення. Ці вірші написав і співав сам Роман Андарай. Філебакхюно також зазначає, що під час любовних утіх прив'язаність можна порівняти до самого Копідона Бога любові. Однак, під час розлуки Копідон стає посланцем високого кохання. Це називається Према віласа віварта. Коли настає розлука, сама любовна втіха грає роль посланця і до цього посланця в Шіматі Радарані зверталась як до подруги. Суть цих розмов у тому, що трансцендентні любовні взаємини під час розлуки дають таку саму насолоду, як і під час любовної втіхи, коли Шіматі Радарані була повністю занурена в почуття любові до Крішни, вона переплутала дерево Тамала з Кришною і обійняла його. Такі помилки мають назва Према Віласа Віварта. 195uni Svedai la Pyakramat. Yundjan Adrinikunja kundjarapate nirduta Beda Brahmam. Chitraya soyamandvarandra diha, Brahmanha har myodari, buyobirna varaga hingula barai, sringara karu kriti. Господи, ти живеш у лісі біля пагорба Говардан і володієш мистецтвом кохання так само досконало, як царство нів. Поводителю Всесвіту, твоє серце і серце Шіматі Радарані наче смола, що розтопилась у твоєму духовному поті. Тому вже ніхто не може знайти різницю між тобою і Шіматі Радарані. Ти тепер змішав свій новий потяг, схожий на червону кіновер, з вашими розтопленими серцями і для добра всього світу у цьому великому палаці Всесвіту, пофарбував. Обидва ваших серця у червоне. Цей вірш, який зацитував Романанда Рай, уміщено в уджволані ламані 14155, шили групи косвамі. Ши читання Магапрабу підтвердив істинність віршів, які зацитував ший Раманандарай. Це найвища межа, до якої тільки може бути спрямоване людське життя. Лише з твоєї ласки. Я це остаточно зрозумів. Садявасту саддан бінукеганагіпай, кріпакорікогарай, пабараупай. Саддявасту мета життя садана віну. Без практики відповідного методу. Упая. Спосіб досягнення. Мету життя неможливо досягнути, якщо не вдатись до відповідного методу. Тепер зглянься наді мною і поясни, будь ласка, яким способом можна досягнути цієї мети. 198. Швірамананда Рай відповів: Я не тямлю, що кажу, але все, що я сказав. Хороше чи погане, примушуєш мене говорити ти. Я просто повторюю це послання. Хто у цих трьох світах настільки незворушний, що може зберегти спокій, коли ти орудуєш своїми різними енергіями? Насправді моїми вустами говориш ти. І водночас ти ж і слухаєш. Це велика таємниця. Що ж, хай там як! Послухай ласкаво опис методу яким цю мету можна досягнути. Пояснення. Шіла Санатана Госамі радить нам слухати про Кришну від Вайшнава. Слухати А Вайшнава він забороняє. А Вайшнава мукхот гіринам путам гаріка там ритам сраванам найвакарта в'ям сарпочиштам ятха паяга Посилаючись на цю цитату з падмапурани, Шіла Саната на Госвамі попереджає нас, що не можна слухати про Кришну від Авайшнава, хоч би який вчений він був зі світського погляду. Молоко, якого доторкнулись губи змії, має отруйну дію, і так само розмови про Кришну у вустах Авайшнава також отруйні. Вайшнав натомість відданий Верховному Богові особі і тому його бесіди мають духовну силу. У Бакватґіті 10.10, Верховний Господь кажем бажатам дадам і буди йогамтіте Тим, хто повсякчасно служить мені з любов'ю і відданістю, я даю розуміння, за допомогою якого вони можуть прийти до мене. Коли говорить чистий вайшнав, його слова досконалі. Як це можливо? Його мовою керує сам Кришна, зсередини його серця. Шіла Рамананда Рай має це благословення від Ши Четані Магапрабу. І тому визнає, що всі його пояснення походять не з його власного інтелекту, а від Ши Четані Магапрабу. Згідно з Багавадгітою 15.15 «Сарвагася чагам гріді санни вішто матах смрітір дя намапоганам чави дайща сарвайр агам і введь йовидан такрід вейдаві чагам» Я перебуваю в серці кожного, і пам'ять, знання і забуття походять від мене. Всі веди призначені для того, щоб пізнати мене. Воістину, я укладач веданти, і я той, хто знає веди. Весь інтелект походить від Верховного Бога особи над душі у серці кожного. Не віддані хочуть від Верховного Господа чуттєвої насолоди. І тому потрапляють під вплив ілюзорної енергії. Натомість віддані діють під проводом Верховного Богоособи і тому перебувають під впливом йога май. З огляду на це, між висловами відданих і висловами невідданих величезна різниця. 201. РАДА ЕЙ Розваги Радги і Крішни дуже потаємні. Їх не осягнути через настрої слугування, дружби чи батьківської любові. Сабе сакі ганер іган адикара саки гойте гаялі равістар насправді лише гопі, гідні розуміти смак цих трансцендентних розваг. І лише через них ці розваги поширюються. Ліла, гігой, ліла вістарія, Ці розваги між Радою та Крішною розгортаються тільки завдяки гопі, що їх плекають. Тільки за їхньої підтримки поширюється слава цих розваг. Тому їхнім смаком насолоджуються тільки гопі. 2040 Sakibina ei Lilayaniera Nahigati, Saki Bavedatangre, koreanu Gati, Radha Krishna Kun Jaseva Sadya Saipay, Sei Sadapite Ar nahika Nahikaupai. Без допомоги gopi u ці розваги ввійти неможливо. kto поклоняється gospodevi v екстазі gopi tilki toy mozhe zdobuty Служіння ширі рада Крішні у гаях Вриндавани. Тільки тоді можна зрозуміти кохання між радою та Кришною. Іншого способу немає. Пояснення. Спосіб, який дає змогу повернутись додому, до Верховного Бога, це віддане служіння. Але кожного у відданому служінні вабить певний смак. Хтось схильний служити Господові у настрої слуги. дася раса. Хтось у настрої дружби. раса. Ще хтось у настрої батьківської любові. раса. Але жоден з цих настроїв не дає доступу до служіння Господові в стосунках кохання. Щоб здобути таке служіння, треба йти слідами гопі в екстазі такібави. Тільки тоді можна зрозуміти трансцендентний смак стосунків кохання. Шіла Рупа Госвамі в Уджвала Ніламані радить. Преймаліла вігаранам сам'як вістаріка сакі вісам варатна петіча. Ту, хто вдосконалює і збагачує любовні стосунки Крішне та його втіхи з Гопі називають сакі. Вона є довіреною Гопі у стосунках кохання. Такі помічниці наче самоцвіти в образі крішнених повірниць. Самі заняття сакхи описано в Уджвалані Ламані так. Міта премагонуткірити стайра сакти карита абі сародвайори васакя крішне самарпанам Нарма швасана нейпаттям хридайот гата падавам чидра самвридиретасья париванчана Siksha Sangamanam Kale Sevanam Vyajanadhi vi tayur dvayorupalambasande prishanamtha naika prana sandraksha prayatnadya sakikriya. В любовних розвагах Кришне. Він є герой Найка, а Радика героїня Найка. Перше заняття Гопі це оспівувати славу героя та героїні. Друге їхнє заняття це створювати поступову ситуацію, в якій герой привабиться до героїні і навпаки. Третє їхнє заняття спонукати їх обох до зближення. Їхнє четверте заняття впокорятися крішні. П'яте створювати радісну атмосферу. Шосте додавати радзі і крішні певності у їхніх розвагах. Сьоме. Вдягати і прикрашати героя і героїню. 8. Майстерно вміти висловлювати їхні бажання. 9. Приховувати прогріхи героїні. 10. Ошукувати своїх чоловіків та родичів. Одинадцяте Повчати 12. Допомагати герою та героїні зустрічатись у домовлений час. 13. Омахувати героя та героїню віялом 14. Іноді картати героя та героїню. 15 заводити розмову. І 16 всіляко захищати героїню. Деякі сагаджії матеріалісти, що насправді не здатні зрозуміти розваг Радги і Кришни, нехтуючи авторитетною думкою, вигадують собі якийсь свій спосіб життя. Такі сагаджії називаються саккібекі або ще іноді горанагарі. Вони вважають, що матеріальне тіло гідне тільки на їжу для шакалів та собак може бути для Крішни предметом насолоди. Тому вони штучно прикрашають матеріальне тіло, щоб привабити Кришну, вважаючи, що вони сакі. Але Крішну штучне прикрашання матеріального тіла аж ніяк не приваблює. Що ж стосується до Шіматіра Радарані та її гопі, то їхні. Тіла, оселі, вбрання, прикраси, старання та вчинки цілковито духовні. Все це присвячене задоволенню духовних чуттів Крішни. Насправді вони дають Крішні таку радість і насолоду, що Він віддає себе під владу Шіматіра Дарані та її подруг. Вони не мають нічого спільного ні з чим на 14 планетних системах Всесвіту. Хоча Кришна приваблює всіх. Він сам приваблюється до гопі та Шіматі Радарані. Не слід піддаватись омані умоглядних вигадок, вважаючи своє матеріальне тіло досконалим і себе вважаючи сакі. Це схоже на ганграгопасану, тобто практику майеваді, що поклоняються своєму тілові як Всевишньому. Шіладжіваг Госамі застерігає світських людей, щоб вони утримувались від таких уявлень. Також він попереджає, що вважати себе за одну з супутниць Всевишнього, не ступаючи слідами гопі, так само образливо, як і вважати себе за Всевишнього. Такі думки являють собою апараду. Треба привчати себе до життя у вріндавані, слухаючи про бесіди гопі з крішною, однак не слід вважати себе за гопі, тому що це образливо. 206. Vivra Pisukarupa, Saprakasho Pyabhava, Kshanamapinahiradha, Krishna Yurayaritesva, Pramahati Rasapushtim Chitvibutiri Vesha Sraiti Napadam, Asam Kasakiam Rasanya. Rosvahe Shiradhi i Krishne samosajni se vтіlene щастя, безмежне і всемогутня. Та разом з тим духовний смак цих розваг не сягає досконалості без гопі особистих подружок Господа. Верховний Богособа без своїх духовних енергій не довершений. Тому, не взявши притулок у гопі, неможливо увійти в товариство Ради і Крішни, не взявши притулок у гопі, хто може зацікавитись їхніми духовними розвагами? Цей вірш узято з «Говіндарі Говіндаріламріти 10.17. 207. Є один факт, пов'язаний з природними нахилами гопі, який неможливо пояснити гопі ніколи не хочуть насолоджуватися з крішною самі. Коли гопі служать ші -ші разі і крішні, влаштовуючи розваги для них, щастя самих гопі збільшується в 10 мільйонів разів. 209. Радара Сурупа Кришна према Калпалата, сахи хоятара паллава пушпапата. За своєю природою Шиматі Радарані схожа на ліану любові до верховного Бога. А гопі це галузки, квіти і листки цієї ліани. Пояснення. У своїй Амріта Правагабаші Шілабак Такур пише початок цитати. Шіматі Радарані це ліана любові до верховного Бога. А гопі, наче галузки, квіти і листки. Коли ліану окроплює вода, галузки, квіти і листки непрямо отримують усю ту користь, яку має сама Ліана. Але якщо воду лити прямо на галузки, квіти і листки, це не дає такої користі, як поливання кореня ліани. Гопі не відчувають від прямого спілкування з Крішною такого щастя, яке вони відчувають своїм служінням, сполучаючи ще Радарані і Крішну. Трансцендентне задоволення гопі полягає у єднанні Шрі Радги і Крішни. Кінець цитати. 211. सक्य क्षीरादिक्रजकुमुद विदौर्लादिनी नाम शक्ति सारंशा प्रेम बल्या किसलयदलपुष्पादिस्वतू्या सिलामृतरसनिचयूस जतुस स्वखच्युत गुणमादिखं सांति य Усі гопі, особисті подружки Шиматі Радарані, рівні їй. Кришна дарує жителям в Раджебумі таку радість, яку місяць дарує квітам лотоса. Його енергію насолоди називають Ахладіні. А дійове начало цієї енергії це Шиматі Радарані. Її порівнюють до ліани. Всипаної свіжими квітами і листками. Коли Шіматіра Дарані окроплює нектар крішнених розваг, усі її подруги гопі насолоджуються щастям у сто раз більшим за щастя, яке вони відчувають, коли нектар Крішнених розваг окроплює їх самих. Насправді це зовсім не диво. Цей вірш також узятий із Говіндаліламріти 1016 212. Хоча гопі, подруги Шіматі Радарані, не бажають самі насолоджуватись з Крішною прямо. Шіматі Радарані докладає великих зусиль, щоб примусити Крішну насолоджуватися з Гопі, знаходячи різні Приводи Сіматі Радарані іноді посилає Гопі до Крішни, щоб дати їм нагоду поспілкуватися з Крішною прямо. В таких випадках вона відчуває щастя в 10 мільйонів разів більше за щастя, яке вона відчуває від особистого спілкування з Крішною. 214. Анньонєвішудайми Карирасапуштатансабарапреймадекі Крішнагоятуштам Така їхня взаємна допомога у трансцендентній любові до Верховного Бога поглиблює їхній трансцендентний смак. Коли Господь Крішна бачить чисту любов до Нього, яку розвинули гопі, він відчуває велике задоволення. Пояснення. Шиматі Радарані і Гопі не цікавляться власною насолодою від спілкування з Крішною. Їм приємніше бачити, як з Крішною спілкуються їхні подруги. Так, любов до Верховного Бога поглиблює їхні взаємини і бачити це крішні дуже втішно. 215. Сагаджа гопірапреймана нагипракритака макамакрита самм'є таракагікама нама. Слід зазначити, що природна якість гопі любити Верховного Господа. Їхні хтиві бажання неможливо рівняти до матеріальної хіті. Однак через те, що їхнє бажання часом скидається на матеріальну хіть, їхню трансцендентну любов до Крішни іноді називають хіттю. Пояснення Шіла Бахтісіданта Такур каже, що матеріальну хіть ні в якому разі не можна приписувати Крішні, що сповнений трансцендентного знання. Матеріальну хіть неможливо залучити до служіння Господові, тому що хіть. Цікавить матеріалістів, але не Кришну для задоволення Кришни може послужити тільки према любов до верховного Бога. Према це довершене служіння Господові. Хтиві вчинки гопі насправді являють собою найвищу любов до верховного Бога, тому що гопі ніколи не діють задля власного задоволення. Вони задоволені просто тим, що залучають до служіння Господові інших гопі. Гопі відчувають більше трансцендентне задоволення, коли, як посередниці, залучають до служіння крішні інших гопі, ніж тоді, коли слугують йому самі. У цьому полягає відмінність між матеріальною хіттю і любов'ю до верховного Бога. Хіть належить до матеріального світу. А любов до Верховного Бога належить тільки Кришні. 216. Хоча стосунки гопі з Крішною відбуваються на рівні чистої любові до Верховного Бога, їх іноді називають хіттю. Але ці стосунки цілковито духовні. І тому Удгава і всі інші найдорожчі відані Господа прагнуть до них долучитись. Цей вірш становить цитату з Бхактира Самріта Синду 1-2-285. 217. Ніджендрия сукагейту Камерататпа Кришна Сукататпаря Гопибавая. Хіть відчуває той, хто турбується про задоволення власних чуттів. Настрій Гопі інакший. Їхнє єдине бажання це задовольнити чуття Кришни. 218. Кришне коре Ні в кого з Гопі немає і крихти бажання чуттєвої носолоди. Єдине їхнє бажання Давати насолоду Кришні. І тільки тому вони спілкуються з ним і розважаються. Двісті 19 Яте Суджа Чаранам Бругам станешу, бита санай прияда днимасешу те на тавim атасита твята те на кім світ, курпа дибира Браматидир Бабадаю Шамнаха. Гопі сказали. Любий Кришно, ми притискаємо твої ніжні стопи до своїх твердих грудей дуже обережно. Але коли ти ходиш по лісі, твої м'які лотосові стопи колять камінці. Ми боїмося, що тобі це боляче. Ти наше життя і дихання, і тому наш розум дуже турбується, коли твої лотосові стопи щось коле. Цей вірш. цитата із Баговетом 10.31.19 220. Sehi gopi bavamritangralobahoi vedadarmalokatyadi Se Krishna Bay. Той кого приваблюється екстатична любов гопі, не зважає на людську думку і на регулівні правила ведичного життя. Замість того він повністю віддається Кришні і служить йому. 221 Raganoga Margetangre Баджаджейджан сейджанепае vrajendra Враджендранандан, якщо людина поклоняється Господу, ідучи шляхом спонтанної любові, і оселяється у Гріндавані, вона здобуває притулок Враджендранандани, сина Нанди. Пояснення. Загалом перелічено 64 елементи служіння Кришні. Це і є регулівні засади. Які приписують шастри і дає духовний вчитель. Треба служити Крішні за цими регулівними засадами, але якщо людина розвиває спонтанну любов до Крішни, яку проявляють у своїй діяльності жителі Вріндавани, то вона досягає рівня Рагануга бхакти. Той, хто розвинув таку спонтанну любов, гідний піднятись на рівень існування, яким насолоджуються жителі Враджабумі. У Враджабумі. Немає якихось визначених засад, які керують служінням Крішні. Там усе роблять із спонтанної природної любові до Крішни. Там немає мови про виконання засад ведичної культури. Таких засад дотримуються в матеріальному світі, і доки істота перебуває на матеріальному рівні, доти вона повинна їх дотримуватись. Однак спонтанна любов до Крішни трансцендентна. Може здаватись, що в ній іноді порушені регулівні засади, але віддані, які відчувають спонтанну любов до Крішни, перебувають на трансцендентному рівні. Таке служіння називається «гуна-тіта» або ніргуна, тому що його не забруднюють три гуни матеріальної природи. 222 Браджалокеркон, Бавалая дябай, бава дьогоє дехапая, Кришнапая враже у звільненому стані відданий приваблюється до одного з п'яти настроїв трансцендентного любовного служіння Господові. Слугуючи Господові у цьому трансцендентному настрої, віданий отримує духовне тіло, щоб служити Крішні на голосі вріндавані. 223 BRAJANDRANANDAN. Яскравий приклад цього святі, які уособлюють упанішади. Поклоняючись Господові на шляху спонтанної любові, вони здобули лотосові стопи Враджендра Нандани, сина Махараджінанди. Пояснення. На планеті Гулока Вріндавана – Слуг Крішни очолюють Рактака і Патрака. Крішна друзів очолюють Шрідам, Субал та інші. Також там є старші гопі і пастухи, що їх очолюють Нанда Магарадж, матір Яшода та інші. Всі ці особи вічно виконують любовне служіння Господові відповідно до своїх особистих прив'язаностей до Крішни. Той, хто хоче повернутись додому і служити Господові. Прямо може привабитись до Крішни як слуга, друг, батько чи матір. Якщо відданий постійно служить Крішні протягом свого життя, перебуваючи в якомусь одному екстазі, то, покинувши матеріальне тіло, він отримає відповідне духовне тіло, щоб служити Крішні згідно зі своєю прив'язаністю. Можна служити Крішні як слуга, друг, батько чи матір. Так само. Той, хто хоче служити Крішні в настрої кохання, може дістати відповідне тіло, діючи під проводом гопі. Найяскравіший приклад у зв'язку з цим являють собою святі, яких називають шруті, і які уособлюють у панішади. Шруті зрозуміли, що якщо вони не служитимуть крішні і не йтимуть слідами гопі, їм ніколи не вдасться увійти у царство Бога і служити Крішні в настрої кохання.

Pite sama, Великі мудреці приборкують розум і чуття, вправляючись у містичній йозі і опановуючи своє дихання. Присвятивши себе містичній Йозі, вони дістають змогу бачити в своєму серці на душу і, врешті-решт, входять у безособистісний браман. Але цього становища досягають навіть вороги Верховного Бога Особи, просто думаючи про Верховного Господа. Однак дівчата в раджі гопі, приваблені вродою Крішни, просто прагнули обіймати Його та його подібні до змій руки. Так гопі, врешті-решт, пізнали смак лотосових стіб Господа. Так само ми, у панішади. Можемо пізнати смак його лотосових стіп ідучи слідами гопі. Цей вірш являє собою цитату із Шимат Багаветом 10.87.23 і його промовили шруті у уособлені веди. 225. Слово Самадріша згадане в четвертому рядку попереднього вірша, означає відтворюючи настрій гопі. Слово самага. Означає, що шруті здобувають такі тіла, як у гопі. Слова «Ангри, падма судга означають близько спілкуючись із крішною. Такої досконалості можна досягти тільки спонтанною любов'ю до Бога. Неможливо досягти Крішне на голосі Вріндавані, слугуючи Господові, просто з послуху перед регулівними засадами. 227 Наямсукапа Багаван, дегінам гопікасутагянинам чатмабутанам, ятха бхактимата, Верховний Богособа Кришна, син Матері Яшоди, доступний відданим, які присвятили себе спонтанному любовному служінню, але його не здобути так легко умоглядним мислителям, тим, хто добивається самогосвідомлення суворими аскезами, чи тим, Хто вважає тіло невідмінним від себе. Цей вірш узято із Бхагаватам 10.9.21. Його промовив Шіла Шукадева госамі. Він лунає, коли той прославляє матір Яшоду і інших відданих Крішни, описуючи, як вони можуть підкорити Крішну своєю любов'ю. Тому треба перейняти настрій властивий гопі в їхньому служінні. В такому трансцендентному настрої треба повсякчасно думати про ігри, Шрі Радги і Кришни. пая танцавепая радга рачаран, Після того, як відданий тривалий час думав про Радгу і Кришну та про їхні розваги і вже цілковито очистився від матеріального забруднення, він потрапляє до духовного світу. Там відданий отримує можливість служити Радзі і Кришні як одна з гопі. Пояснення. Хілабакєсіданда Сарасадітакур зауважує, що слово сідгадеха досконале духовне тіло. Стосується до тіла вищого за матеріальне грубе тіло, складене з п'яти елементів і тонкого астрального тіла, складеного з розуму, інтелекту і оманного его. Іншими словами, відданий здобуває цілковито духовне тіло, що підходить для служіння трансцендентній парі, радзі і Кришні. Сарвовопадивірмуктам татпаратвенанірмалам. Служити Радзі і Кришні відданий, гідний тоді, коли перебуває у своєму духовному тілі, вищому за грубе і тонке матеріальні тіло. Це тіло називається Деха. Жива істота отримує те чи інше грубе тіло відповідно до своїх минулих вчинків і розумового стану. За цього життя розумовий стан істоти зазнає різних змін. І в наступному житті та сама істота, відповідно до своїх бажань, отримує вже інше тіло. Розум, інтелект і оманне его безперервно намагаються панувати над матеріальною природою. Залежно від цього, тонкого астрального тіла жива істота отримує грубе тіло, щоб насолоджуватись об'єктами своїх бажань. Своєю діяльністю в цьому тілі істота готує інше, тонке тіло. І відповідно до форми. Тонкого тіла істота отримує інше грубе тіло. Такий хід матеріального існування. Однак, коли істота досягає духовного становища і не бажає ні грубого, ні тонкого тіла, вона отримує своє предвічне духовне тіло. Це засвідчено в Багавадгіті 4.9. В духовному тілі істота піднімається до духовного світу. І там Живе або на Голоці в Риндавані, або на іншій планеті Вайкунти. У духовному тілі вже немає матеріальних бажань і відданий цілковито задоволений, служачи Верховному Богові особі Радзі і Кришні. Це рівень Севанам бхакти. Коли духовне тіло, розум і чуття повністю очистились, Віданий може слугувати Верховному Богові особі та його супутниці, на Вайкунтах супутниця Господа Лакшмі, а на голосі Вріндавані Шіматі Радарані. В духовному світі, звільнившись від матеріальної скверни, можна слугувати Рада Крішні та Лакшмі Раїні. Коли істота перебуває в такому духовному становищі, вона більше не думає про власне чуттєве задоволення. Таке духовне тіло називається Сіддгадеха. Тіло, в якому можна виконувати трансцендентне служіння Радзі і Кришні. Життєдіяльність на цьому рівні полягає в тому, щоб залучати трансцендентні чуття до любовного відданого служіння. Цей вірш конкретно зазначає Сак -кі -бхаве пая Радга Кришна Рачаран. Тільки трансцендентні піднесені особи в настрої гопі можуть слугувати лотосовим стопам Радги і Крішни. 230. Гопі анога бина айсаварягяне. Той, хто не йде слідами гопі, не може досягнути служіння лотосовим стопам Крішне сина Магараджі Нанди. Людина, яку переповнює усвідомлення господніх пишнот здатна досягнути. Лотосових стіб Господа, навіть якщо виконує віддане служіння. Пояснення. Методами відгімарги, регламентованого поклоніння Господові згідно з приписами шастри й духовного вчителя можна поклонятись лакшмі на Але Верховному боговій особі Радга Крішні цим методом прямо поклонятись неможливо. Взаємини радги та Крішни і гопі. Вільні від пешнот Лакшмі Райни Метод від гімарги виконання приписів застосовують у поклонінні Лакшмі Райні. Однак метод спонтанного служіння, за якого відданий іде сідами Гопі жителів Вриндавани, відбувається на значно вищому, трансцендентному рівні і являє собою єдиний метод, яким поклоняються Радзі і Кришні цього високого становища. Не вдасться досягнути, якщо поклонятись Господові у проявах його пишнот. Ті, кого приваблює кохання Радги та Крішни, повинні йти слідами Гопі. Лише тоді вони отримають доступ до служіння Господу на голосі Вріндавані і зможуть прямо спілкуватися з Радгою та Крішною. 231. Тагате дріштанте лакмікаріла баджан татапі напайла брадже визнаний приклад цього богиня процвітання, що поклонялась Господу Крішні для того, щоб увійти в його вріндаванські розваги. Незважаючи на своє поклоніння через прив'язаність до свого пишного способу життя, вона не змогла досягнути служіння Кришні у вріндавані. 232 Коли Господь СріКрішна танцював з гопі у раса лілі, Руки Господа обвивали їхні шиї. Така трансцендентна ласка ніколи не була дарована богині процвітання чи іншим супутницям Господа в духовному світі. Про таке навіть не мріяли найвродливіші дівчата на райських планетах, хоча блиском і ароматом їхні тіла схожі на лотосові квітки. А що вже казати за жінок цього світу? Нехай вони навіть дуже-дуже вродливі на матеріальний погляд. Це цитата із Шімат Багаутам 10.47.60 233, вислухавши це, Господь Чатані Магаправу обійняв Рамананду Дурая, і вони обоє заплакали. Так, в екстазі любові до верховного Бога минула вся ніч. Вранці вони обидва розійшлися, щоб виконувати кожен свої обов'язки. Перед тим, як залишити Чатані магапрову, Рамананда Дарой впав на землю і схопив лотосові стопи Господа. І з великим смиренням він сказав Господові подальші слова Море кріпа корити томара ігангаман, дінадаса рогісода, мораду штаман. Дарай сказав Ти прийшов сюди тільки для того, щоб пролити на мене свою безпричинну милість. Тож. Залишись тут хоча б днів на десять і очисти мій, осквернений розум. Окрім тебе, немає більше нікого, хто міг би звільнити всі живі істоти, бо тільки ти один можеш дарувати любов до Крішни. Господь відповів Я прийшов сюди, почувши про твої прекрасні якості. Я прийшов слухати від тебе про Крішну і так очищувати свій розум. 239. -ну -ма -ма Тепер я сам побачив твою велич, і те, що я чув про тебе, справдилось. Що ж до розваг Ради і Крішни в стосунках кохання, то ти являєш собою найвищу межу знання про це. Пояснення читання Магапрабу визнав Рама Рая за найбільший авторитет у трансцендентному знанні про любовні стосунки між Радгою та Крішною. У цьому вірші Господь дослівно каже, що Рамананда Андорой досягнув найвищої межі у цьому знанні. 240. ДАСАДІНІРКА Ката Джавата Міджіва Тавата Мерасанга Чаріте Наарібо. Шечитання Магапрабу вів далі. Що казати за десять днів. Скільки я житиму, я не буду здатний залишити твоє товариство. Ту мі амі, бое касанге, бокала, Ти і я будемо разом жити в Джаганатапурі. Ми будемо щасливо проводити час з радістю розмовляючи про Крішну та його розваги. На тому обидва пішли виконувати свої обов'язки. А ввечері Романандарай прийшов на зустріч із Господом Чайтанією Магапрабу знову. Так вони зустрічалися знову і знову, сідаючи в самотньому місці і у формі запитань та відповідей, з радістю обговорюючи відане служіння. читання Магапрабу запитував, а ще й Романандарай відповідав так, обидва цілу ніч були занурені в бесіду. 245 Рабукоге, конвиддя, видя мадесар, Кохе, Кришна бактибина, видя нагіар. Якось Господь запитав З усіх різновидів освіти яка освіта найважливіша? Раман Андарай відповів Немає освіти важливішої від трансцендентного віданого служіння Кришні. Пояснення. Вірші. І з 245 по 257 це все запитання і відповіді, якими обмінювались Шича Тані Магапрабу і Рамананда Рай. У цій бесіді вони старались виявити різницю між матеріальним і духовним буттям. Освіта у свідомості Крішни завжди трансцендентна і являє собою найліпшу з усіх різновидів освіти. Матеріальна освіта має метою нарощувати матеріальну чуттєву насолоду. Вище за матеріальну чуттєву насолоду стоїть інша негативна форма знання, що її називають брамгавіддя, або імперсональне трансцендентне знання. Але вище за цю брамавіддю чи знання без особистісного брамана стоїть знання про віддане служіння Верховному Господу. вішну. Це знання вищого рівня. А ще вище за це, віддане служіння Господу крішні, що являє собою найвищий. Різновид освіти. Згідно із Шимад Бхагаватам 4.29.49 29 49 Таткар Магарито Шам'ядса Відята. Найліпша діяльність це діяльність задля вдоволення Верховного Господа. А найліпша освіта це освіта, яка розвиває свідомість Кришни. Також, згідно із Шимад бхагаватом 7.5.23.24 Шаванам кіртанам вішно, смаранам падасейвана, арджанам ванданам дасям, сям сакяматмані веденам І тіпом сарпіта вішно, бактища на валакшана, кріта Багаватя дхатан муттамам». це слова прогладим Магараджа, якими він відповів на запитання свого батька. Прогладма Магарадж сказав Слухати про Господа вішну, прославляти його, пам'ятати про нього, служити його лотосовим стопам, поклонятись йому. Підносити йому молитви, бути його слугою і його другом. Все присвячувати на служіння йому. Ось різні форми відданого служіння. Якщо людина вдається до такої діяльності, її освіту слід вважати взірцем найвищої досконалості. 246. Тодіший читання Магабрибу запитав Рамананду Раю. Серед різних різновидів славетної діяльності. Що є? Найбільша слава. Рамананда Рай відповів Той, хто знаменитий як відданий Господа Крішни, тішиться найбільшою славою. Пояснення. Найбільша слава, яку може мати жива істота, це бути відданим Крішне і діяти у свідомості Крішне. У матеріальному світі всі намагаються прославитись, нагромадивши великий рахунок у банку чи матеріальне багатство. Між кармій точиться невпинне змагання за вищий рівень багатства у суспільстві. Весь світ рухається під впливом цього духу змагання. Але, здобуті в такий спосіб ім'я та слава, тимчасові і тривають лише доти, доки існує тимчасове матеріальне тіло. Можна прославитись як брама Г'яні, вчений персоналіст, або можна стати матеріально заможною людиною. В обох випадках ця слава нижча за славу відданого Крішни. У Гаруда Пурані сказано. -лабхам -най криштам Гуруна Катитам мама. За цієї епохи Калі мати, славу великого відданого, велика рідкість. Однак становище такої людини вище. За становище великих півбогів, як то Брама і Магадева. Така думка всіх духовних вчителів. В Ітіхаса самуд чаї нарада каже пундаріці. Джанман тарасагас решу ясяд яс, будудирідриші. Дасуга вас Локан самудгарет. Коли після багатьох багатьох народжень Особа усвідомлює, що вона вічний слуга Васудеви. Вона може звільнити всі світи. В Аді Пурані в розмові Кришни і Арджуни сказано «Бактана Манугачанті муктая. -сага». Найвищий рівень звільнення дарує людині видишне знання. Всі йдуть стопами такого віданого. Аналогічно у Бріган Нарадіє Пурані теж сказано. Адяпічамоній срешта брама дя апідеєвата. Донині навіть великі півбоги, як оце Брама і Господь Шіва, не знали могутності відданого. Гаруда Пурана містить схожий вислів'я, сатрая вишишяти сатраяжі сагасребя сарвавейдан та парага -ко -ну -і -ти -ко -й -й -ти Із тисяч браманів один гідний проводити жертвопринесення. А з тисяч таких гідних браманів, які вміють складати жертви, можливо, один браман піднявся над усім ведичним знанням, його вважають за найліпшого з усіх цих браманів. Проте серед тисяч таких браманів. Які піднялись над ведичним знанням, трапиться, може, один вішну бакта і його слава найвища. З багатьох тисяч таких вайшнавів найславетніший той, хто цілковито утвердився у служінні Господові Кришні. Воістину той, хто цілковито віддався служінню Господові, неодмінно повертається додому до верховного Бога. Також у Шімат Багаватам 3.13.4 є такі слова. Шутасєпомсам сучираша масяна нван джасасурібір іди торта татагонашабанам кунда бадаравим дам ридаєшуєшам. Після тривалої важкої праці той, хто добре вивчив ведичну літературу, безперечно заживає великої слави. Однак той, хто повсякчасно слухає і оспівує славу лотосових стіп мукунди, що перебуває в його серці, безперечно, вищий. У Нараяна в Юхаставі ставі сказано Нахамрамапібгу, я сам тватбакти рагітогаре, тваї бактастуки ропібуясамджанмаджанмасу. Я не бажаю народитись навіть брамою, якщо цей брамга не буде відданим Господа. Я буду задоволений, народившись просто комахою, якщо я матиму нагоду жити в оселі відданого. У Шимат Багу є багато схожих віршів, особливо 3.25.38, 4.24.29, 4.31.22, 7.9.24 і 10.14.30. Нехто інший, як Господь Шіва, сказав. Я не знаю істини про Кришну, але віданий Господа Кришне знає всю істину. З усіх віданих Господа Кришне найбільший проглад. Вищими за прогладу вважають пандавів. Вищими за пандавів вважають членів роду яду, чий рівень ще піднесеніший. Вище за всіх у роду яду перебуває Удгава, а вищі за удгаву, дівчата в раджадгами, гопі. У брігад вамана Пурані. Господь Брама каже брігу. Шашті ваша сагасрані маятаптамтапапура нандагопа враджастрі нам падарену Я віддавався медитації та аскезам 60 тисяч років, аби тільки осягнути, чим то є пил з лотосових стіп гопі. І однаково я не зміг це осягнути. Не кажучи вже за мене навіть Господь Шіва, Господь Шеша. І богиня процвітання лакшмі не змогли цього осягнути. В аді Пурані Верховний Богособа сам каже Нататхаме прията мо Брама родраща партива начала кшмірначатма чаятха гопіджано мама. Господь врама, Господь шіва, богиня процвітання, і навіть я сам собі не дорогий так, як дорогі мені гопі. З усіх гопі найвища Шіматі Радарані. Найпіднесеніші слуги Шиматі Радарані і Господа Шічитані Махапрабу це Рупа Госвамі і Санатана Госвамі. Тих, хто вірно їм служить, називають відданими рупанугами. Читання читамри та 26 так згадує Шілу Рупу Гусамі. Астамвая котирбаватушамадамакшантимаетis. Tatvanu djana kotir babatuva vajšna vibakti koti Kotjam šopjas janasya tadabigo naganoja Svata sita aste šima čajtanja čandra Prijađara nanaka džutira muda bhađam Jakosti tih, kto služit gospodu viši Četanju Mahaprabu, jak, na slava, asketičnjist i znanja, Не зрівняти з хорошими якостями будь кого іншого? Така досконалість віданого, завжди зануреного у служіння шічетані Магаправу. 247. Сампатти Рамадиджібер Консампатигані, Рада Кришне Премадианра Ши Шічатання Магаправу запитав. Серед численних капіталістів, що володіють величезними багатствами. Хто? Найбільший Рама Андарай відповів. Найбільший капіталіст той, хто найбагатший на любов до радги і кришні. Пояснення. У матеріальному світі всі намагаються забагатіти, щоб задовольняти чуття. По суті, нікого не цікавить ніщо інше, як тільки здобувати матеріальне багатство і зберігати його. Багатіїв зазвичай вважають за найважливіших осіб у матеріальному світі. Але коли ми порівняємо матеріального Багатія з тим, хто багатий на віддане Служіння Радзі і Крішні, то з'ясується, що відданий найбільший БАГатій, згідно з Шімат Багаватам Нагіванчана що є важким для відданого Господа Крішне, Господа, який являє собою притулок богині процвітання? Хоча віддані можуть здобути що завгодно, вони, о царю, нічого не бажають. 248. Дукка мадикон, Гоє Горутар, Кришна бактевіра віна, дукка нагідекіпар. Ши читання магапробу запитав З усіх нещасть Яке найболючіше, Шірамондарай відповів. Крім розлуки, з відданим Крішне, я не знаю іншого нестерпного нещастя. Пояснення. Щодо цього в ведичних писаннях Господь каже Мамана, радедуккарта, кутума кутумбаса ктаманаса, садсангарагито мартйовгасейва. Того, хто не поклоняється мені. Хто непомірно прив'язаний до сім'ї і хто не присвячує себе відданому служінню, слід вважати найнещаснішою людиною. Так само той, хто не спілкується з вайшнавами чи не служить старшим, теж найнещасніший. У бригад Багаватамріті 1.544 є такі слова. вішну джана сангата» Вітчедейна кшанам чатра шам лабгамаге. Серед усіх бажаних речей, які зустрічає в своєму житті жива істота, найбажаніша це спілкування з відданими Господа. Коли ми розлучаємось із відданими хоча б на мить, ми не можемо тішитись щастям. 249. Муктамадикон джива мукта, -мукта Коримані, Кришна янгра сей муктасирамані. Тоді ще читання Магапробу запитав з усіх звільнених душ кого слід вважати найвищим? Раманандарай відповів: Той, хто має любов до Крішни, досягнув найвищого звільнення. Пояснення У Бхагаватам, 6.14.5 сказано. Муктанама Пісіддана на Параяна, Судурала Прашантатма, котишваби махамоне, о великий мудрецю. Серед численних мільйонів звільнених осіб, і з мільйонів осіб, які досягнули досконалості, відданий Господа нараїни величезна рідкість. Воістину він найдосконаліша і найумиротвореніша особистість. Ганамадиконган Далі ще читання Магапрабу запитав Раманан Дураю Серед численних пісень які пісні слід вважати за складову справжньої релігії живої істоти. Раманандарай відповів Найвища з усіх пісень. Та пісня. Яка описує любовні взаємини Шрі Радги і Крішни. Пояснення. У СИМАТА 10.33.36 10. Сказано. Ануграхая Бутана Манушам Дегамастита Баджате та Дриші Кридая Срутувата Паробавет. Господь Крішна сходить у вигляді людини і проявляє свої трансцендентні розваги у вріндавані. Для того щоб привабити зумовлену душу до оповідей про його трансцендентні діяння. Невіданим суворо заборонено брати участь у співі пісень, які прославляють любовні взаємини Радги та Крішни. Якщо хтось невіданий, йому дуже небезпечно слухати пісні про ігри, Ради і Крішни, які написали Джайдев Госвамі Чандідас та інші піднесені відань. Господь Шіва випив океан отрути, але цього не слід наслідувати. Спочатку треба стати чистим віданим Господа Кришна, тільки тоді можна насолоджуватись, слухаючи пісні Джая Деви. І тоді людина відчуватиме трансцендентне блаженство. Той, хто просто наслідує діяння Господа Шіви і п'є отруту, викличе свою смерть. Розмови Господа Шітання Магапробу і Раманандирая призначені тільки для піднесених відданих. Люди, які перебувають на світському рівні і вивчають ці розмови, щоб написати докторську дисертацію, не зможуть їх зрозуміти. Навпаки, вони отруяться цими бесідами. 251 Шея Нагіар. Тоді ще читання Магапрабу запитав з усіх різновидів сприятливої корисної діяльності, яка діяльність приносить живій істоті найбільше добра? Рамананда Рой відповів: Єдина сприятлива діяльність це спілкуватися з відданими Крішне, Пояснення. Згідно з 11.2.30 11:20 Ататянтикам кшеймам, причамо. Ми прохаємо тебе розповісти нам про те, що є найдосконалішою добродійністю. Я гадаю, що в матеріальному світі спілкування з відданими навіть одну мить. Це найбільша скарбниця для всього людства. 252 канг Магуна ліла Прадана Чи чичатані Магапрабу запитав, Що всі живі істоти повинні постійно пам'ятати? Рамананда Рай відповів. Головні об'єкти, які слід постійно пам'ятати, це святе ім'я Господа, його якості та розваги. Пояснення. Шімат Багватам 2.2.36 проголошує Тасмат Сарватра сарват Сарвада я я багаван рінам. Шокадев самі підводить підсумок. Завдання живої істоти завжди, за будь-яких обставин, пам'ятати Верховного Бога особу. Всі люди повинні слухати про Господа, прославляти Його і пам'ятати про Нього. 253. Karta РАДА КРИШНА ПАДАМ БУРА Padambu Radhyana Pradhan. Шичитання Магапрабу запитував далі. З усіх різновидів медитації, яка медитація потрібна всім живим істотам? Шіла Рамананда Рай відповів, головний обов'язок кожної живої істоти медитувати на лотосові стопи Радги і Кришни. Пояснення. Шіман Багаватам 1, 2, 14 визначає: Це відповідь судику самі мудрецям на чолі з Шаунакою. Кожен повинен дуже уважно слухати про ігри Верховного Богоособи. Треба прославляти його діяння і регулярно медитувати на Нього. 254. Сарвати яджеджівер карта вякан бас вражабумі бриндавана джаганлила раз. Ще читання запитав, де жива істота повинна жити, покинувши всі інші місця? Роман Рай відповів вона повинна жити у святому місці, яке зветься Вріндаван чи Враджабумі, в якому Господь влаштовував свій танець раса пояснення Згідно з Шримад-Бхагаватом 10.47.61 А сама хоуча рана сям вріндаване кима пігул малатаушадінам я дустєрам сваджанамару я патохам чахітва беджур мукунда падавим срутибір вімрігям Удава сказав Нехай я стану якоюсь із вріндаванських рослин травинкою, на яку наступають гопі, що зреклися всіх зв'язків з родиною та друзями і вирішили поклонятись лотосовим стопам Мукунди. Лотосові стопи Мукунди шукають усі великі святі, що досконало опанували ведичні писання. 255 Шаван Мадиджі Вікон, Шаван, Рада Кришна Прима Келі, Карна Расаян. Шейчатані Магапрабу запитав з усіх тем, про які люди слухають, яка для всіх живих істот найліпша? Раман Андарай відповів Найбільша втіха для вуха слухати про любовні стосунки Радги і Кришни. Згідно з Шримад-Бхагаватом 10.33.39: Відкрий там Раджава Дубірі Домча Вішну Сраддхан віто нушину я атоварна єддя, Бхактім парам Бхагавати протилабхя камам. Хрі дрогамашва пахіноття чирена дхіра. Той, хто звірою слухає про взаємини Господа Кришни і гопів танці Раса, і хто розповідає про ці діяння, Досягає досконалості у відданому служінні і водночас втрачає матеріальні хтиві бажання. Звільнена особа, яка слухає про любовні стосунки Ради і Крішни, уникає хтивих бажань. Один негідник матеріаліст якось сказав, що коли вайшнави повторюють ім'я Радга Радга, він просто згадує дружину перукаря, яку звуть Рада. Це наочний приклад якщо особа не звільнена, їй не слід пробувати слухати про любовні стосунки Ради і Крішни. Якщо людина не досягла звільнення і слухає про танець раса, їй можуть прийти на пам'ять її власні світські вчинки і незаконні стосунки з якоюсь жінкою, в якої теж може бути ім'я Рада. У зумовленому стані не слід навіть намагатись пам'ятати про такі речі, як любовні ігри. Радги і Кришни. Треба, дотримуючись регулівних принципів, піднятись до рівня спонтанного потягу до Кришни. Тоді і тільки тоді слід слухати про Радга Кришна Лілу. Хоча слухати про ці стосунки може бути дуже приємно як звільненим душам, так і зумовленим, зумовленій душі не слід пробувати слухати про них. Бесіда між Раманандою Раєм і Танію Магапрабу відбувається на рівні. Звільнення. 256. Упас і упася прадган, срешта упася дюгал, рада Кришна нам. Срічатання Магапрабу запитав. З усіх об'єктів поклоніння який найголовніший? Рамананда Рай відповів. Головний об'єкт поклоніння це святе ім'я Радги і Кришни. Мандра Гарей Кришна. Пояснення. Згідно з Симадбагу дхарма 6.32. бакті йогу Багавати таннама, граханади Єдине, що слід зробити живій істоті в цьому матеріальному світі це ступити на шлях бхакти йоги і повторювати святе ім'я Господа. 257. Мукти букти банджадей, канду, гарагати, става радига девадига, джайче аваститі. А куди потрапляють ті, хто бажає звільнення, і ті, хто бажає чуттєвої насолоди, запитавши читання Магаправу. Рамананда Рай відповів: Тим, хто намагається злитися з буттям Верховного Господа, доведеться отримати такі тіла, як тіла дерев, А ті, хто надто схильний задовольняти чуття, отримають тіла піввиїв. Пояснення Ті, хто бажає звільнитись, злившись із буттям Бога, не бажають задовольняти чуття в матеріальному світі. Але з іншого боку, вони не знають про служіння лотосовим стопам Господа. Через це вони приречені стояти як дерева багато тисяч років. Хоча дерева живі істоти. Вони нерухомі. Звільнена душа, що зливається з буттям Господа, нічим не ліпша за дерево. Дерева також стоять, злиті збуттям Господа, адже матеріальна енергія це та сама енергія Господа. Так само Сяйво Брамана є енергія Верховного Господа. Немає різниці перебувати в сяйві брамана чи в матеріальній енергії, бо ні там, ні там немає духовної діяльності. Ліпше становище мають ті, хто бажає задовольняти чуття і хоче потрапити на райські планети. Такі люди хочуть насолоджуватись як небожителі в райських садах. Аби тішитись життям, вони принаймні зберігають індивідуальність. Однак імперсоналісти, що намагаються позбутися індивідуальності, разом з тим позбуваються і матеріальної, і духовної насолоди. Остаточне досягнення філософів буддистів. Стати подібними до каменів, що не рухаються і не виконують ні матеріальної, ні духовної діяльності. Що ж стосується кармі, що трудяться в поті чола, то Шимат Бхагаватам 11.1023 зауважує Ішвейга девата яй сварлокам ятиягіка бунджіта деваватра боган Виконавши Всілякі жертовні ритуали для піднесення на райські планети, кармі піднімаються на ці планети і насолоджуються там співбогами настільки, наскільки заслужили своїми доброчесними вчинками. У Багавадгіті 9.2021 Господь Кришна пояснює. त्रय विद्यमान सोम पपूता पपा ये ज्ञायरिष्ट वस्वार्ग दिन प्रार्थ यंते ते लोकम असन्ति दिव्यां दिव्यदेव भोगन ते इतं बुक्त वस्वार्गलोकम विसालम क्षिनेपुंग्य मर्त्यलोकम विसंति एवं त्रय धर्ममनु गतागतं काम कमल भांते किह तो विवचाये वेदे इप्येसिक सोम Прагнучи піднятись на райські планети, поклоняються мені посередньо. Очистившись від наслідків гріхів, вони народжуються на праведній небесній планеті Індри, де втішаються божественними насолодами. Коли вони так потішили чуття вишуканими райськими насолодами, і результати їхньої доброчесної діяльності вичерпались, вони знову повертаються на цю планету смерті. Отже, Ті, хто згідно з засадами трьох вет шукає чуттєвої насолоди, здобувають лише повторні народження і смерть. Тому, вичерпавши результати праведної діяльності, КАРМІ повертаються на цю планету у вигляді дощу і починають жити як трава чи інші рослини в еволюційному процесі. 258 ПАЛЕ Расагякокилакае према мрамукуле, Раман Рай розповідав далі. Ті, хто не має ніякого трансцендентного смаку, схожі на ворон, що смокчуть сік із гірких плодів німба дерева знання. Натомість ті, хто насолоджується трансцендентними смаками, схожі на зузуль, що смакують зав'язю плодів манго, з дерева любові до верховного Бога. Пояснення. Спекулятивний метод емпіричної філософії гіркий, як плід дерева німба. Такими плодами смакують ворони. Сказати інакше, до філософського методу пізнання абсолютної істини вдаються люди, схожі на ворон. Але схожі на зозуль віддані, мають. Мелодійний голос, яким вони виспівують ім'я Господа, насолоджуючись солодким плодом манго з дерева любові до верховного Бога. Ці відані насолоджуються солодким смаком стосунків з Господом. 259. Єсуска г'ян Кришна примамріта пана коребагян. Раманан Дарай підсумував. Безталанні філософи і емпірики смакують сухий метод філософського пізнання. А тим часом віддані повсякчас п'ють нектар любові до Кришни. Тому вони найщасливіші з усіх. Так, читання Мапрабу і Роман Андарай. Провели ніч, насолоджуючись смаками Крішна Катхи, бесід про Крішну. Поки вони співали, танцювали і плакали, настав ранок. На світанку обидва розстались, пішовши до своїх обов'язків. Але ввечері Романан Дарай повернувся, щоб знову зустрітися з Господом. 262. Іштагошти Кришна Катта Кока Лакшан, Прабупа Дорі Рая Кори Ниведан. Того вечора якийсь час, порозмовлявши про Кришну, Раманан взявся, за лотосові стопи Господа і сказав. «Кришна Рада Прима Tattu Сар, Раса Расатату Ліда Таттва Вівіда Пракар. Існують різні духовні істини. Істина щодо Кришни, істина щодо Радарані. Істина щодо їхніх любовних стосунків, істина щодо трансцендентних смаків, та істина щодо Господніх розваг. Та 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 Усі ці істини ти проявив у моєму серці, точно так само Нарайна навчав Господа Браму. Пояснення у серце брами вклав знання Верховний Богособа. Це розкривають веди і, зокрема, швета Шватара Упанішада 6.18. Йо браманам відадати пурвам йовай ведам ща прагіноти та смай там пракасам мукшурвай саранамагам прападі. Я прагну звільнення, і тому віддаюсь Верховному Богові особі, що вперше просвітив Господа Браму, вклавши ведичне знання в його серце. Господь первинне джерело усього знання і духовного росту. Щодо цього можна також знайти інформацію у Шімадбагаватам 2:93 35, 1114.3, 124,40 та 12,13. 19. 265. Антарджамі ішвареєр гейріти гоє, багіри на когевасту, прокашегрідоє. Романанда рай вів далі. На душа, що перебуває в серці кожного, не говорить ззовні. Господь говорить із середини. Він всебічно навчає віданих і робить це завжди з серця. Пояснення Тут Шрі Раманандарай визнає ший чайтанню Магаправу за наддушу. Наддуша надихає відного. Отож саме наддуша джерело мантри гаєтрі, в якій сказано. Um, савіта це первинне джерело всього інтелекту. Цей савіта Господь чайтання Магапрабу». Це підтверджує Шімад Багватом 2.4.22. Свала кшана прадора будкіра сята самейрішінам рішаба прасідатам. Нехай Господь, що на початку творення, дарував брамі із серця знання щодо творення та щодо себе самого, збільшивши його пізнавальну здатність і, що, здавалося, з'явився з уст брами. Буде задоволений мною. Цей вірш промовив Шукадева Госамі, прикликаючи благословення Верховного Бога Особи перед тим, як викладати Магараджі парікшиту Шімат Багватам. 266. Джанмадясятона Ядитараташ. Chartesh abhigya svaran te ne brahma hridaya adhikavaje mohantya yatsuraya tejo varimridam yatavinima yo yatra trisargomrishaa dhamna svena sadani rastakuhakam satyam param di mahi omi hospode Я шанобливо схиляюся перед Тобою, Шрі Кришно, Сину Васудеви, всепронизуючий Боже особу. Я медитую на Господа Шрі Кришну, тому що Він, абсолютна істина, первинна причина всіх причин у творенні, підтриманні і знищенні проявлених Всесвітів. Він знає, прямо чи непрямо, що відбувається у всьому проявленому. І він є незалежний, бо немає іншого начала крім нього. Саме він вклав на початку ведичне знання у серце брамаджі, першоствореної живої істоти. Він вводить в оману навіть великих мудреців та півбогів так збиває з пантелику оманний образ води, що з'являється у вогні, чи образ землі на воді. Тільки він є причиною того, що. Тимчасово проявлені через взаємодію трьох гун природи матеріальні Всесвіти видаються дійсними, хоча насправді нереальні. Отже, я медитую на нього, Господа Срій Кришну, що вічно перебуває у трансцендентній обителі, яка завжди вільна від ілюзорних образів матеріального світу. Я медитую на нього, бо Він є абсолютна істина. Цей вірш становить звернення яким відкривається Шімад Багвата? Один, один, один. 267. Еккасамшей морачає грідоє, корі кого море, тара ніщає. Тоді Рамананда Рай сказав, що має в серці один сумнів і попрохав Господа. Змилося наді мною і усунь цей сумнів. Після того Рамананда Рай сказав Вішича Тані Магаправу. Спочатку я. Бачив тебе в образі саннясі. А тепер я бачу тебе як Ш'ямасундару, Пастушка. Тепер я бачу тебе схожим на золоту ляльку. І все твоє тіло здається оповите золотистим блиском. Пояснення. Ш'ямасундара має темний колір шкіри. Але тут Романанда Рай каже, що бачить шичатаню магапрабу золотим. Осяйне тіло шича тані магапробу. Було покрите тілесним блиском Шіматірадарані. Біля твоїх вуст я бачу флейту, а погляд твоїх лотосових очей постійно рухається під впливом різних проявів екстазу. Ось що я бачу своїми очима. І це сповнює мене подивом. Господи, будь ласка, відкрий мені причину цього, не приховуючи нічого. 272. гада Крішне, то маргадапремагой, джані ганіщой. Господь чи читання Магапрабу відповів: Ти маєш глибоку любов до Крішни, і той, хто має таку глибоку екстатичну любов до Господа, природно все бачить саме так. Повір мені, будь ласка, це певна річ. -декке -тан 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 Відданий, який сягнув високого духовного рівня, все рухоме і нерухоме бачить як Верховного Господа. Для нього все, хоч би що він побачив тут чи там, це прояв Господа Кришни. 274. «Ставара спурти». та піднесений відданий, напевно, бачить усе рухоме і нерухоме. Але він бачить не просто зовнішні форми цих об'єктів. Він скрізь одразу бачить прояв образу Верховного Господа. Іштадева. Господь, якому він поклоняється. Пояснення. Через свою глибоку, екстатичну любов до Кришне. Магабагавата скрізь бачить Кришну і нічого іншого. Це засвідчує Брама Самхіта 5.38. Коли відданий щось бачить чи це якась рухома істота, чи нерухомий об'єкт, він одразу згадує Кришну. Піднесений відданий перебуває на високому рівні знання. Знання це дуже природна якість відданого, який уже прочитав у Бхагавадгіті про те, як пробудити в собі свідомість Крішни. За словами Господа Кришни в Бхагавадгіті 7.8. Осину О сину Кунті Арджуно. Я смак води. Світло Сонця і місяця. Склад ом у ведичних мантрах. Я звук в ефірі і талант у людині. Отож, коли відданий п'є воду чи якусь іншу рідину, він відразу згадує Кришну. Відданому неважко залишатись у пробудженій свідомості Кришни цілодобово. Через це читання Магабрабу тут каже каженадеки дарамортива Свята особа, піднесений відданий, цілодобово бачить Крішну і нічого іншого. Що стосується до рухомих і нерухомих речей, віданий усіх бачить як перетворення енергії Кришни. У Багаткіті 7.4. Господь Кришна повідомляє пракрити Земля, вода, вогонь. Повітря, ефір, розум, інтелект та оманне его усі ці вісім елементів разом становлять мої відокремлені матеріальні енергії. Насправді немає нічого окремого від Кришни. Коли віданий бачить дерево, він знає, що дерево становить поєднання двох енергій матеріальної та духовної. Нижча енергія матеріальна формує тіло дерева. Однак всередині, в дереві є жива істота, духовна іскра, що являє собою невід'ємну частку Крішни. Це вища енергія Крішни в цьому світі. Всяке життя, яке тільки ми бачимо, це просто поєднання цих двох енергій. Коли піднесений відданий думає про ці енергії, він відразу усвідомлює, що вони становлять прояв Верховного Господа. Коли ми бачимо вранці, що сонце зійшло. Ми встаємо і беремося до своїх ранкових обов'язків. Так само, коли відданий бачить енергію Господа, він відразу згадує Господа ще Кришну. Це й пояснено в цьому вірші. Сарва Трагоя Ніджа Ішта Дева Спурті. Відданий, який відданим служінням очистив своє існування на кожному кроці життя бачить тільки Кришну. Це пояснено також і в наступному вірші, який узято із Шимат Бхагаватам 11.2. Са роботи Шоя Пашєет Бхагават, Багаматмана, Бутани, Багават ятман, єйша ще читання Магапрабу провадив далі. Особа на високому рівні відного служіння у всьому бачить душу всіх душ Верховного Богоособу Шри Кришну. Тому вона завжди бачить образ Верховного Богоособи як причину всіх причин і розуміє, що все перебуває у ньому.

Їх сповнювала радістю така глибока любов до Крішни, що вони постійно проливали потоки меду. Такими гопі бачили всі ліси вріндавани. Пояснення. Цей вірш, Багаватам 10.359, являє собою одну з пісень, які співали гопі в розлуці з Крішною. За крішненої відсутності гопі завжди були занурені в думки про нього. І так само Махабагавата Піднесений віданий у всьому бачать потенційну здатність служити Господові. Філарупогосамі стверджує та ябудя самбанди вастуна Мукшиви Париаго Вайраґем Палгу Катяте 1, 2, 126. Піднесений віданий нічого не бачить не пов'язаним із Кришною. На відміну від філософів Майаваді, відданий не бачить матеріальний світ як оману, бо знає, що все в матеріальному світі пов'язане з Крішною. Відданий знає, як усе використати на служіння Господові. І це одна з рис властивих Магабагаваті. Бачачи кущі, ліани і лісові дерева, обважнілі від плодів та квітів, гопі бачили, що вони готові служити Крішні. Так гопі відразу згадували своє божество Господа Шрі Кришну. Вони не бачили просто кущі ліани й дерева, яких бачить людина, що належить до матеріального світу. 277. Рада Кришне Томаре Магапремагой Джагантага Радха Кришна Томаре спорой. Господь читання Магапрабу пояснював далі. Дорогий рая. ти піднесений відданий, і тебе завжди сповнює екстатична любов до Радги і Крішни. Тому все, що ти бачиш, скрізь і всюди, просто пробуджує твою свідомість Крішни. Рамананда Рай відповів Дорогий Господи, будь ласка, облиш ці поважні промови. Будь ласка, не ховай від мене свою істинну подобу. 279. Радикара Баваканти, корянгикар Ниджараса Асадити, корія чеватар. Роман Андарайвів далі. Дорогі Господи, я розумію, що ти перейняв екстаз і колір тіла Шіматі Радарані. Перейнявши їх, ти насолоджуєшся власним трансцендентним смаком, і тому з'явився як Шрі чайтання Магапрабу. Дорогий Господи, ти зійшов у цьому втіленні Господа Чайтані задля своїх особистих цілей. Ти прийшов насолодитись смаком власного духовного блаженства, і одночасно з цим Ти перемінив весь світ, поширюючи екстаз любові до Верховного Бога. Дорогий Господи, зі своєї безпричинної милості ти з'явився переді мною, щоб дарувати мені звільнення, а тепер розважаєшся. Цією подвійною грою. Навіщо це робити? 282. Господь Шри Кришна це вмістище всієї насолоди. А Шиматі Радарані це уособлення екстатичної любові до верховного Бога. Ці дві форми об'єднались в одну як швидче тання магабраву. Отож, Господь Ши Чатані Магапрабу явив Рамананді Раю свою істинну подобу. Пояснення. Це описано в словах Рада Дюті Суварітам наомі Кришна Сварупам. Господь ший Кришна занурився в образ Шиматі Радарані. Це відкрилось Рамананді Раю, коли він побачив Господа Ши Чатані Магапрабу. Піднесений відданий, на насилі зрозуміти, що Шри Кришна Чайтання, Радха Кришна, Наге Ання. Шри Чайтання Магапрабу як поєднання Крішни і Ради невідмінний і від Ради, і від Крішни разом. Це пояснює Сгруп Дамодаргу самі. Радга Кришна пранає викритир гладини шакти розмат. Гекатмана вабібу віпорадей габедам гатаутау чайтан-я-кьям-пракатам-адуна-та-два-ям-чай-кьям-а-ап-там рад-ха-бхава-дід-ді-сва-ритам-на-ум-і-кришна-сва-ру-пам Читання Чарита Мрита, Аді, 1.5 Рада Кришна — суть одне. Рада Кришна — це Кришна разом із енергією насолоди Кришни. Коли Кришна проявляє свою енергію насолоди, він постає, немов у двох постатях, як Радга і Кришна. А інакше Радга і Кришна суть одне. Цю єдність можуть побачити піднесені віддані, отримавши милість Шича Танні Магапрабу. Цього досягнув Рамананда Рай. Можна прагнути піднятись до такого рівня. Але імітувати Магабагавату не варто. 283. Де кіраманандагойландемурчіте дгарите на парити парила бхуміте. Побачивши цей образ, Рамананда Рай в трансцендентному блаженстві землів. Нездатний втриматись на ногах, він упав. Коли Рамананда Рай, непритомний, повалився на землю, чатані Магапрабу торкнув його руку і той відразу, опритомнів. Але, коли він побачив Господа чатаню в одязі саннясі, це його невимовно вразило. Обійнявши Раманан Дурая, Господь заспокоїв його і сказав Окрім Тебе, більше ніхто не бачив цього образу. Пояснення У Багавадгіті 725 Господь Кришна вказує. Нагамбракажа Сарвася, йога моя сама вріта, мудоям на біджангатима джама вяям. Я ніколи не являю себе дурням та нерозсудливим. Від них мене приховує моя внутрішня енергія, йога і вони не знають мене, ненародженого і несхибного. Господь завжди залишає за собою право відкриватись не всім. Однак віддані. Завжди занурені в служіння Господові. Вони слугують Господові язиком, повторюючи мантру Гришна і коштуючи магапрасад. з часом щире віданий вдовольняє Верховного Богоособу і Верховний Господь являє себе. Побачити Верховного Господа за рахунок власних зусиль неможливо. Лише коли Господь задоволений служінням віданого, Він являє себе сам 286. Moratat to Valilarasa Tomara gochare at evay rupa de kailung tomare. Шичатання Маправу підтвердив тобі відомі всі істини щодо моїх розваг та настроїв. Тому я показав тобі цей образ Gora Anga na Hemora, Radhanga Sparshan. Gopendrasutabina Tenho Na Sparše Anjaan Насправді моє тіло не світлого кольору. Воно тільки здається світлим через те, що торкалось до тіла Шиматі Радарані. Проте вона не торкається ні до кого, крім сина Махараджі Нанди. 288. Зараз я перетворив своє тіло і розум в екстаз Шиматі Радарані. І у цій подобі насолоджуюсь власним солодким смаком пояснення. Тут Гора Сундара пояснив Ші Рамананді раю. Дорогий Раманандо Рай, ти бачив окрему особу з тілом світлого кольору. Насправді я не такий світлий, як син Нанди Магараджі, я чорнуватого кольору. Але, стикаючись із Шиматі Радарані, я прибираю зовні світлий колір тіла. Шиматі Радарані не торкається ні до кого, крім Кришни. Перебравши колір Шиматі Радарані, я насолоджуюсь своїми трансцендентними рисами. Крім Шиматі Радарані, більше ніхто не здатний насолодитись трансцендентним смаком кохання Крішни. У зв'язку з цим, пшіла Бактісиданта Такур, Робить зауваження щодо Пракрита Сахардія Сампрадаї, що вважає тіла Кришни і Господа Чайтанні різними. Вони хибно витлумачують слова Говра Анга на Гемора у вірші 287. З того вірша, як і з даного, можна зрозуміти, що Господь читання Магапрабу невідмінний від Кришни. Обидва суть той самий Верховний Бог особа. В образі. Кришне Господь насолоджується духовним блаженством і дає притулок усім відданим, як вішає Вігра. А в образі Гоуранги Кришна насолоджується розлукою із Крішною в екстазі Шіматі Радарані. Ця форма екстазу це Шри Кришна Чайтання. Шри Кришна завжди є трансцендентне вмістище усієї радості, і до нього застосовують термін дгіра лаліта. Шімати Радарані це втілення духовної енергії, уособленої як екстатична любов до Крішни. Тому лише Кришна може торкатись до неї. Аспект Дгіра Ларіта не побачити в жодній іншій формі Господа, включно з вішною і нараяною. Отож, Шіматі Радарані іменують Говінданандіні і Говінда -Могіні. Бо вона являє собою єдине джерело трансцендентного задоволення для Шрі Кришни і єдину особу, що насилі причарувати його розум. Тоді Господь Чатані Магаправу зізнався своєму чистому відданому Рамананді Раю. Тепер немає жодної потаємної дії, яка була б тобі невідома. Навіть якщо я намагаюсь приховати свої дії, силою своєї високої любові до мене ти здатний усе. Докладно зрозуміти. Далі Господь попрохав Романан Дурая Тримай усі ці розмови таємниці. Будь ласка, ніде їх не розголошуй. Мої вчинки схожі на вчинки безумця, і тому люди можуть поставитись до них легковажно і посміятись над ними. Амара Батула Чта 291 Амі екабатул, тумідвітія батуатайватумая, гоесаматул. Тоді читання Магапрабу сказав Насправді, я безумець, і ти теж безумець. Отож ми на одному рівні. Пояснення. Звичайній людині, що не є відданим, усі ці розмови між Раманандою Раєм та Ші читанням Магапрабу здаються сміховинними. Світ переповнюють матеріальні уявлення про життя. І тому люди, зумовлені світською філософією, не здатні зрозуміти цих розмов. Той, хто надто прив'язаний до матеріальної діяльності, не зможе зрозуміти екстатичних розмов між Раманандою Раєм та Чайтанією Магаправу. З огляду на це, Господь попросив Рамананду Рая тримати ці всі розмови в таємниці і не розголошувати їх серед звичайних людей. Якщо людина досягнула справді високого рівня свідомості Крішни. Вона зможе збагнути ці потаємні бесіди, інакше вони здадуться божевіллям. Отож, Шитання Магаправо сказав Рамананді Раю, що вони обидва скидаються на безумців і тому перебувають на одному рівні. Багавангіта 269 теж каже: Те, що для всіх істот ніч. Час пробудження для того, хто володіє собою. А те, що для всіх істот час пробудження ніч для самозаглибленого мудреця. Іноді світським людям свідомість Кришни здається чимось схожим на божевілля. Так само, як люди в свідомості Кришни вважають божевіллям діяльність матеріалістів. 292. Десять ночей господ читання Магапрабу і Рамананда Рай. Насолоджувались, обговорюючи розваги Крішни. Нігуда Враджера Саліла Равічар Анекакогілатара Напайлапар. Розмови між Раманандою Раєм та Шичатані Магапрабу містять найпотаємніші істини щодо кохання Радги і Крішни у Вріндавані в Раджабумі. Хоча вони говорили про ці розваги дуже довго, меж цієї теми вони так і не досягли. 294 -сару -на -дя -дя -та Насправді ці розмови схожі на велике родовище, де в одному місці можна добути всі метали мідь, бронзу, срібло, золото, а також філософський камінь, начало всіх металів. Пояснення. Шіла Бактюно також наводить подальший огляд. Розмов між Раманандою Раєм та шийтанією Магапрабу. Рамананда Рай відповів на п'ять запитань шийчатані Магапрабу. І ці запитання з відповідями на них записано у віршах 57-67. Першу відповідь порівнюють із міддю, другу з бронзою, третю з іще ліпшим металом сріблом, а четверту з найліпшим серед усіх металів золотом. Що ж до п'ятої відповіді. То її порівнюють з найбільшою коштовністю філософським каменем, тому що вона запроваджує безкорисливу відданість остаточну мету життя у відданому служінні і проливає світло на попередні чотири підпорядковані відповіді. Шіла Бактісіданта Серасоті також зазначає, що у Враджабумі тече річка Ямуна з піщаними берегами, також у Вріндавані є дерева кадамба, корови. Кришнана Палиця, з якої він пасе корови, і Кришна Флейта. Все це належить до Шантараси, нейтрального смаку відданого служіння. Також там є безпосередні слуги Крішни, як оце Чітрака, Патрака і Рактака, вони уособлюють служіння в настрої слугування. Також там є кришнені друзі, як от Шидам та Судам, що уособлюють служіння в дружніх стосунках. Нанда Магарад і матір Яшода уособлюють. Батьківську любов. А вище за них усіх Шиматі Радарані та її прислужниці Гопі, Лаліта, Вішака та інші, що уособлюють кохання. Отак, у Враджабумі вічно існують всі п'ять смаків шанта, Дася, Сак'я, і Мадурія. їх також порівнюють послідовно до міді, бронзи, срібла, золота і філософського каменю начала всіх металів. Отже, Хіла Кришнадас Кавірач Гусамі має на увазі родовище, яке вічно існує у вріндаванні в раджабумі. 295 Uttam Vai Айчепрашнотаркоїла Прабора Марай, шийчатання Магапребу і Рамананда Рай працювали як рудокопи, видобуваючи всілякі цінні метали. Кожен наступний ліпший за попередній. Саме такі були їхні запитання і відповіді. Наступного дня шичетання Магапрабу попрохав рамананду до рая дозволити йому піти. І в час прощання дав Рамананді раю подальший наказ. Шичитання Магапрабу сказав йому Облиш усі матеріальні заняття і йди до Джаганата Пурі. Я дуже скоро повернусь туди, закінчивши паломництво і подорож. Ми обидва будемо жити разом у Драканатапурі і щасливо проводити час у бесідах про Крішну. Після того що читання Магапрабу, обійнявши Романа раю і, відправивши його додому, ліг відпочити. Брата Калеутіпрабу, Декіханомантангрена Москоріправу, Дакінекорілопраян. Наступного ранку, вставши, в читання Магапрабу, Відвідав місцевий храм, де стояло божество Ханумана. Поклонившись йому, Господь вирушив до Південної Індії. Пояснення. Майже у всіх містах і селах Індії стоять храми Хануманджі, вічного слуги Господа Рамачандри. Храм Ханумана стоїть навіть поряд із храмом Говіндаджі у Вріндавані. Раніше, прямо навпроти цього храму, був храм Гупалджі, але згодом божество Гопалджі пішло до Оріси і залишилось там як Сакші Гупал. Ханоманджі вічний слуга господа Рамачандри. Отож йому шанобливо поклоняються сотні й тисячі років. Тут навіть господь Шичатані Магапрабу дає приклад, показуючи, як слід вшановувати ханоманджі. 301 Усі жителі від Дянагари належали до різних віросповідань. Але, побачивши шичатаню Магапрабу, вони залишили свої віросповідання і стали вайшнавами. У розлуці із шичатанією Магапрабу, Раманан Дурая переповнювали глибокі почуття. Медитуючи на Господа, він залишив усі свої матеріальні справи. Я коротко розповів про зустріч шичатані магапрабу та Романа Дурая. Насправді, вичерпно описати цю зустріч не може ніхто. Це неможливо навіть для Господа Шешанаги, що має тисячі голів. Діяння Шечетані Магапрабу, наче згущене молоко, а діяння Раманандирая – наче велика кількість цукру. Їхня зустріч, немов поєднання згущеного молока і цукру. Їхні розмови про ігри, Радги і Кришни, додають до цього поєднання домішку камфори той, хто насолоджується цією сумішю, найщасливіший з усіх людей. 305 ще раз Рада Кришна Іла Тати Карпура Мілан Багяван Джаї Сей Коре Асадан. 306. Цю дивовижну суміш слід вживати через вуха. Той, хто раз вжив її, прагне насолоджуватись нею на далі. 307. Раса Татвагяна Гой Гарасравани Према Бактіго Радха Кришне Рачарани Слухаючи ці бесіди між Раманандою Раєм і Шичатанію Магапрабу, людина сповнюється трансцендентним знанням про смаки розваг Радги і Кришни. Так можна розвинути безкорисливу любов до лотосових стіп Радги і Кришни. 308. Шуна. Слухайте. Автор просить кожного читача слухати ці бесіди з вірою і без суперечок. Вивчаючи їх таким чином, можна збагнути потаємну істину щодо шитані Магаправу. Ця частина розваг шичатані Магаправу найпотаємніша. Швидко здобути від них користь можна тільки через віру. А інакше, сперечаючись, людина завжди залишиться дуже далекою від цих істин. 310. Цей трансцендентний скарб може дістати той, хто прийняв лотосові стопи Шичатані Магапрабу, нітянанди прабу та Адвайти-Прабу як найдорожче, що є в житті. Пояснення. Філа Бактісіданта Такур каже, що Кришна доступний для людей, що мають віру. Але для тих, хто звик сперечатись, Кришна дуже-дуже далеко. Так само ці розмови між Романандою Раєм та Шейчатанім Магапрабом може зрозуміти людина, яка має тверду віру. Асаута Панті, ті, хто не належать до учнівської послідовності, не можуть повірити в ці розмови. Вони завжди сумніваються і вигадують усілякі умоглядні теорії. Такі люди, що діють і міркують за власними примхами, не здатні зрозуміти ці бесіди. Трансцендентні теми залишаються дуже-дуже далекими від світських сперечальників. Щодо цього, видишні мантри у Катеопанішадій 1.29 проголошують Найша Таркена матир Апанея Проктаннінайва Суг'яна я прешта. згідно з Мундака Опанішадою 323. <праць> а згідно з Брама Сутрою 2.1.11 тарка Пратиштанат. Усі витешні писання проголошують, що трансцендентні предмети не зрозуміти просто силою розумувань чи логіки. Духовні речі існують на рівні далеко вищому. від Рівня експериментального пізнання. Той, хто цікавиться трансцендентними любовними стосунками Крішни, може зрозуміти їх тільки з його милості. Якщо хтось намагається зрозуміти ці трансцендентні теми просто силою своєї матеріальної, мозкової речовини, його зусилля підуть намарне. Чи це буде прокрита сагадія, чи пристосуванець матеріаліст, чи вчений. Їхні зусилля збагнути ці теми матеріальним способом зазнають поразки, тому треба облишити будь-які матеріальні спроби і постаратись стати чистим відданим господа вішну. Коли відданий дотримується регулярних засад, йому відкривається істинний смисл цих бесід. Це підтверджує Бактіра Самрита Сінду 1.2.234. Неможливо зрозуміти святе ім'я Господа, Його розваги, образ, якості чи оточення своїми тупими матеріальними чуттями. Однак, коли чуття очищені, постійним служінням, духовна істина розваг, ради і Кришни відкривається відному. Як вказує Мундаков панішад. -ну Тільки той, хто заслужив прихильність Верховного Бога особи, може зрозуміти трансцендентні атрибути шій читанні Магаправу. 311. Я 10 мільйонів разів кланяюсь. Лотосовим стопам. Ші Рамананди Рая, тому що його вустами, шича Чатані Магапрабу, провістив велике духовне знання. 312. Дамодар Сорупер Кадачано Саре Рамананда Миланліла Коріла Прачари. Я спробував поширити вість про цю розвагу Господа Шійча Чатані Магапрабу зустріч із Раманандою Раєм, керуючись записами Шрі сорупи Дамодари пояснення. Наприкінці кожної глави автор визнає цінність учнівської послідовності. Він ніколи не заявляє, що написав цей трансцендентний твір завдяки своїм дослідженням. Він просто визнає, що зобов'язаний з групі Дамодарі, Рагунаці Дасі Самі та іншим авторитетним особам за їхні записи. Ось як пишуть, трансцендентні твори, що зовсім не призначені для так званих вчених та дослідників. Шлях такий Магаджано єна панта. Треба йти слід у слід за великими особами та ачар'ями. Ачаря ван Порушова веда. Той, хто має милість ачар'ї, знає все. Слова Кавіраджі Госамі в цьому вірші мають велику цінність для всіх чистих відданих. Іноді пракри та сагаджії заявляють, що почули істину від свого гуру. Але трансцендентного знання не здобути, просто слухаючи гуру який негідний довіри. Гуру повинен бути істинним і він повинен був слухати свого істинного гуру. Тільки тоді його послання визнають за істинне. Господь Кришна підтверджує це у Багавадгіті 4:1. Манур ікшвака вебравіт, верховний Господь сказав. Я передав цю нетлінну науку йоги Богові Сонця вівасвану. Вівасван передав її ману, батькові людства, а ману своєю чергою передав її ікшваку. Так послання переходить ланцюгом істинної духовної учнівської послідовності від істинного духовного вчителя до істинного учня. Тому Шіла Квірар Госамі за своїм звичаєм завершує цю главу, знову засвідчуючи свою віру в лотосові стопи Шести Госвамі. Завдяки цьому він здатний творити це трансцендентне писання Ші чайтання Чарітамриту. 313. «Шіру Молячись при лотосових ступах Ші Рупи та Ші Рагунати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришнадас, розповідаю шитання Чаритамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхахтіведанти до шичатаня Мад'я Ліли восьмої глави, що описує бесіди Ші Чатані Магапрабу і Рамананди Рая.